Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Народні перекази та легенди. Відгомони первісних уявлень про Всесвіт і людину. Легенди з демонологічно-апокрифічними елементами. Земля. Старі люди розказують, що колись у повітрі колихало щось таке, ніби шар м'яч. Хтось його штовхнув, і він розірвався. Полетіли куски цього шару в різні сторони, і утворилася земля, сонце, місяць, зорі. З одного куска утворилася земля, що ми на ній живемо. Завдяки китові, який підмостив свого хвоста, затрималася наша земля, а то була б полетіла в бездну. Чому китові довго лежать обрида і починає ковилять хвостом, а земля починає ворушитись? Створення землі. Здавна, як землі ще не було, всюди вода була. Не було і нас ще. А чорт жив десь так у хатах, хто зна, де жив. Так Бог прийшов до чорта і повів чорта до Дніпра, щоб пурнув, да виніс піску в руці. Він пурнув, так не винесе, вода вимиє. Оце, що набере піску, то вода й вимиє з руки. Так Бог повів його до другого, до мільшого, так він відтіля виніс піску. Так Бог тим сіяв тут усюди по тих водах, так стало вже сухо, і світ став. Кажуть люди старі, що так було. З чого вийшли гори, могили та долини на землі. Якось то лукавий заспорився з Богом, що вип'є всю воду і поїсть увесь пісок на землі. Ото й почав пити воду та жерти пісок. Коли він напився води та нажерся піску, то його страшенно роздуло, і він почав блювати. Летить та блює, летить та блює. Понаблював високі гори та болота. А коли його підпирало кілком під груди, тоді він падав на землю, качався по землі черевом, бився руками і ногами, і ото повибивав цілі долини і глибокі провалля. Так лукавий спаскудив чудову Божу землю горами та проваллями. І оті скелі та гори, які понаблював сатана, росли Бог зна доки, та вже святі Петро та Павло, як ходили вони по землі, закляли їх. Ото з тієї пори вони й перестали рости. Отож після того Господь посвятив землю і почав odpoчивать після своїх трудів. Створення гір і каміння на землі. З Богом заспорився ідол. Ідол став казати: «Землю, яку ти зробив, таку саму і я произведу. Таку саму зроблю, іно схочу, то й зроблю». Так ідол каже. Ото й почав ідол робити землю. Це опуститься в море, аж на саме дно, опуститься, вхватить землі в пащеку і тею землею наверх. А море глибоке. Поки то вийде він наверх, вода геть вимиє землю з рота. Не можна винести землі з собою. Що не робив ідол, так нічого не помагає. Поки вирине він з моря, то вода вже геть виполоскала землю з рота. Допірую ідол до Бога. Каже перед Богом: «Так і так мені стається, не попаду з моря землі винести». «То-то», – казав Господь, – «винесеш землю з моря, оно скажи: Господи, благослови». Ідол промовив: «Господи, благослови», пуринув на дно моря, набрав землі і виніс її наверх. З теї то землі пішли гори і каміння. Що Бог создав, те рівне, чисте,
А що вже ідолове, так саме каміняча, і гори, і всякі викрутаси. То ідол такого понаробляв. Чому буває сумне сонце? Жив собі чоловік та жінка, які мали сина і дочку. Дочка була найкраща в світі. Ось одного разу сонце вкрало її собі за жінку. Після цього брат пішов її шукати туди, де заходить сонце. Сестра побачила і вибігла до нього та й каже: «Сховайся в льох, бо як прийде сонце, то запече тебе». Брат швиденько заховався в льох. Коли прийшло сонце, то воно роздягнулось і повісило свої ризи на льосі, та й пішло в хату. Сестра, побачивши, що сонце повісило ризи, швиденько побігла до брата, який чуть не вмер від жари. Тоді сестра відлила його водою, і вони пішли в хату. Вони привітались з сонцем, посиділи, поговорили. А тоді сонце просить брата, що він пішов за нього на небо хоч на один день. Він згодився, надів ризи і пішов на небо. Коли виліз, то він пішов на ті місця, де сонце снідає, обідає та вечеряє, побив миски, порозкидав ложки, зловив вітра та мороза, набив їх за те, що перешкоджали йому в дорозі, злазячи з неба, поламав драбину. Прийшов до хати, де сонце спало, скинув ризи і разом з сестрою втекли. Коли сонце встало і хотіло скоро вилізти на небо, то ніяк не можна було. Поки воно лагодило драбину, то брат із сестрою вже втекли. Сонце побачило безладдя на небі, було цілий день голодне, то так було розсердилось, що цілий тиждень не показувалось людям. Як вийшли на небі зорі, віз. Колись дуже давно, а де саме невідомо, натрапилась велика посуха. Така посуха, що не тільки в річках та озерах, а навіть в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хорувати та мерти. В тім-то краю, де ото трапилась така посуха, та жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Захорувала вдова без води, і дочка, щоб не вмерла її мати, взяла глечик і пішла шукати води. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то найшла. Набрала в глечик і понесла додому. По дорозі натрапила на одного чоловіка, що вмирав без води. Дала йому напитись і тим одволала його від смерті. Далі натрапила вона на другого, також саме, потім на третього, четвертого і вкінець на сьомого. Всім давала пити і всіх одволала від смерті. Води зосталось у неї тільки на самому денці. Вона йшла, та по дорозі сіла відпочивать, а глечик поставила коло себе на землю. Коли в той час, де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитись, та й перекинув глечик. Коли перекинувся той глечик, то з нього вилетіло 7 зірок великих і 8 маленька, і поставали вони на небі. Ото ті зірки і єсть віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити, а 8 маленька — так то душа собаки, що перекинула глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб всі люди бачили, яка щира була тая дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну. Вітер зятем. Був собі чоловік і жінка. Одного разу вони збіже жали в полі і дуже зіпріли. Тогди тая жінка рекла: «Повій, вітрочку, дам за тебе дівочку, як буду мати». І зачав на ню дути вітер аж до вечора.
А чоловік був так само зібрів, як і перед тим. По якимсь часі то та жінка мала дочку, назвала її Марусею. Росла собі то та Маруся, а як прийшов той час, що могла вже віддаватися, то посватили її з одним парубком. Іде вона вже з ним до шлюбу, а ту, як не зірветься буря, як не подує вітер, та й вхопив тую Марусю і поніс. Минуло так кілька місяців. Мати дуже тужила за донькою і жадала дуже бути в неї. Вийшла вона раз на подвір'я, а ту, як не зірветься вітер, вхопив її і заніс до її доньки. А то та Маруся була тепер того вітра жінка. Дуже вона втішалася, побачивши свою маму. Мама зачала її випитувати, якся поводить, подивилась на її господарство, достатки там такі, що, Боже. Побула там мати 5 день, а як вже хотіла йти додому, тогди її дочка набрала досить грошей, положила матері на голову, обліпила тістом, а потім завела матір у околот соломи. Вітер як подув добре, та й заніс свою тещу назад до її дому. Пішла тогди мати до свого сина та й просить, щоб її голову змив. Але син каже: ідіть, мамо, до доньки, нехай вона вам змиє. Пішла мати до другої доньки, а тая зачала їй мити голову, а з голови посипалися золоті гроші. Та й так-то і другу доньку було чим вивінувати. Вогонь. Вогонь одного господаря здибався з вогнем другого господаря і почали між собою говорити. Перший каже: мені добре у мого господаря, бо він гарно обходиться зо мною. Коли треба, то кладе гарних дровець, а як не треба, то бере чистої водиці і мене заливає. Так що мені добре. Другий каже: мені дуже зле, бо господар дає погані дрова, а коли мене не треба, то заливає помиями. Ото я хочу йому відомстити тим, що піду гуляти по його господарстві. Перший каже: коли будеш гуляти, не спали там колеса мого господаря, яке знаходиться на подвір'ї твого. От вночі розпочалася пожежа в другого господаря, і згоріло все, а колесо першого викотилося та й залишилося. Вогонь і вода. Колись спорив вогонь з водою, хто сильніший. То що підніме вогонь полум'я, то вода й залє. Де покажеться вогонь, то вода і лине на нього. Вогонь бачить, що не подужає, та й втік в камінь. Там же йому нічого вода не зробить. Нема в світі мудрішого й хитрішого, як вогонь. Він все чисто переробить. Потоне чоловік, то хоч тіло витягнеш, а вже як згорить, то хіба попельцю згребеш в купку, та й то вітер дуне, то й розлетиться. Грім і блискавка. Чи ви знаєте, що то гримить, і яким то способом перун б'є, і з чого він, і нащо? Слухайте ж. Ото як Бог повиганяв янголів з неба за те, що його не слухали та й кепський порядок вели, кликнув до себе Михаїла та й каже йому: чуєш, синку, наробив я собі ворогів, зігнавши їх до пекла. Коли ти, голубе, кількох заб'єш, то за кожного дам тобі 100 душ чоловічих. Іди та стріляй, а помощником тобі даю Іллю. Чуєш? Чую, Боже, каже Михаїл і, почухавшись, пішов. Сівши на хмару, їздить та чортів і стріляє. Де дідько сяде, то як його Михайло лусне, то він зараз смолою і розіллється.
Часом і так буває, що він ганяє, аж язика висолопить, а дідька не здожене. На краю світа, де небо з землею сходиться, був здоровий дуже камінь. Під тим каменем дідько хату собі зробив і нікого не боїться. Як побачить Михайла, що він пливе на хмарі, то вибіжить і давай йому всякі хвиглі представляти. Той до того гримне, то він під камінь сховається, йому нічого Михайло не зробить. Лісник один з недалекого лісу ходив за звіром. Ходив та й втомився, сів недалеко від каміння спочинути. Надходить хмара, а на ній сидить Михайло. А дідько вискочив та й почав його дражнити. Може, разів зо 100 до його стріляв Михайло, та не влучить ніяк. Розгнівалося лісника, а він мав на пальці посвячений золотий перстень. Зняв він того персня, переломив надвоє та, вкинувши половину до стрільби, й лушнув дідька вбік. Той оглянувся, а Михайло тарах його з хмари та й забив. Зрадів Михайло і дякувати почав лісникові. За се каже, що ти мені услужив, на тобі того пороху, що я з їм перу не роблю. Як одно зерно вкинеш до сього, то що побачить око твоє, те й зав'єш. Звідки взявся огонь у кремені? Воно було так. Приходить дідько до Бога і каже йому: Боже, що ж дивного, що тебе люди слухають і тобі моляться, коли ти їх різним добром даруєш? Позволь мені світом радити хоч тиждень, то будеш бачити, що вони про тебе і забудуть. Добре, каже йому Бог, радь. Ну, зачав же дідько гуляти. Що може видумати гіршого, теє на людей насилає. Не помагає нічого то. Люди, як на злість, йому ще гірш тиснуться до Бога. Чекай, думає дідько, заберу я од вас огонь, тоді ви мусите мені поклонитися. Забравши все вкупу, що тільки може палитися, запалив і ходить кругом та пильнує, щоб хто хоч до люльки не вкрав. Бідують люди, та й руки ломлять, до Бога моляться та просять, щоб таке лихо минулося. Вислухав Бог людей і кличе святого Петра й каже йому: Петре, голубе, як би ти серце вкрав вогню в дідька? Тож, Боже, вкрасти то й вкрасти, але як? Ой, Петре, голубе, нащо ж я ж тебе лисим сотворив, та й ще святим наставив, щоб ти не вмів дідька ошукати? Йди до коваля, зроби собі залізного дрюка і розпали його коло дідькового вогню. Після, коли до чого доторкнешся тим друком, то у тому вогонь і зостанеться. Йди ж, голубе, та наберися, бо люди плачуть. Ну, так що ж, йти то йти, каже Петро, і пішов. Зробивши залізного дрюка, приходить Петро до дідька. Поздоровкався, починають собі балакати. А тим часом Петро все підгортає його, ніби помагає дідькові. А опісля, забалакавшись, встромив дрюка в вогонь та на його спершись стоїть та й чекає, щоб він розпалився. А далі, як побачив, що дрюк побілів уже, ну, каже: бувай здоров, свату, пора мені йти. Іде, каже дідько здоров, а чим це ти так собі дрюка помастив? А Петро й не знає, що сказати, пик-мик, та нема дрібних, та й в ноги. Дідько за їм, здогадався. Петро не втече, дідько не здожене. Бачить Бог з неба, що вдрюг холоне, та кричить: вдар, Петре, в камінь! Петро як різане гарячим залізом об камінь, то вогонь у кремені й зостався. І от тепер, бач, як вдариш залізом в кремінь, то вогонь і посиплеться. Чому місяць називається лютий? Десь то на весіллі чи на хрестинах
був февраль, підпив чимало, як і всі, розхвастався своєю силою, а далі гукнув, зціпивши кулаки і скрипнув зубами: «Якби я родився тоді, як январ, так я б бикові Третьякові зірвав би роги, а дівці красуні приморозив би коромисло до плечей». Тому то і лічать його люди лютим. Про Адама і Єву. Пан Біг зліпив Адама і Єву з глини та й каже: «Ходіть собі по раю, але аби сте не згрішили». А вони обоє були голі і ціле тіло мали рогове, як наші нігті. А Єва підходила до Адама та й скусила його, бо кобіта то вміє гірше чоловіка скусити. Адамся розпалив та й пішов з нею спати і так згрішив. То пан Біг не якби заказав йому їсти, то тільки дітям такся каже. Пан Біг казав їм нічого іншого гріха не робити. Адам, як згрішив, сховався поза дерево, бо ся встидив. А пан Біг каже: «Ходи сюди, ходи, не встидайся. Видиш, сповнив єсь гріх». І з Адама зникла та шкіра рогова, лишися лишила на нігтях на пам'ятку. Адам вирвав лопух і позакривав грішне тіло. Каже йому Бог: «Натіж, Адаме, рискалі мотику, іди робити хліба на пертику». А Єву пан Біг взяв і витрутив із раю, і з нею зробилося дерево. Їва. Видите, яка вона міцна? Ану, ламай її, кілько хоч. О, не зломиш, бо жива. Пішов Адам, робить. Нема нічого ні за ним, ні перед ним. Аж десь в полудня приніс йому ангел сторож поживу. Каже до нього Адам: «Що то таке? Що я роблю, а нічого нема ні за мною, ні передо мною». Каже йому ангел: «Ти скажи, як зачинаєш робити: Господи, помагай мені». На другий раз Адам, як став до роботи, сказав: «Господи, помагай мені». І з того часу так, мов все йшло, що злічити не можна було того, що Адам скопав. Але Адамові було дуже смутно. Прийшов до нього пан Біг та й каже: «Смутно тобі, Адаме, жаль тобі за жінкою. А видиш, а казав я тобі, не поповняй гріха». Адамся положив спати, а пан Біг прийшов, виймив одно ребро з Адама та й з нього зробив мусю жену. Він ся пробуждає, а вже жінку має. То ви, чоловіки, з глини, а ми, жінки, то вже з вашого ребра. Чому у жінок довге волосся? Як Бог сотворив світ, постановив довершити своє творення чимось шляхотнішим і сотворив чоловіка Адама. Жив собі Адам в раю, та хоч мав всього по достаткам, та все за чимось банував. Пізнав пан Бог, чого Адам банує за жінкою, бачите, і замислив йому сотворити жінку і зробити з неї Адамові несподіванку. Коли раз Адам заснув, підсунувся до нього пан Бог на пальцях, отворив йому груди, виймив з них одно ребро, положив за себе, а сам почав дірку в грудях залатувати. Тим часом надбіг пес, вхопив ребро та й втьок із ним. Бог пустився собаку доганяти, але собака розумний. До плота та й гоп, через нього. Ледве вспів пан Бог злапати його за хвіст, але якось так потяг нещасливо, що хвіст лишився йому в руках, а пес з ребром уйшов. Що пан Бог мав робити? Адже не мав вже друге ребро Адамі виймати. Тому взяв із хвоста собачого, сотворив Єву. Тому то у жінок таке волосся довге, як собачий хвіст. Вдячність гадюки. Гадини мають над собою старшого – криля. Його можна пізнати по тім, що має діамантову корону на голові. Хто би таку гадину побачив і вбив,
то зараз би стільки гаддя назбігалося, щоби його на місці рознесли. Таку гадину, як здиблеш, то й найліпше нагодувати її, дати їй молока і поводитися з нею добре. Часом вона замешкує на обійстю або в стайні, то як там їй не роблять кривди, то такому чоловікові все ведеться дуже добре. Кажуть, що один чоловік відборонив таку гадину від бузька, що хотів її з'їсти, то вона добре йому за те віддячилася. Каже, підстав долоню під мою голову. Чоловік зразу боявся, думав, вкусить, а потому зробив, що гадина веліла, а вона упустила йому з голови на долоню свою корону, такий камінець, що вночі світиться, як свічка, то той чоловік продав той камінець за великі гроші. Дівчина – відьма. Межі жінками трафляються декотрі відьми або опериці. Коли який отець має 7 дочок, то сама наймолодша буде відьма. Отже, один чоловік мав дочку відьму. Коли прийшло свято Юрія, вона взяла дієницю, намастилась такою мастею, що її ніхто не видів, сіла на коцюбу і поїхала через Каглу на Готар. Разом з відьмами вона збирала росу і молоко від кожної звірини і зайшла до свого села, до сусіда, щоб відібрати молоко його дуже молокодайній корові. Сусід сей не спав цілу ніч, а на браму стайні прибив борону зубцями, котру робив потрошки цілий рік. Відьма, прийшовши до стайні, злапалася. Чоловік розпутав її з борони, і вона перекинулася в красного коня. Тогди сусід казав закликати коваля і підкувати її. Потім запряг її до воза, наладованого мішками збіжжя, і вона мусила тягнути до гори до млина. Кілька разів вставала, тільки він бив її немилосердно, аж падала під буками. Нарешті привів її додому і прив'язав до жолоба в стайні. На другий день приходить, а при жолобі стоїть дівка, сусідова донька. Він взяв і запровадив її до хати. Страшно було дивитися, як то та дівка виглядала, вся в синцях та шрамах, а руки й ноги попідбивані підковами. Він змилосердився над нею, повідрівав підкови і пустив їй, кажучи, абись більше не приходила по молоко. Все має за то щось хотіла мене бідного ущербити. Відьма пішла додому і заснула. Зі збитків один чоловік обернув її ногами там, де лежала голова, і вона спала 4 дні, не пробуджуючись, як мертва. Аж коли її знов обернули, встала, сказала, а як же я довго спала. Від того часу, колися зран вилічила, не хотіла вже йти за молоком. Відьма. У вилах була така Марфа, її чоловік був коваль. Вона ходила в довгій чорній спідниці, чорному фартусі. Сама була дуже гарна, та казали на неї, що вона є відьма, що вона забирає від всіх сільських корів молоко, вона має ззаді хвоста. В неї теж була корова, її корова давала багато, а казали, що вона вміє поробляти. То, значить, відьма. Ця відьма сідала на мітлу і цією мітлою літала по селу. В дійницю забирала від коров молоко. Корови дуже ревли і не підпускали хазяйку до себе. То означало, що коло неї була відьма, яка видоїла корову. Відьми сиділи на границі, межа від одного села до другого, стукали в пусті дійниці, і їм нібито з неба падало молоко. Відьми ходили вночі і росами збирали молоко. Люди плакали, були обіжені, ходили до церкви Богу молитися, били поклони, щоб відьми не забирали молоко. На дуже велике свято Николая збиралися люди, йшли до церкви, падали на коліна і просили: «Святий Ніколає Чудотворець, ти спасав кораблі на морі, спаси нас, грішних, просим тебе, покарай цих відьмів». Бог не карав цих відьмів. Тоді люди брали сапи, лопати й йшли до них додому. Витягали жінок з-за коси і насеред села, на такій великій площі, як казали на сход, били і карали жінок, яких називали відьмами.
Багато жінок дурно й пусто карали, закопували на видному місці. Відьмів карала вся громада. Відьма допомагає синам мисливцям. Було собі 3 брати і жили полюванням да рибальством. І так же їм то щастило, що тільки націлиться, заєць є. Закине небот, риба так і лізе. Спершу були й раді, а потім взяли їх думки да гадки. А про їх матір говорено, що вона відьма. От вони й кажуть: попробуєм же, чи правда сему. Збираються раз на охоту, а вона питає: куди ви, синки, йдете? Підемо, мамо, рибу ловить. Та забравши крадькома рушниці, тенета, собак, і пішли за зайцями. Розкинули тенета, загавкали собаки, коли ж і летять в тенета карасі. Окуні, щуки так із дубняка й сиплять. Вони тоді, покидавши все додому: мамо, голубко, не помагай нам, нехай тобі все добре. Так мати вже й перестала їм наворожувати. Способи впізнання відьм. Як доїть відьма корову, то її побачиш тільки крізь таку борону, щоб почав вранці робить, да до заход сонця й зробив. Ще можна пізнать відьму по тому, що як топить її, то не тоне. Раз в якимсь то селі за Дніпром неділь зотри не було дощу. От і почали топить баб, про котрих говорено, що відьми. Так 3 не потонуло, хоч і руки й ноги були повзв'язувані. Стали їх допрошувати, так одна й призналась. Що ж, каже, панове громадо, лазила я догори ногами на фігуру, тобто на хрест із зображенням розп'яття. Да наскільки забачила світу, стільки вкинула голоду. А друга теж призналася, що лазила, так як і ся. Да скільки забачила світу, стільки одібрала молока. А третя призналася, що сиділа в болоті на чаплених яйцях, да вже що вона через те заподіяла миру, того не впало мені в пам'ятку. Відьма не ходить туди, де єсть домовник. Він її зараз вкладе. Ще вона боїться собак і ярчуків. Тимто, як народяться ярчуки-цуценята, так вона їх знайде і позадавлює волосом. Хіба накриєш осиковою бороною або осиковими трісками, то будуть живі, бо вона того дерева боїться. Ще коли хочеш познать відьму, то стережи купального попелу. Вони купальний попел варять в воді, як треба летіть на лису гору, да як побризкає себе тею водою, то й полетить в комен. Один чоловік побачив крізь борону, що відьма доїть корову, да доїть з дубиною, а вона: сядь, Гордію. Він і сів. Сидиш? Гордію, сижу. От і сиди. Сидить той Гордій до півночі, сидить і за півноч. Уже і світ, а він сидить. Вже у півдні, а він сидить. Доти сидів на одному місці, доки не прийшла відьма, да не звеліла йому встать. Відьма у вигляді решета. Раз мужик їхав з ярмарку вечором і каже хлопцеві: поганяй. Той каже: як я маю поганяти, коли поперед коней котиться решето чи сито? Ну, каже, стій. Став. Мужик зліз з воза, підняв решето, привіз додому, взяв і путом прикував його до ковбиці. Сам ліг спати. Рано встає наймичка, дивиться, коло лавки стоїть прикована молодиця, голісінька, просить наймички дати їй сорочку і фартух. Та дала їй. Вона вбралася і чекала, поки мужик встав. А вставши, давай сварити, нащо вона дала сорочку, але та відьма зачала просити, що більше не буде того робити. А він каже: а бач, кумо, хотіла мене перехитрити, а не мала би з чим стиду прикрити. Більше того не роби, бо дійдеш до великої біди. Як відьма закликає до себе чарами людину. Як захоче відьма кого прикликати до себе, то варить корінь із зілля тирлич. От як почне кипіть той корінь, то все наче булькотить: Грицю, Грицю, чи там, як там звуть того чоловіка.
А той зніметься да й полетить, як птах, і все тільки пить, пить, пить. Як трапиться добрий чоловік, то розстеле на землі хустку. Він спуститься, нап'ється, да й знов летить. Що дужче кипить зілля, то швидше він летить. Добре ж, як ні за що не зачепиться. А інколи вдариться об дерево або що, та й капут. Відьма і її діти. Один чоловік оженився і взяв собі жінку із другого села. А в його хаті жив ще батько, мати і менші брати. От як його жінка завогоніла, так теща й каже йому: «Привези ж її до мене рожать, бо я сама собі живу в хаті». Він так і зробив. От як настало вже жіноче діло, він вийшов з хати, да тільки дивиться в вікно. Що ж ви думали? Теща взяла да й переснувала мотузочком навхрест хату із кутка в куток, а дитина вже лежить в запічку да кувакає. Вона як свисне, дитина як вискочить із запічка, да по тій мотузочці бігло сюди, туди, да знов в запічок. Чоловік бачить, що тут якісь чортячі химороди, війшов в хату, розсердившись: «Ану, жінко, вдягайся, поїдем додому». Теща вже тут і те, і се. «Ні, поїдем і поїдем». Поїхали. А на дорозі нім річка. Він зупинився. «Вставай, жінко, з воза». Жінка встала. «Розповий да положи дитину». Вона не слухає. Він її нагайкою. Мусила вона положити на землю розповиту дитину. Тоді він переїхав возом із жінкою через річку, тепер свище. Вона як свисне, дитина схопилася, да через воду, так і вродилася коло воза. Чоловік тоді і руки попустив. «Що ж це таке?» – почав розпитувати жінки. «А що?» – каже. «Оце те, що я з матір'ю природженнії відьми. Так у нас усе так заправляють дітей. Тільки не бійся. Природженна відьма не така злюща, як учена. Вона тільки одбороняється од нечистої сили, а сама нікому зла не діє». Як знахор керує бурею. Був тут колись в нашому селі один австріяк, і був такий знахор, що було направить або одведе дощ, або град, як хоче. Було це жнем в полі хліб, і от надходить хмара. Ми давай скорій і зносить снопи, а йому байдуже жне, да жне собі, потягує люльку і каже: «Не бійтеся, дощу не буде». То гляди, і нема дощу. Раз все вже я своїми очима бачив. Жнемо ми жито. Якось небо почорніло, піднявся вітер, загуло спершу далекі, а потім над самою головою. Грим, блискавиця, вихор, така піднялася хуртовина, що, Боже, твоя воля. Ми за снопи, а він: «Не бійтеся, не буде дощу». «Де вже тобі не буде? Не слухаєм його». А він закурив люльку, да жне собі помалу. Аж ось де взявся чоловік на чорному коні, сам весь чорний, летить і прямо до австріята. «Ей, пусти», каже. А австріят: «Ні, не пущу». «Пусти, зділай милость». «Не пущу. Було так багато не набирать». Чорний їздець припав до гриви і помчавсь по полю. Тим часом чорна хмара посизіла і побіліла. Старії наші полякали, що буде град. А австріят байдуже. Жне собі да курить люльку. Аж ось знов, де не візьмись, їздець. Мчить по полю ще швидше від першого, тільки сей вже весь в білому і на білому коні. «Пусти!» – кричить до австріята. «Не пущу». «Пусти, Бога ради!» «Не пущу, було не набирать так багато». «Ей, пусти, не видержу». Тоді тільки австріят розогнувся і каже: «Ну, вже ступай, да тільки от в той байрак, що за нивою». Тільки що вимовив, вже їстя нема, а град так і сипнув, як з кошика.
Через малу годину байрак весь засипало, як єсть тобі, рівно з краями. Як відьмач керує бджолами. Був собі пасічник, і в нього була пасіка пополам із небожем. Тільки небож дивиться, що на дядьковій половині ульні всігда понабивані медом, а в нього так собі. От дядько, поміркувавши, що небож заздриться на його пчоли, й каже: «Слухай, небоже, може, ти думаєш, що я одобрав собі лучі ульні, то коли хочеш, бери на ту весну мою половину, а я візьму твою». «Добре», – каже небож. От помінялись. Ну, думає собі, тепер вже я не беру меду. Тільки як спасу там чи що довідується до меду, аж йому пчоли наносили ще менше, ніж у тому годі. Що за біда такая? Якось раз він приходить ввечері повз дядькову пасіку, слухає, аж в одному ульні щось наче розмовляє. Він приложив ухо, аж то матка говорить із пчолами: «Де ви, каже, попали сю кобилу?» «Да там, кажуть, лежала за байраком, да вже собаки половину з'їли, а нам зоставили тільки зад». «Що ж ви увесь уже сюди втягли?» «Ні, хвіст не помістивсь, так висить із надвору». Небожа, наче хто снігом по спині потер, гляне, аж із очка так і тече густа патока, наче кінський хвіст. Він тоді й догадав, що його дядько відьмач, та й годі йому вже завидувати. Як чоловік із чортом гуслі міняв. А ви чули, як чоловік із чортом, ще збитфу, гуслі міняв на самому нашому мості, що за селом? Та то дуже давно було. Іде раз один чоловік опівночі з гуслями, і його зустрічає на мості парадний пан. Поклонився бідний чоловік до пана, а пан йому каже: «Чоловіче, давай поміняємо гуслі, бо і я граю». А бідний говорить йому: «Та ваші, пане, гуслі дорожчі, кращі, а мої вже на нові, розтрепані». Ай, бо пан не дає спокою чоловікові, ще й гроші обіцяє йому доплатити, лиш би той помінявся гуслями. «Ні, – каже бідний, – як вже так дуже хочете, пане, то беріть мої гуслі, а я візьму ваші». Так вони й помінялись. Прийшов чоловік додому, гуслі, що йому їх дав пан, повісив на клинок в сінях, сам ліг спати. Пробудився скоро рано і почав жінці своїй хвалитися про свій нічний торг із паном. Жінка вийшла в сіни, щоб подивитися на нові гуслі, але тут видить, що на клинку висять не гуслі, а полин із 3 мотузками. Бідного чоловіка це дуже розізлило. Плюючи на свій розум і свою дурну голову, проклинаючи того пана, він пішов оглядати свої гуслі. Приходить на той міст, дивиться і сам не вірить своїм очам. Гуслі його висять над самим проваллям, повішені на найвищу вербу. Він добре помучився, поки дістав їх. І з того часу вже не тільки той чоловік, а й всі люди села ніколи не ставали вночі з панами до бесіди і не торгувалися з ними. Обходили і той міст, бо то був міст пана чорта. Мельник і нечистий. Кожний мельник знається з нечистою силою. Повідав один чоловік, що їздив до млина, а якось не було води доброї, тому сім ночувати. Будеться вночі, а тут у млині такі гуркоти, туркоти, що не дай Господи. Той чоловік спав на возі на своїх мішках, але, почувши се, подумав собі, що мельник пустив воду на лоток. Зривається, біжить до млина та й задеревів. Вода на колеса не йде, шлюзи позатикані, а колеса так ходять, каміння бігає само собою, що аж іскри летять. Він побіг до мельника, збудив його, повідає так і так. Ну, не бійся, каже мельник, іди спати. А сам вийшов до млина, стукнув 3 рази і каже: «Но, куме, сиди тихо, що ти там розмахався?» І в тій хвилі все затихло.
Чорти-мірошники. Один чоловік повіз у млин молоть житу. Їде полем, коли ж стоять млини. То було й води тут не видно ніякої, а то млини стоять. Що за чорт, думаю собі. А щось вискакують із усіх млинів мірошники. А то не мірошники, а куцаки. Той до себе тягне: їдь до мене, їдь до мене. Чорт з вами, каже чоловік, да скоріше привернув, до котрого було ближче. Ну, чоловічі кажуть йому: ми з тебе розміру не візьмем, тільки візьми за пояс оцієї саковки, да одвези оце письмо в Красиловку до М. Добре, каже чоловік, і рад, бо до Красиловки було недалеко. Дали йому й коня. Не вспів сісти, гляне вже в Красиловці. Подав письмо М, а М як прочитав, то так йому насипав повні саковки червінців. Вези ж, каже, сі гроші туди, звідки привіз письмо. І знов, тільки що сів на коня, вже й коло млинів. Да тут, мабуть, не своя сила замішалась. Привозить гроші і отдає мірошникам. Візьми їх собі, добрий чоловічі, кажуть куцаки. Не хочу, каже той чоловік. Візьми, дурню, будеш нас споминать. Не хочу, дай тільки. Забрав свою муку і поїхав. Аж на дорозі наганяють його знов ті мірошники. Да візьми, земляк, а то будеш послі жалкувати. Не треба мені ваших грошей, люди добрі. І не взяв. От як приїхав додому і розказує жінці. Жінка так напустилася, трохи не била. Та як же ж було мені брать, коли я боявся, що послі, нагнавши, самого не задушили? Дурню ти ходиш, каже йому жінка, хто би став тебе душить, давши тобі грошей? Подумав той чоловік, раз же, що жінка лає, а друге й грошей жаль. Поїду, каже, що буде, буде. І поїхав. Приїхав на те саме місце, хоч би тобі слід який, де були млини. Отак. Перевертень. З однією жінкою було ось яке привідєніє. Що піде в поле жати або брать коноплі, да поставить у печі страву, да хтось повиймає з печі горшки, да й повиїдає все чисто. Думала, що воно таке значило. Ніяк не збагнула. Прийде, двері позамикані, а в хаті тільки зоставала, що мала дитинка, може, у півгода в колисці. От вона вдарилась до знахорки. Сяк так упросила її, ублагала, та приходить. Подивилась, почмихала, сказано знахорка, зараз почула щось непевне. Іди, каже, ти в поле, а я тут заховаюся і побачимо, що воно таке є. Пішла жінка в поле, знахорка притаїлась в кутку і дивиться. Коли ж дитина скік з колиски, гляне, а то вже не дитина, а дід. Сам низенький, а борода отакелезна. Зараз завили, цупить із печі горшки, аж крекче і почав плітать страву. Як все впоров, тоді знов став дитиною, да вже не лізе в колиску, а тільки лежить вдолі, да репетує на всю хату. Тоді знахорка за його поставила на деркач і почала обрубувати деркач під ногами. Воно кричить, а вона рубає. Воно кричить, а вона рубає. Далі бачить, що попався в добрі руки, зробився знов дідом і каже: вже я, бабусю, перекидався не раз, да не два. Був я спершу рибою, потім зробився птахом, мурашкою, звірюкою, а все ще попробував бути чоловіком. Так нема лучше, як жить між мурашками, а між людьми нема гірше. Вовкулаки. Якась зробила, не знати на кілько там літ, зятя вовком. На святий вечір вскочив він до хати, сів на припічку в куті і наставив лапу, де був сук вбитий. Вийняли йому сук, і він зробився чоловіком назад.
За кару конала теща більше як півроку. Просила зятя, щоб її простив, а він повідає: мене добре вовки їли. Як мені легко було жити, так би тобі легко було конати. Не сконала, аж доки зять не простив її. Вовкуни. Давним-давно жили в селі Ясіню два брати – Іван і Василь. Іван був трохи гордовитий, але зате здібний і працьовитий. Мама дуже хотіла, щоб і Василь такий був. Пішла до ворожки і просила, щоб вона їй допомогла в цій справі. Розповіла ворожці все, і вона їй допомогла, дала зілля. Напився Василь того зілля і перекинувся в вовка. Блукав цей вовк довго лісами і накінець прийшов до батьківської хати. Іван тоді сіно кидав на обріг. Побачивши перед собою вовка, вдарив вилами, так що вовк умер. Прощаючись з життям, вовк дуже захотів перекинутися знову у чоловіка. Коли Іван побачив, що то його рідний брат умер, то убив і себе. Відтоді зветься той схил гори Вовкуни. Дводушник. Колись жив на світі чоловік з двома серцями. й одного разу літнього дня він з дружиною працював біля сіна. Жінка на копиці притоптує, а він подає вилами сіно на копицю. Копицю вже кінчали, він каже до жінки: «Ти почекай на копиці, а я піду водиці поп'ю». Пішов чоловік, а замість нього з чагарника вибігає вовк і просто біжить до копиці. Жінка щосили почала гукати до чоловіка: «Михайле, швидше ходи сюди, бо до мене йде вовк». А тим часом вовк прийшов до копиці та почав дряпатися до жінки і досягає її зубами, а вона звідти його вилами по голові. «Гей, чоловіче, де ти подівся? Не дай мене звіром з'їсти!» – гукає на весь голос. «Гей, люди, рятуйте мене!» Люди, як почули крик жінки, збіглись, а вовк втік в кущі. Незабаром її чоловік вернувся. «Де ти був, чоловіче?» – сердито кричала вона. «Вовк мене мало не з'їв, тільки мого щастя, що сусіди збіглися». «Дай мені спокій. Голова мене щось дуже розболіла», – відповів їй чоловік. Він докінчив копицю, сів відпочивати. Жінка приглядалась йому в обличчя й злякалася. «А чому твоє лице все в синяках?» «Не знаю». Вона глянула на чоловіка і помітила, що в нього між зубами щось червоніється. «Ану, відкрий рота», – попросила його жінка. Він відкрив рота, а жінка витягає з-між зубів червоні нитки, примірує до своєї спідниці, яку вовк зубами пірвав. «А нитки відки в тебе між зубами появились?» «Знаєш, жінко, що? Скажу тобі одну таємницю», – каже він. «В мене синяки від твоїх вил, а нитки між зубами з твоєї спідниці». Вона злякалася, спитала, як то могло статися. «Іноді на мене прийде такий час, що стаю вовком, а не все чоловіком, бо маю два серця. Я би хотіла побачити, як ти перекинешся з чоловіка в вовка. Я можу й зараз статись, але ти не смієш кричати на мене, бо тоді зістанусь тим аж на 3 місяці. Не буду, не буду». Перед жінкою чоловік перекинувся в вовка, а вона зі страху заверещала: «Гей, вовк, бийте вовка!» І жінка якось втекла від нього, а вовк пішов в ліси. Ходить він 1 день, тиждень, місяць, 2-3, якось втікаючи, пробив собі лапу на сучок і звідти ніяк не міг витягнути. Тоді приходить він вночі до кошари і під колибою пробудив чабана, і перед ним тримає свою лапу сучком. Чабан прокинувся, злякався, побачивши перед собою звіра, але мовчить. Один на одного дивляться. Вовк не твориться, а чабан собі ж дивується, чого вовк свою лапу тримає перед його очима, і запримітив, що з дерева сучок застряг вовкові в лапу. Чабан взяв
в руку вовку лапу, тримає, а другою витягнув сучок і з тим розійшлись. Зимою, коли в чабана обмаль було що їсти, приходить до нього чоловік з мішком за плечима, каже: на тобі, чабане, мішок з борошном. А за що мені? Здивувався чабан. Бери, не питай, за що. Ти мені зробив добро, коли я був у біді, а тепер я тобі допоможу. Я не пам'ятаю такого, мовив чабан. А ти забув, як ти витяг мені з лапи сучок, коли я був вовком. Вовкулака. Один наймет підгледів раз, що хазяїн перекинувся через пеньок за гумном і зробився вовкулакою і побіг у ліс. Постой же, думав, перекинусь і я. Що з того буде? Взяв да й перекинувся. Став і він вовкулакою і побіг у ліс. Довго блукав він по лісу з вовками, їв всяку падаль. Далі стало йому скучно без людей, да вже не знає, як перекинутися в чоловіка. От він прийде до гумна, побачить хазяїна і хоче сказати йому по-людськи, да й завиє по-вовчі. А собаки так і обступлять його. Він, бідолаха, і біжить в ліс. Да вже на силу хазяїн догадався, що це не вовк, да взяв і перекинув його навпаки через пеньок. Наймит йому в ноги. А хазяїн подивився, да жаль йому стало. Худий, як скіпка, а вид увесь подряпаний, то так собаки його погризли. Отож, небоже, каже, не роби, чого не знаєш. Перетворення в сірен. Пісні не народ складує, а морські люди. В суботу грає море. На море випливають морські люди, що половина чоловіка, а половина риби. Випливають і співають усяких пісень, а чумаки стоять на березі, да й учаться. Мавчин Великдень. Ще в давню давнину, за часи наших дідів та прадідів, через передачу від одного до другого, а далі вже й до нас, справлявся і справляється Мавчин Великдень. Може, того й справді не було, а все ж таки, як там кажуть, гуло. Святкували його на зелені свята. Старі люди розказували, мавки робляться з нехрещених дітей. Ото, як яка мати упороди дитя та згубе його, або втопе, або що друге зробе, то буде мавка. Через те не можна починати купатися до зелених свят. А як хто не втерпе та піде купатися до зелених свят, то треба йому взяти з собою поленю, держати його в руках і приказувати: «Мавка, мавка, на тобі полинь, а мене покинь. Мавка, мавка, на тобі полинь, а мене покинь». То тоді купальщику нічого не буде. А як без поленю влізе купатися в річку, то тоді вона вирине з води та й залоскоче. Ото через те на зелені свята носять в руках любисток, м'яту, як ідуть до церкви, або так, як ходять по селу. Лісова панна. В Косівщині вірять, що в горах у великих лісах є лісові панни. Вони показуються людям вечором, звичайно лиш таким, що йдуть одиноко лісовою дорогою. Така панна виглядає спереду зовсім як молода панна дуже хорошої вроди, але ззаду тягнуться за нею кишки. Вони заманюють недосвідчених парубків до себе в глибокий ліс і силують їх, щоб жили з ними. В Довгополі оповідають, що перед кільканадцятими роками звабила лісова панна з собою одного молодого робітника, італьянця. Пізнім вечором він ішов через верх, а ввійшовши в ліс, не вернув з нього аж за 2 роки. З ліса він вийшов сивоволосим, згорбленим старцем і оповідав, що лісова панна держала його при собі, але як йому там було,
Де живе та панна і чому так подався, цього не говорив. Швидко потім він умер. Нечистий скарб. Запорізькі клади скрізь закляті. Скільки б людей їх не копало, не даються. Мій чоловік сам ходив. От викопали вони так, як великий погріб, увійшли. Ну, а взять нічого не можна. Треба одмолиться стільки років, наскільки він заклятий. От і у Потьомкіну саду є, саме там, де каміння велике. І щопразника вони виходять, саме під Великдень. З наших один раз одважилось чоловіка 3. Мені тоді літ ще 12 було. Я у ковалихи служила. От і пішли вони. Один жонатий, 3 холостих, з ломами, з лопатами, саме у велику ніч. От зачали бить ломами, щось стукнуть, то воно гуде. Вони далі купають. От чують вже близько, добре чують, що залізна скриня. Аж коли воно виходить, та й сіло на другому каменю недалеко від них і дивиться, а далі заговорило. «Копаєте, — каже, — а чи ж ви принесли голову, щоб туди покласти?» Значить, щоб замість кладу та чоловічу голову йому покласти, тоді воно дасть, а без того зроду не візьмуть. Вони й полякались насмерть, покидали ломи, лопати та й повтікали. Звісно, дурні, треба було розпитати, яку то йому треба голову, чи християнську, чи яку другу. А може, воно так і думало, щоб один з їх 4 ліг туди, а щоб 3 скриня дісталась. А вони й полякались. Та й позаганяло ж їх. Чи то з переляку, чи так, а додому тільки один добрався. Других ледве отшукали, хто під тином, а хто й поза тином. Та й тяжко всі переболіли. Так покалічило їх воно. Скарб у льоху. Була тута й недалечко багата вдова, а в неї 3 сини. Тільки вона жодного з них не любила. От якось вона заслабла, чує, що вже пора вмирати. Оце й вона думає: не стане мене на світі, все моє добро достанеться синам, нехай же нікому ліпше, як їм достанеться. Вночі взяла вона котел, де були гроші, понесла в льох, да й замовила двері, щоб не можна було нікому туди війти. Пішла знов в хату, застогнала, да на другий день і вмерла. А сини зараз до котла. Бачать, на тому місці нема нічого. Шукали, ні, таки нема, як в воді згинули. От вони й забули про нього. Тільки щось треба було до льоху. Єден син і пішов, odчинив він двері, а щось як штовхне його, то він аж упав, мало що не вмер. Від того часу не можна навіть підступитися до льоху, бо треба натрапити на таку мову, щоб зараз двері odчинились. А як ти його натрапиш? Скарб у скрині. Був собі убогий чоловік та жінка, і у них було 2 дітей. Синок маленький і дочка Палазя. Пішов чоловік на заробітки, а жінку з дітьми дома кинув. І до того вони дожились, що вже їсти нічого. Спекла вона з останньої муки 2 коржі, то і всього. От сидять вони раз увечері, а щось як загуде, як зашумить повз хату. А тому хлопчикові випало на думку вийти подивитися. Вийшов, дивиться, стоїть скриня повна грошей, і свічечка горить. Набрав він грошей в запіл, вніс в хату, а там другий пішов. «Що ти там робиш?» «Та там, мамо, на дворі скриня з грішми, так як оце набрав, ще піду». Вийшла вона з хати, як побачила ту скриню, розсмикалася та тільки нахилилася брать, а скриня її зачепила та так крізь землю і загула. Плаче той хлопчик, сидить в хаті, матері нема, а Палазі нічого їсти. От прокинулась Палазя: «Чого ти, братіку, плачеш? Мами нема дома. А дай мені їсти». Одломив їй кусок коржа, дав, сидить в 5 плаче.
аж йде в хату дід, такий старець. Дай мені, каже, хлопчику, хліба. Чого ж я вам дам? В мене тільки є, що 2 коржі, а матері дома нема. Дай, каже, хліба, я тобі матір найду. Він взяв і дав. Тільки ввечері як загуде, як зашумить. Він вийшов з хати, аж стоїть скриня, а біля скрині мати. Йдіть, мамо, в хату. А вона пішла в хату, а він давай ті гроші носить, аж поки всі переносив. Я, каже, мамо, ту свічечку внесу. Вніс і свічечку. Я, каже, мамо, ту скриню в волоку. Та не треба, синку. Ну, то я, мамо, так в свою гроші поскладаю, а в нову сорочки. Переклав та й живуть собі. Ото вже його щастя, бо окрім його і мати не могла взяти. Зачарований льох. Це було давно, ще за часів Кріпаччини. Ген там, де зараз височіє у Боремлі старе замчисько, стояв колись розкішний панський палац. Жили там пани чацькі, а в них була наймичка Мелашка з маленькою дитиною. Якось у Великдень ще й сонце не сходило, вийшла Мелашка з дитиною у двір і, бачить, стоїть посеред двору панський красивий великий льох, ще й двері до його відкриті. Що за дивина? Раніше його не помічала жінка. Зайшла в льох, ще дивніше видовище постало перед нею, все в льосі світилося, а на скринях лежала силла селенна всякого багатства, золото, срібло, самоцвіти. Посадила Мелашка дитину на стіл, а сама кинулася збирати коштовності в запіл. Назбирала, побігла до хатини, щоб висипать, і знову вернутись. Та коли вийшла в двір, льоха немає, мов би крізь землю провалився. Бігала, плакала бідна вдовиця, все гукала свою маленьку донечку, яку лишила в льосі, дарма ніяких слідів від льоху і її дитини не було. Пройшло багато днів. Мелашка все побивалася за дитиною, розпитувала людей. Ніхто нічого достеменно порадити не міг. Та одного дня зайшов до неї за милостинею старенький дідусь. Обдарувала його Мелашка та опісля почала розказувати про своє горе. Вислухав дідусь і порадив. Вийди, жінко, знову в таку саму пору на Великдень в двір, стоятиме льох. Зайди. Побачиш свою дитину, візьми і хутко вертайся назад, не оглядаючись. Тільки пам'ятай, не оглядайся, бо знову матимеш лихо. Цей льох зачарований. Послухалась Мелашка дідусевої поради. Точно в такій же порі на Великдень вийшла вона в двір, побачила, стоїть льох. Вбігла швиденько Мелашка в льох, там сидить на столі жива, живісінька її маленька донечка і грається коштовностями. Як би нічого й не трапилось. Забрала Мелашка дочку із льоху. Все зробила так, як радив дідусь. Але дитина незабаром захворіла, а через деякий час померла. Гірко заплакала вдовиця, клянучи свою долю і той зачарований льох. Наступного року на Великдень вийшла вона в двір і знову побачила. Стоїть льох. Гірко заридала, щоб ти провалився на віки вічні. Через тебе моя дитина пішла навіки в сиру землю. Раптом похитнулася земля, провалився льох, а з ним і Мелашки не стало. І з тих пір і понині льох той не появляється. Прокляла його Мелашка. Золота корона. В лісі Закалівка, недалеко села Садки, на пагорбах, є урочище Пушкарі, яке омивають води річки Джурин. Після оранки тут знаходять черепки посуду, кам'яні сокири, кремінні рубила, наконечники стріл. Повідають люди, що тут закопана золота корона. А було так. Височив на Пушкарях давним-давно замок слов'янської княгині. Коли ж одного дня на її володіння насунули ворожі орди, то княгиня звеліла слугам заховати в підземеллях замку її золоту корону.
Перші напади ворогів були відбиті меткими пушкарями, що градом ядер привітали непрошених гостей. Коли ж втретє злі ординці хлинули, як повінь в цей край, то замок не вистояв. Загинули лучники, мечники, пушкарі. Під тягарем руїн і згарищ загинула й княгиня. Взялися одного разу батько з сином шукати ту корону. Бо хто її знайде, то все буде мати, бо корона мала чарівні сили в собі. Копали, копали і знемоглися в своїй силі. Присіли, почали дрімати. Коли глянули, перед ними стоїть княгиня. Та така молоденька та пишна, з переляку шукачі остовпіли. — Що тут копаєте? — спитала. — Шукаємо золоту корону, — відповів батько. — Шкода вашого поту, — прорекла княгиня. Таємницю схову чарівної корони тільки знаю я. То що ж нам діяти, княгине? — спитали. Не шукайте щастя під землею, а творіть самі добро на землі. Отоді у ваших працьовитих руках засяє золота корона. Все будете мати, що захочете. Хотів батько ще щось сказати княгині, та в ту мить вдарив грім, пішов зливний дощ, а постать княгині щезла з очей. Ще повідають, що в темні ночі тут ясно від променів пробивних золотої корони. Та ніхто вже не наважується шукати корону, бо стереже її слов'янська княгиня. Сосна гайдамацька. Вакуленко Іван, Махеєві жінки й дядько рідний, розказував, що Юменів батько Коваленко, як звуть не знаю, не буду казати, аж 20 заступів зробив і почав з парубками за шпилем кладі скрізь шукати. І от на пересипі за шпилем на Генгелевій, де саме сосна росте, вирили гульбище гайдамацьке. А в йому золотий полумисок, 2 серги золоті і перстень золотий, бо й плани так показували, що там гульбище було. Порались вони довго, а це тільки що почали саме добиратися до кладі, де не візьмись пані якась. Видко до неї чутка дійшла, що суботяни шукають кладі. Поздоровкалась до їх. Пара коней добрих і кучер гарний у неї. — Боже, поможи, — каже. — Льоху дошукуєтесь? — питає. — Так, — одвічають ті. От, каже вона, найдіть льох гайдамацький, а в йому діжа катка з золотом, що й кіньми в діжі обернутися можна, така завбільш діжата. От я й прикмету, каже, покажу. В оцім дубі в дуплі, показала на дуба, шукайте ружо. Стали шукати і знайшли. Вже саме залізо з його, а деревина йому обгнила. А шукайте під другим дубом 2 станки підків кінських. Знайшли. Такі, як полумиски добрі. Мабуть, тільки так пороблені, а під кіньми й не були, бо де ж таких і коней достати. Під гнилою колодою кістки з купця. З товарами їхали купці з Росії, а гайдамаки й спобігли та одного живого, казала пані, спалили живцем. Золото забрали, а кістки за прикмету покинули, і ружо так само. Яка тоді воля була гайдамакам, що хотіли, те й робили. Сама пані казала, що вона взята була гайдамаками ще з Умані дівчинкою. Все їм їсти варила. Як же знайдете льох, бо він оцих прикмет зараз недалеко є, то в йому одна діжка з золотом, а друга з горілкою, третя з намистом. І одежа дорога над горілкою буде в льоху висіть. — То ви знаєте, де й льох саме? — спитали копачі ті в неї. — Знаю, та не скажу. Бо така клятва положена гайдамакам, що як я викажу, то мене так і розірвуть, не при хаті згадуючи. Вони й замовкли. Я вже кажу тоді Вакулі, а чом же ви не сказали їй, вас же 20 чоловік було, та ми вас, мов живої, од нас не випустимо, як не скажете. А як скажете,
То що вже буде з вами? Ми за вас постараємось. Еге, бідкувався Вакула, не прийшло нам в голову. І церковцю було б чим старатись, якби знайшли. А воно ховали гайдамаки гроші, думали, що вони знову вернуться туди, що їхня таки сила візьме верх. На спомин про гульбище за Тясьмини гайдамаки й сосну перенесли сюди й посадили. А може, й се прикмета, де кладь покладена. Рослинний і тваринний світ. Петрів батіг. А це Петрів батіг, указав мені мій супутник на цикорій. Який батіг? А що святий Петро вівці пасе. Які вівці? А верблюди ж. Вони колись були Адамові, та як Адам согрішив, Бог взяв та й одав їх святому Петру. А як же він їх пасе? Та як і усяку скотину. Оце придивіться, коли ранок. Як тільки сонечко обиздріє, обжене росу, зараз квіточки на йому, цикорію, і порозвертаються. А як стане вже з обід звертати, так де й дінуться. Усі у бульбашечки позгортуються, так аж до другого дня. Ніде ні однієї і не заглядиш. Це, бач, верблюди, як і вівці, роси бояться. А як вона опаде, то чабан руша вівці, і святий Петро руша. А як стане вже сонечко на обід, почнуть квіточки на ньому закриватися, чабан стає на тирло, і святий Петро на тирло. Та тільки чабан іноді й до півночі пасе, а святий Петро вже аж до другого дня стоїть. І бачив це хто? Бачити, як слід, ніхто не бачив. Бо де ж так нам грішним та святе діло у віч знати, а приміта єсть. Он дивіться, як юга по степу повітря хвилює. Це ж як пилюга за отарою встає, так і ці хвильки у повітрі мріють. Де святий Петро з верблюдами пройде, бо він жене їх по повітрю, десь далеко. Осетник. Один раз Христос розділяв між народами всяке насіння. Той чорт дістав пшеницю та з радості біжить і кричить, що в дорозі не забув: «Пшениця, пшениця!» Нарешті здогадався святий Петро і каже до Христа: «Ми погано зробили, що пшеницю придали чортові, а тепер з чого будемо пекти проскуру?» «Петре, маєш правду, – каже Христос, – треба його здогонити і відібрати від нього пшеницю. Я прямо піду через поле і перестану йому дорогу». Як задумав святий Петро, так і зробив. Коли чорт пішов навколо дорогою, то Петро пробіг навпростець, сів собі на одну лавку та чекає, а чорт іде собі вигукуючи: «Пшениця, пшениця!» Підійшов він до лавки, а Петро сидить і не думає відступатися, а внизу глибока і широка вода, що немає куди обійти. «Ти, старжуне, відступися з дороги!» – кричить чорт на Петра, та й далі вигукує: «Пшениця, пшениця!» Петро мовчить і не рушається з місця. «Чи ти не чуєш, що тобі кажу?» І далі продовжував: «Пшениця, пшениця!» Петро й не думав відступитися, а в руках стиснув палицю. «Чуєш, чоловіче, чи ні? Бо зараз тебе в воду скину!» «А ти дивися, що у мене в руках. Спробуй скидати, як маєш силу, або йди в брід». Чорт забідкався і люто гукає на Петра: «Що мені тепер робити? Через тебе забув я, яке насіння дістав від Господа, а тепер мусиш мені пригадати». «Ну, добре», – згодився Петро і легше зітхнув. «Я тобі пригадаю». І почав: «Може, овес?» «Ні», – відповів чорт. «Може, жито?» «Ні». «Може, просо?» «Ні». «Може, гречка?» «Ні». «Може, ячмінь?» «Ні». «Може, кукуруза?» «Та ні», – обурився чорт і каже до Петра: «Говори скоріше». «Може, бульба, горох, морква, ріпа, цибуля, чесник, капуста?» «Та ні, ні, ні», – відповідає він сердито. «Не знаю, яке ще пригадати. Хіба ще осет залишився». «О, осет, осет, осет!» – зрадів чорт і пішов кричати до пекла: «Осет, осет, осет!»
Петро вернувся, а Христос його спитав: Ну, Петре, чи відібрав ти пшеницю від чорта? Ой, відібрав, відповів Петро, а він вибрав собі осет. Ну, хай собі своїм осетником іде в пекло, а нам пшениця залишилася. Тому то люди називають осетник чортовим насінням. Горох. В Староконстантинівському повіті Волинської губернії горох селяни називали сльозами Адама, і про походження гороху розповідали таку легенду. Як Господь вигнав Адама з раю, то він мусив взятися за роботу – обробляти землю, щоб прокормити себе з Євою. Трудно було Адаму звикати до тяжкої праці. І от як він перший раз взявся обробляти землю і перший раз ходив за плугом, то дуже плакав. І де падали на землю його сльози, там виріс горох. Картопля. Їхали мандрівники дорогою і шукають, де б його остановитись ніччю. Сіли вони в лісу, нарвали сухого бур'яну, щоб топить, і розклали вогонь. Пішов мандрівник, щоб вирвати сухого бур'яну, зустрічає зелень, а на тій зелені ростуть маленькі квіточки. Мандрівник взяв і вирвав. Дивиться, що здорові грудки якоїсь рослини. Кинув мандрівник грудки рослини в вогонь. Настав ранок. Вони взяли ці грудки і почали їсти. Їм сподобалось, і пішли ще вирвали грудки. Поїхали мандрівники у місто і роздали людям ці грудки, що посадили. Через деякий час люди здогадались, що ця рослина називається картоплею. Тютюн. У давню давнину, ще далеко не за пам'ятку не то що батьків або дідів наших, а й прадідів, царював десь у якійсь землі цар Давид. Був у нього один єдиний син. Була у того царя Давида проміж іншою челяддю дівка. Цариці вона услугувала, та така себе гарна, така брава, така краля, що й не сказати. Кращою над неї не було у всім царстві тім, ні між панами, ані ж мужиками. Не диво, що в неї вкохався отой, що казав царевич, Давидів син. Вкохався та й удрав погану штуку, як самі здорові зараз побачите. Занедужав ото парубок. А й хворість то була не справдішня, а з хитрощами. Заслабів так, що й з кімнати не виходить. Не сила, каже, й ногами двигати, нема мочі й порога переступити. Так, то й так. Прийшов такий час, що обідати звуть його, звичайно, до гурту, каже, нічого не хочу, не навернусь до страви, не йде. Почув таке батько Давид і каже своїй жінці-цариці: ти б, стара, відіслала синові хоч би печене яблучко, може б він з'їв легенького задля трунку, і солоденького, і смачненького, бо не можна, хоч і хворому, бути без ніякої страви. Бо здоровий той охляне, а він і подавну. Послухалась та. Волила його волю і зараз заходилась, спрягла двойко яблучків, поклала їх на срібну тарілочку і, покликавши ту красуню, звеліла віднести те до сина. Понесла та. Царевич, одержавши яблучки, звелів їй дожидати, поки поїсть, щоб, бач, тоді посуду взяла. А тим часом покликав вартового солдата, що повинно стоять вони біля царських дверей, і дав йому наказ найпильніше стерегти двері і нікого ніяким побутом не пускати до нього. Та тоді, нумо з тею дівчиною женихатися. От таке-то. Через яку годину вибігла дівка відтіля, плачучи й тужачи на весь двір, і прямісінько до царя Давида скаржитись. Вислухав її, та, жаліючи сина свого, бо у старовину хоч не так було, як сього часу, але ось, як бачитимете, й життя вирішали, каже і велить, щоб вона мовчала і нікому не казала. А він вже її нагородив і грішми, і всім. Боявсь, бач, більше вогню тих суддів, щоб вони, не дай Боже, не дізнались, бо ті такі, що не подивляться, що він царський син, а потягнуть судити, скажуть закон, то проти нього і сам цар нічого не вдіє.
Що не робив Давид, як не приказував, щоб всі мовчали, а нічого не вдіяв. Чого боявся, те й вийшло. Бо якби один або два знали, то воно, може, б теє. А то хіба їх мало було тих, що бачили, як дівка з рускойобдженим волоссям та плачучи від царевича бігла? Зараз втямили, що воно за річ, і розблаговестили по всіх усюдах. Язик, мовляв, без костей. Дійшло таки діло до суддів. Дізнались таки і зараз зрадили. Давай, кажуть, сюди. Будем судити його. І потягли. Судили ото, судили. І присудили відтяти йому голову, бо вона, бач, велика. Потім скарали й поховали за городом в степу, наче якого розбишаку. Що ж ви думаєте? Зробилася після цього та дівка як несамовита. Плаче, тужить, і день і ніч плаче, нічого з неї не зроблять, нічим її не заспокоять. Бач, вразило її вельми те, що через неї та загубили чоловіка, та ще неабиякого царського сина. Тільки на світ начне благословлятися, вона вже чимчикує за город на могилку. Плаче, просив все його, що простив її, а сльози ті з очей, як з джерела, так і капотять і лються на землю. Поливає вона щодня ту могилку. Від того й виросло там зілля. Таке гарне, зелене, високе та кучеряве, як капуста. Дівчина тоді й моле Бога. Господи, каже, коли ти й він мене простили за мою вину, що вона мене даве, то зроби так, щоб це зілля, котре виросло з моїх сліз, полюбили всі люди всього світу. Звернув увагу Господь на цю молитву і зробив так, як вона прохала. І покохали його всі люди, які ні наєсть на землі. Ось як воно було. А через що пішла така назва цьому зіллєві? Так ось через що. Була в тієї дівчини маленька собака. Цуцик. Ось з тих, які тепер у панів у горницях бувають. Ну, бігала вона всюди за нею. Було, куди не йде вона, той цуцик туди слідкує. Отак і на могилку її не покидало. Як виросло те зілля, то цуцик забіжить до нього і вовтузиться там, і товче його. А дівчина було й проганяє його все відтіля, щоб не шкодило. І потім на нього тю-тю-тю-тю-тю кричить. Ось через що трава ця називається тю-тю-ном. Тютюн і горілка – вигадка лукавого. Колись в запорозьких пущах жив пустельник. Довго він там жив, і стало йому скучно. Не їсть, не п'є, не молиться. Прикинувся лукавий чоловіком. Приходить. Чого, пустельнику, журишся? Того, каже, що один в пущах. Скучно. На тобі каламарчик з порошком. Понюхаєш, буде наче вдвох. Пішов нечистий. Пустельник смикнув носом раз, вдруге, втретє чхнув. Стало йому весело. На другий день знов іде нечистий. А що, каже, як? Весело, каже, наче вдвох. На тобі зілля і трубку. Покуриш, буде наче втрьох. Пішов. Покурив пустельник і повеселішав ще дужче. Приходить нечистий на третій день. А що, каже, як? Весело, наче втрьох. Наш тобі каламар з каплями. Як вип'єш, буде наче в 10. Пішов. Випив пустельник, і стало йому наче в 10. Як заспіває, як загра, як підніме поле, пішов гопака навприсядки. Лукавий приносив тютюн і горілку. Оце його вигадка. Тернина. Ой, гей-гей, скільки то було в краю нашім тернини, а скільки ще й зараз є. Тулиться собі десь на скрутах пагорбів, в ямах і ровах. Неначе ховається від людського ока. Неміч, а не кущ.
але спробуй його зламати. Горде зіллячко, колюче. Ні худоба го не з'їсть, ні люди не зачіпають. Ото вже як хіба зачорніє ягодами коралями, втоди вже не питає ніхто, чи коле, чи ні. Лакома ягода, але не до їди. Терпка і квасна. А що вже з неї за наливка? А, скажу вам, як добре вистоїть, то тече густо, як мед. А ще сушать баби ягоди в п'єцу чи на сонці або в братурі. Іно кинь пару в окріп, поцукруй. Ай, що то за річ, не скажу вам. То як спробуєш, то мовиш. А ще помагає ягода від всякої немочі. Як всередині болить, чи горячка, чи морозить. Файна річ, тернина. А знаєте, кажуть, колись вона була не шпичаста, не колюча. То, певно, і називалась по-іншому. Сміх, але ще дідо мої казали. Був час, коли люди обламали бідні кущі до штомбурів. Світилися наготою, як дівкина Івана Купала в річці. Кожна стріха затикана гіллям з ягодами. Пасуться на них горобці і люди до спуху. Ліньки нарвати того дару. Ой, люди, люди. Так воно ж живе. Та то ще не біда, бо рани зростаються. А якби спротивилося і пощезло? А якби виявилося, що би було? Та де там був час думати бідакам чорним за то? Пішов кущ до богів за порадою. Йшов через труднопрохідні та гострі верхи гір високих, натомив, наколов у далекій дорозі гілля, рученьки, корінь, ноженьки свої, та дійшов і мовив: бідні ми кущі на землі, ой, бідні, зобижають нас люди, як хто хоче. Стоїмо ми про дорозі, тож хто не йде, то терне й обломить. Обломить та й викине без користі, не дасть плодам дозріти. Чи правда, чи ні, але дано, кажуть, одвід кущеві. І як вертав, то вслід чув сміх. Ану тепер, люде, терни, терни, на! Не щувся кущ, як обріз голками гострими колючками. Не один руку сколов, коли хтось хотів, як колись гіллячку зламати. Голки разили до крові. Хоч не хоч, а тепер тернина в Пошанівку. Восени приходьте, то спробуйте ягід, а то із шпичаків. Тоді обережно, з любов'ю до куща, бо руки поколиш. Терни. А він тобі старицею. На. Розрив трава. Розрив трава – ідеальна рослина нашого народу. Народ вірить, що ця рослина існує, хоча її дуже важко знайти, але все-таки можна. Варто лише підкараулити, де черепаха покладе свої яйця. Коли вона піде, то треба огородити їх кілочками так, щоб вона не змогла до них пробратися. Коли черепаха прийде насиджувати яйця і побачить, що до них не можна доступитися, то піде на деякий час, а потім повернеться і принесе листок розрив трави. Як тільки вона доторкнеться ним до кілочків, то вони миттю розлетяться по боках. Тоді треба пильно слідкувати, куди упаде листок, підхопити його і, не оглядаючись, йти додому. Кому пощастить володіти цим талісманом, той вже нікого і нічого не боїться. У його руках відчиняються найхитріші замки, як павутина, розриваються тяжкі окови, валяться запори і, як ягниці, смиренно лежать найнеприборкуваніші тварини. Лілії. Це було давно, коли в широкі степи України залітали орди татарські. Страшний то був час. Горіли села, голосили матері, просили захисту діти, а їх безжальсно рубали шаблями. Лилася кров, лились сльози. Старих людей рубали, молодих дівчат і хлопців забирали у полон і гнали в невідому країну. В одному селі, а скільки таких сіл на широкій Україні, росли й розцвітали красиві вродою й станом чорноокі, працьовиті красуні, ніжні,
непорочні, як білий цвіт лілії. Одного разу на село налетіли татари. Дівчата, щоб не йти в неволю, втопилися у бистрій і глибокій річці. І в тому місці, де темна вода сховала від ворогів красунь, на світанку з'явилися білі пуп'янки невідомих квітів. Коли зійшло сонце, проміння освітило згарище на місці села, і, наче злякавшись побаченого, пробігло по неспокійній поверхні річки. Невідомі квіти розцвіли яскравим, сліпучим цвітом. Здавалось, що ніжні руки дівчат тягнуться до сонця, вітають світло, а ввечері з заходом сонця ховалися від чорної ночі. З того часу ці чудові ніжні квіти, яких прозвали ліліями, просипаються сонцем і засипають з його заходом. Створення смереки, вовка і вільхи. То вперед, як пан Біг сотворив всяку деревину, то не було дерева краснішого над смереку, таке просте та гладке. А дідько, бодай моци не мав, позавидів, зайшов вночі та й понабивав цвьоків, а з них понаробилися в смереці суч'є. То дідча робота. Не раз рубай смереку, зверху гладка, галузя нема, а всередині сук такий твердий, як цвьок. А як пан Біг творив світ, то тільки дідько все дивився збоку, все сі перехвалював. Ова! Я ще не таке потраф'ю сотворити. Пан Біг слухав, далі каже: ану, сотвори хоч найменшого звіра. Що найменшого? Я такого зроблю, що тебе з'їсть. Взявся дідько ліпити звіра, ліпив, клепав, та й вклепав вовка. Клепав його, та що, коли вовк не живий? А дідько став та все на того вовчика. Ану, вовчику, ану, гузя на Бога, ану, гузя на Бога. А вовк стоїть, аніся рушить. Дивився пан Біг, дивився на ту роботу і каже: ану, вовчику, ану, гузя на дідька. Якся вовк схопить, та за дідьком, дідько в ноги, вовк за ним. Далі дідько видить, що біда, та й зачався драпити на вільху, а вовк за ним. Вже туй, мов, годогонити, тільки 1/5 йому відкусив. То відтогди вовки розплодилися на світі. Дідько остався без 5, а вільху дідча крови білела. То вона така червона. Про Бузька. А ви знаєте, звідки взявся Бузьок? Та Бузьок колись чоловіком був. Правда, то було дуже давно. Тоді ще лем почав творитися світ. Задумав Бог винищити всякі плюгаві сотворіння, всяку паскудоту. Гади, жаби, коропані, ящірки і друге, що лем сувалося по землі, та й загнав все те паскудство в єдин великий міг. Потому перев'язав міг сильним мотузком, закликав до себе одного чоловіка та й каже йому: видиш, там є мочар. Занеси сесь міг до того мочара і кинь в воду. Але не смієш розв'язувати міг і позирати, що там є. Бере чоловік той мішище на плече і несе, а й болем кортить його знати, що то він несе. Так і не витримав нетерпеливий чоловік. Над мочаром розв'язав той міг, а звідти роєм, як пчоли з улію, почали вилізати всякі гади. Жаби, ящірки швидко розлізлися по землі та й заховалися в траві корчах. Почав бігати чоловіки туди і сюди, хоче ту паскудоту назад загнати в мішок, дарма, нічого в нього не виходить. Тоді перед ним з'явився Бог і каже йому: що ж ти наробив? Чому ж ти не слухався наказу? Чому розв'язував той міг? Тепер тобі вже більше чоловіком не бути, а будеш Бузьком. Дістанеш довгі ноги і довгий дзьоб, абись міг скоріше зібрати все те, що з мішка повипускав. І тут нараз чоловік зробився Бузьком та й ходить по полях, сіножатях, ловлячи жаб, гадів, ящерок. І так робить він аж до наших днів. І кажуть, що якщо він визбере всю ту паскудь, то назад зробиться чоловіком. Але коли то буде? Бузьок дуже нудиться за хижею, в якій він жив, ще як був чоловіком.
Тому він і гніздо в'є собі на дахах, і сам живе близько коло людей. Ми часто можемо видіти, як Бузьок журиться. Цілими годинами на одному місці з спущеним дзьобом, і тоді він плаче і думає про своє людське життя. У простих людей Бузьок є віщуном надходящої весни. Першого Бузька люди зустрічають словами «Пан Бузьок ходить по болотах у червоних чоботах». Бусол. Кажуть, бусол – чорногуз. З чоловіка. Бог весь гад в мішок зібрав і дає чоловікові. На цей мішок, каже Бог до чоловіка, однесеш до моря, вкинь його в воду. Воно як нестимеш, то не розв'язуй, не дивись в мішок, неси собі, щоб не знав ти, що там є. Іде той чоловік з міхом до моря, кортить, тра подивитись. Як то можна буду нести на собі, щоб я не знав, що я несу, чого там боятись, загляну. Розпустив того міха гад і поліз з нього, а Бог каже тому чоловікові, не хотів мене слухати, пустив ти гад по всіх усюдах, де й збирай. От тоді чоловік той і став буслом. Дятел. Пішов раз чоловік у Великдень до лісу рубати дрова. Приходить до нього старий дідо і питає, що робиш? А той каже, дрова рубаю. Та нині не є що їсти. Жона, діти голодні, заробку не є, а задопити й зварити треба. Що маю робити, каже чоловік. Дідо щось подумав, каже, лише рубати. Йди додому, там все будеш мати. Це сказав дідо й зник. Приходить чоловік додому, там на столі в нього повно грошей. І мав цей чоловік все, що захотів. Минув рік. На другий Великдень той чоловік собі думає, піду я тепер до лісу рубати, а знов дістану багато грошей і буду ще багатший. Як подумав, так і вчинив. Але тоді з'явився отой дідо і сказав, відтепер будеш, чоловіче, цюкати по дереві до кінця світу. І з того чоловіка вчинився дятлик, який все скаче по деревах і цюкає своїм дзьобом, як той чоловік цюкав своєю сокирою. Зозуля. Був колись птах Кук. Він їв пташок, звірів і людей. Він був дуже здоровий, і всі боялися його. Кук мав своє гніздо на великому в'язові. Перестав Кук літати і здох на своєму гнізді. Зібралися птахи на раду, що Кукові зробилось, що він у гнізді лежить і не літає. Треба було одного птаха послати до Кука і взнати, що з ним таке трапилось. Визвалася Зозуля полетіти до Кука і взнати, що з ним таке. Прилетіла Зозуля до Кука і стала його кликати «Ку-ку! Ку-ку!». Кук не обзивається, бо він був неживий. Зозуля не довіряє Кукові і ще тепер весь час кличе «Ку-ку! Ку-ку!». Зозуля то з дівчини. Купались на ставу дівчата, виходять із ставу, почали брати плаття. Одна дівчина до свого плаття уж туди вліз. Лежить, звернувся у клубок. І дівчині не можна плаття взяти. Що будеш робити? Не мав що одягти з дівчині. А далі уж став тій дівчині казати, вилізу звідси, оно будь моєю, а то не отдам тобі одежі. Як тут за ужа заміж іти? Стоїть та дівчина коло води і стояла там, поки череда стала йти в село. Тоді вже побрала вона своє плаття од ужа, а йому каже, піду за тебе. Присилай старостів. Незабаром приходять старости. Дає вона їм рушники. Одійшло в них весілля. Її чоловік не бере до себе, а каже, пожиймо у твого батька. Аж з якогось часу чоловік говорить, що піде на те саме місце, де вона купалась. Піду, то як забарусь, то но прийди туди і крикнеш «Ку-ку! Ку-ку! Ку-ку!». Я вийду до тебе, а тепер піду від тебе. Трас своїм родом побачитись.
Бач, каже, ти не захотіла до мого роду йти жити, а мені скучно без роду жити. Ото пішов він. Нема його, та й нема. Пішла жінка до того місця, де купалась колись з дівчатами, приходить на воду і кричить: ку-ку, ку-ку, ку-ку. Виплив її чоловік, як вона гукнула, і вони знов почали жити. Коли береться він до свого роду знов йти, а жінці наказує викликати його з води, як він часом буде баритися. Ото трапилося, що й третій раз збирається той вже вуж до свого роду навідатись. Говорить він до жінки: будеш і тепер мене так викликати. Прийдеш і скажеш: ку-ку, ку-ку, ку-ку. Може, тепер я й не вийду до тебе. Скоро сам не випливу, то пошлю свого приятеля. Як захочеш зо мною бачитись, сядь на мого приятеля. Як він до тебе випливе, то він привезе тебе до мого роду. Не бійся сідати на нього, то мій приятель. Він одвезе до мого роду. Прошу я тебе, приїжджай до мене. Бо як не схочеш приїхати до мене, то не останешся жінкою і не вернешся до свого роду. Станеш птахом, коли не прибудеш до мене. Отож, не захотіла вона їхати до того ужа, що її чоловіком був. І стала птахом, полинула, і тепер кукує. Звідки взялася Зозуля? Зозуля – це заклята від рідної матері гарна молода дівчина. Заклята за те, що, сховавшись на печі за димар, стала з матері сміятися та приговорювати до неї своїм дівочим голосом: «Ку-ку, мамо, ку-ку». Мати розлютилася та й закляла доньку в таку годину словами, щоби скукала поки сего світа. І дівчина враз пурхнула з хати птицею, сіла в сад на зеленому дереві та й почала кукати. Зозуля та Соловейко. Пішла мати з дочкою жита жати. А там у полі стояв дуб. Жали ж вони жито, жали, кінчили жати, почали збиратися додому. Мати каже дочці: «Іди ти, доню, раніше додому». А дочка каже: «Ідіть ви, мамо, бо я ще поки руки помию та умиюся». А в їх же в тикві була вода, бо брали харчі й питво у поле на весь день. Тоді дочка прибралася, взяла серп та йде додому. Дійшла до дуба та й постукала серпом об дуба, мов би серп оббила, та й провалилася крізь землю. А там ціле царство підземне. Великі дома стоять, і скотина, й вівці є, і в домах всього повно, а людей не видно. Тоді вона давай гукать: «Хто тут є?» А воно й відповідає чоловічим голосом: «Я б вийшов, але я такий гидкий та слизький, що й дивитися на мене не схочеш». А вона й каже: «Виходь все рівно, який є». А то був уж, і він вийшов. Побесідували, та ото всяким таком та й одружилися. Придбали 2 діток, хлопчика й дівчинку. А їй все ж таки хочеться до матері, то вона почала його просити: «Виведи нас, ми відвідаємо мою матір, а потім ти нас так само й забереш сюди». Вивів він. Пішли вони. Стала її мати розпитувати дітей: «Який же у вас батько?» То хлопчик не сказав, а дівчинка сказала. То тоді ж баба побігла до того дуба, постукала, а він, уж, думав, що то жінка з дітьми повертається, висунув уж голову, а баба й одрубала йому голову. Повернулася дочка з дітьми до ужа, а його вже нема, бо баба зарубала. Зажурилася жінка, що вже туди не вернеться в те царство, та й сказала синові: «Ти будь, синку, соловейком, щебечи людям раненько та звеселяй їх, а ти, дочко, будь зозулькою, щоб ти вік літала і собі гніздечка не мала». З тих пір зозуля й не має свого гнізда, не лупить яєць у своє гніздо, а підкидає чужі. Про зозуль, посмітюх і гадюк. Була собі дівка, така хороша, та закохався в неї парубок.
Тож козак гарний. Ото ходить до неї, любляться, а далі й побралися. Живуть собі. Пішли вже й діти, хлопчик та дівчинка. Раз святками жінка й каже, а поїдьмо, це чоловіче, до мого батька. А батько її жив десь поодаль. Добре, каже чоловік, поїдьмо. Поговорили, зробили, забрали дітей, поїхали. Їдуть собі, дивляться, річка. Чоловік каже, ну як же ми переправимось через цю річку? Возом її не переїдеш. Покиньмо, каже, на цім боці коня, то ти, на жінку, зробишся зозулею та, взявши на крила дітей, перелетиш. А я зроблюся ужакою, перепливу. Взяв він, перекинув жінку, стала зозулею, посажав на крила діток, полетіла. Перелетіла через річку і сіла на тім боці. А він також перекинувся ужакою, переплив. Звісно, все те робив не чоловічою силою. Дух Святий при хаті нечистий йому помагав. Опинившись на тім боці, вп'ять він і сам перекинувся, і жінку перекинув. Зробилися людьми, як і були, і пішли вже пішки до батька. Приходять до батька, раді їм, всім прираді. Ну, сказано, не бачилися стільки, пообідали. Після обіду жінка і чоловік спать полягали, поснули. А дід з дітворою гуторить, з онуками сказати. Та, мабуть, вже щось помітив недобре і питається в них, що ж це, каже, у вас за батько такий? А хто його зна, кажуть, оце як їхали, була річка, так переїхати не можна, то він на матір. Лети, каже, ти зозулею, я перекинусь ужакою, перепливу, і перекинув матір зозулею, та нас посажав на крила до неї, перелетіли, а сам ужакою зробився, переплив. Так хіба він гадюка? Пита дід. Та хто його зна, одмовили діти. Дід зараз пішов, вигострив ніж і зарізав того чоловіка. Зарізав та й закопав. На вгороді там чи де. Прокинулась жінка. Де це чоловік? Питається. Не знаєм, каже дід. Пішов кудись. От вона жде, його жде, нема. Піду ж і я, каже, він, мабуть, додому поплентався, то я ще не жену. Попрощалась, забрала діток, пішла. Йдуть. Не видно чоловіка. Вона й питає в дітей, куди батько пішов. Кажуть, дід батька зарізав, та й загріб на вгороді у яму. Завіщо, пита? Та сказала, каже хлопчик, і показує на дівчинку, що батько гадюкою перекинувся, так дід і зарізав. Та брешеш, то ти сказав, одмагається дівчинка. Та ні, то ти. Змагаються так собі, зверта одно на одного, та все йдуть. Не щулися, коли й до річки дійшли. Доходять до річки, жінка й каже. Зате, каже, що виказали на батька, що він гадюка, ти, дочко, лети по смітюхою, ти, сину, лізь гадюкою, а я, каже, полечу зозулею. Полетіла вона зозулею, дочка по смітюхою, а син поліз гадюкою. І ото вже розплодилися аж по сі часи. Як мати стала зозулею. Були собі чоловік і жінка, і мали 4 дітей. Жили вони з риболовлі. Якось чоловік застудився і помер. Жінка сама ловила рибу і годувала дітей. Та незабаром і вона застудилася і злягла хвора. Лежить в постелі, а дітей немає чим годувати. Вже й у неї пересохло в горлі, мовила тихо до дітей. Діточки, діточки, подайте мені води, бо не дам собі ради, щоб підвестися самій, а пити так хочеться. Нема в хаті води, одказують діти. Візьміть глечик, каже мати, підіть до річки, наберіть води. Одізвався старший хлопець. Я не маю чобіт, нехай йде сестра. Мати до дочки. Піди, доню, принеси мені води. Я не маю хустки завинутися, нехай йде менший. Просить мати меншого сина. Піди, Івасику, принеси мені водички. Я не маю в що вдягнутися, одказує той. Так ніхто й не приніс хворій матері води. Пішли діти на двір, граються, а мати в хаті ледве-ледве підводиться з ліжка, обростає пір'ям. А найменший хлопчина саме вбіг в хату, бачить, мати вже стає зозулею,
став гукати до брата і сестрички. Наша мати стає зозулькою, хоче одлетіти од нас. Скоренько біжімо по воду для неї. Схватили діти, хто що, глечик, кружечку, відро, всі побігли до річки, набрали води і кричать навперебій: «Мамочко, мамочко, пий воду!» А мати вже вся обросла пір'ям, стала зозулькою, одлітає од хати. Ку-ку, ку-ку, пізно, діти, пізно, ку-ку, ку-ку. І стала одлітати. А діти за нею бігли, збиваючи по грудах ноги до крові. І до цих пір у лісах, на полянах стелиться мох з червоними краплинами. То, кажуть, ті краплини крові, що стікали отоді з ніг дитячих. А мати назавжди отцуралася рідних дітей і донині літає зозулею. Чайка. Чи доводилось вам чути, як чайка кигиче над морем? Грудьми припадає до хвилі, кигиче, мов кличе когось. Кажуть люди, що це дівчина милого шукає. Був собі славний козак Ясюк, великий гультяй і п'яниця, одинак у матері. А з одинака яка користь? Наїсться, нап'ється і гайда на вечорниці, а там всім допіка. Почалися обмови. «Боже ж ти, мій милий», – плаче мати щоночі, – «як мені сина придержати дома?» І вирішила – оженю. Він на диво згодився, але тільки з найкращою з сіл навколишніх дівкою. От послали сватів, з нетерпінням чекають. Та їм каже: «Піду лиш тоді, як прославиться у битвах з татарами, мій наречений, і додому поверне з дарунками вчасно». Як почув це козак, надзвичайно зрадів, а мати заплакала гірко. Зібрав Ясюк славних хлопців і гайда до Криму. Вогнем і мечем здобував добру славу у землях далеких поганських. От розгніваний хан зібрав військо чимале і вирушив проти сміливця, щоб живцем його взяти. Послав відділ — немає. Послав другий — ні сліду. Аж нарешті сам летить з військом. Страшна була січ, аж земля просочилася кров'ю. Порубаний, постріляний з останніх вже сил мужньо бився Ясюк, поки знесилений не упав серед поля. Тоді кинулись з гиком ординці, зв'язали і кинули в море. Розгойдалися хвилі по синьому морі, і вість понесли до лиману. Довідалась мати, заплакала гірко. У незмірній розпуці прокляла лиху дівку, щоб та птахою чайкою стала і шукала у хвилях тіло козаче. Звідки взялася в ластівки під шийкою плямка? В їднім селі була відьма і мала парубка сина. А на стороні, далеко, була друга відьма і мала дівку-доньку. І післала відьма свого парубка, аби сі оженив з тою відьми доньку. Як оженився і привів її додому, вздріла свекруха, що вона не уміє чарувати, і нагнала додому до рідної мати. Приходить вона додому. «Мати ж моя, мати, навчи мене чарувати». «Робім, доню, обі масло». Як зробили і понесли на став на воду, каже: «Кидай, доню, на воду своє масло». Кинула донька на воду своє масло. Стоїть масло спокійне, нічого не торкає. «Кидайте, мамо, і ви своє масло». Як кинула мама масло на воду, кілько було птиці в повітрю, яструби, ворони, ластівки, а в воді ще була риба й хробаки і всяка плоть, то усьо сі над маминим маслом дерли, розщипували що на найменші кусники. «Це видіш ти, доню, як ото та птиця моє масло розщипує? Так на тамтім світі будуть мою душу розщипувати за людську кривду». Донька яксі настрашила і не хотіла людей чарувати, а рідна мати нагнала її: «Іди геть в світ». Ходила вона по світі, бавила цілий рік, а в рік прийшла до чоловіка і стала під вікном.
А за давніх часів такий звичай був, що як не було жінки цілий рік, то вільно було чоловікові оженитися, а як чоловіка не було, то жінці віддатися. А він сі оженив та взяв другу жінку і сидів увечері під вікном на лаві, а жінка варила вечерю і поскидала рукави з рук і відсовувала руками горшики з п'єца. А вона без вікно до чоловіка промовлила: «Кільком з тобою, чоловіче, газдувала, нігдем рукавами з п'єца горшки не витягала». Чоловік як вчув і вибіг на двір, як її притиснув до себе, аж кров її пішла з писка на шию. І зачав до неї промовляти, каже: «Голубочко ти моя, любочко, ластівонько». А вона сі обернула у птаха, видерлась із рук і полетіла. На тому пам'ятку і донині має ластівка під шиєю жовте, і по будинках гнізда ліпить, як домова газдиня. Волове очко. Маленька то птичка, кажуть люди, зробилася з дитини, що дуже любила свого рідного батька. Давно, дуже давно тому напали на село татари, спалили хати, а людей позабивали. Убили батька, дитини, туловище увергли на вигін, а голову закопали десь під корчі. Тому-то волове очко скаче попід корчі, придивляється добре всюди, шукаючи голови батька, щоби її тамка, де туловище, закопати в землю. Але до сьогодні якось не може відшукати своєї страти. Колись, однако ж, найде оно голову батька, похоронить її і стане чоловіком. Про орла. Він же все лупить по троє дітей кожне літо, по троє орленят, і переносить він через море. Отож, як несе через море, та й питає: «А чи будеш, каже, й мене носити, як я буду старий, а ти будеш такий, як я?» То воно каже: «Буду». То він його в море й вкине. Потім друге бере, несе, та донесе вп'ять, серед моря вп'ять питає: «Чи будеш і мене носити через море, як ти будеш такий, як я, а я буду старий?» Каже: «Буду». То він і те вкине в море. Ну, летить він за третім, і третє несе таки через море. Тож питає: «Чи будеш і мене носити, як я тебе несу?» Каже: «Буду, та своїх дітей, а не тебе». Так він те переніс через море, тому що воно правду сказало. От то він кожний рік усе по одному оставляє, а то в море викидає. Тим на світі мало є орлів. Потому-то вони брешуть, що будуть батька носить, а будуть носить та своїх дітей. Де взялася черепаха? Це було в голодний рік. Була собі багата дочка, і була в неї бідна мати. Голодала. Прийшла одного разу мати до дочки, а та якраз їла смажену курку. Побачивши, що йде мати, мерщій курку накрила покришкою та й посунула в піч. Прийшла мати та й попросила в дочки хоч сухарика з'їсти. Та їй одмовила. Коли пішла мати, дочка хотіла закінчити курку. До печі. Витягла. Дивиться, з-під покришки визирає головка, ніжки й хвостик, а покришка приросла до спинки. Так на білім світі з'явилася черепаха. Кріт – багацький син. Жили-були два сусіди – бідний і багатий. Ще й до того поля їх були по сусідству. Пішов якось бідняк на своє поле подивитися. Бачить, вродило його поле хорошу пшеницю, а поле багатого – саму мітлицю. Прийшов на своє поле багатий і каже: «Ти знаєш, Іване, моя пшениця краща, а в тебе сама мітлиця». «Як то так?» – здивувався бідняк. «То ж в тебе сама мітлиця». «Хіба ж ти своє поле забув?» – не відстає багатир.
То на моєму полі так вродила пшениця. Сперечаються багатий і бідний за ту пшеницю, нарешті питаються в людей. Люди добрі, скажіть ви, чиє поле вродило найліпше? Та ніхто не хоче бідного підтримать. Тягнуть руку за багатим. А ми то й самі добре не знаємо. Та хто його знає? Прийшов багач додому та й каже до сина: підемо, сину, в поле, я викопаю яму, закопаю тебе в скрині. І коли буду питатися, чи є то поле бідного чи багатого, то ти казатимеш багатого. Добре, тату. Так вони й зробили. Пішов багач до людей і каже: давайте підемо на поле і будемо питатися в поля, чи є то поле бідного чи багатого. Як воно скаже, то так і буде. Пішли обидва сусіди разом з людьми в поле. Багатий питається: поле, поле, одізвися, чи є ти, бідного чи багатого? З-під землі донісся голос: багатого. Вдруге і втретє запитав багатий: поле, поле, одізвися, чи є ти, бідного чи багатого? З-під землі знову: багатого. Плюнув бідняк, прийшов додому та й каже жінці: правду кажуть, на кого люди, на того й Бог. Наше поле сказало, що воно багатого. Що ж робити? Пропала наша нива з пшеницею. Пішов багатий вночі на поле, щоб откопать свого сина. Копає, копає, а сина нема, тільки кріт замість його в скрині. От до чого довела багацька скнарість. Звідки взялися кози? Нім ще пан Біг сотворив людей, то сам вівчарив. Вівці слухали пана Бога. Куди він лиш свисне, туди вони йдуть. А кіз не було ще тогди на світі. Але приходить до пана Бога чорт та й каже: дай мені, Богойку, трохи овець. Тебе тільки череда, а в мене єдиної овечки нема. Тогди відділив пан Біг чортові трохи овець. Прийшлося чортові переганяти свої вівці з тинища на стинище. Вівці пужалися його і розбігалися перед ним на всі боки. Не міг собі бідний чорт дати ради з ними і розлютився на них дуже. Зачав їх їмати за хвости і стягати докупи. А що вівці дуже сярвали, то пообривав і позадирав їм хвости. І так з овець сталися кози, і тому в них вони такі куці та позадирані хвости. Кози то чортові вівці, та й уся подоба в них, як у чорта. І роги, і борода така, як у чорта. А пужлива й уперта коза від того часу, якся чорта спудила. Через що зайці стали куці. Їхали якось чумаки мимо одного ліса та й спинилися там спочити. На гарбах у їх було 2 бочки горілки. І ото як тільки схочеться якому чумакові випить горілки, то він одіткне свою бочку, підстави рота під чопа та й собі п'є скільки хоче. Теє діло та піддивився москаль, ідучи служби додому. Бачив він, що чумаки п'ють горілку з бочок, сів та й приховався десь за дерево. От як тільки чумаки повпивались та полягали спати, він вийшов з засідів, підліз до однієї бочки, одіткнув чопа, напився горілки до самого витріщ ока та й пішов собі своєю дорогою, а бочку й не заткнув чопом. Як потекла ж з тієї бочки горілка, як потекла горілка, набігла аж ціла річка. Тоді до тієї річки, як поналітало журавлів, понапивалися вони з тієї річки горілки, та там же скрізь і полягали, як мертві. А москаль, ідучи, поназбирав їх кілька десятків, попідтикав кругом себе під пояс та й пішов. А коли ті журавлі одійшли од горілки, то почали махати крилами та й підняли того москаля до небес аж під саму хмару. Коли тут у москаля пояс візьми та й розірвись,
І москаль полетів зверху вниз на землю та попав якраз на зайця. Сів на нього верхи, вхопився за хвіст та й сидить. Заєць з переляку як рванеться, так у москаля в руках тільки хвіст і зостався від зайця. В рівному степу хіба тільки вітер дожене його. Хоч історія ця й проста, а з тієї пори всі зайці стали куці. Тільки один цурпалок стерчить та білою цяткою блищить. Чому пес живе коло людини? Давно, дуже давно пес жив собі самітній. Накінець надокучило йому все самому блукати в лісі і вирішив найти собі друга товариша, з котрим би жив. Але хотів, аби сей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже: «Вовче, брате, жиймо в'єдно». Вовк відповів: «А чому би ні?» Зачали жити в'єдно. Раз, як ночували в лісі, вчув пес якийсь шелест і зачав трястися, боятися. Пробудив вовка, а той каже йому: «Будь тихо, бо прийде ведмідь та з'їсть нас». Тоді здогадався пес, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя і каже: «Ведмедю, братику, жиймо в'єдно». «Коли в'єдно, то в'єдно», – відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях вчув пес який шелест і зачав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: «Затягнімся в корч, бо ще надійде лев та роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути ще сильнішим. Лишив ведмедя і пішов до двору короля лева. «Леве, леве, королю звірів, жиймо в'єдно». «За слугу приймутя», – відповів лев. Пес зостався з ним. Раз так понадвечір зачав пес боятися і зачав вити, гавкати. Вибіг лев з палати і каже: «Мовчи, бо ще надійде людина і застрілить нас обох». Пес замовк, але зараз здогадався, що та людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав до служби в неї. Від того часу і живе пес з людиною. Чому свариться собака з котом? Собака завжди гониться за котом тому, що колись собаки написали листа в Рим до папи римського. Нести їм довелося його через воду. Щоб собака сам держав в зубах і плив, то не можна, бо забризкається. От вони найняли кота, щоб він сидів у собаки на спині і держав листа. Так і зробили, але попередили, що коли він замочить листа, то собаки його розірвуть. Коли вирушили в дорогу, то собака по дорозі і питає кота, чи не випустив листа, щоб даром не вести кота на сушу. Кінець кінцем дійшло до того, що собака зауважив котові, що коли буде мовчати, то він його вкине в воду. Кіт злякався і відповів, що лист є. А лист той час впав у воду і замочився. Собака розсердився, кинув кота в воду. От з того часу й пішла ворожнеча між собакою і котом. Материнські сльози. Лише сніг зійде, а на луках, на горбах, понад стежками з'являються маленькі білі квіточки. Люди називають їх материнськими сльозами і склали таку легенду. Колись дуже давно на наш край нападали татари. В одному селі жила бідна вдова. Вона мала 3 синів-козаків, один другого кращий. Уже повиростали вони, і думала мати, що невісток приведуть, поміч буде. Але не так сталося, як гадалося. Чорною хмарою посунула на Україну татарська орда. Пішла та сила вгору по Дністру
аж під Карпати грабувати народ і в Ясир забирати. Хлопців-молодців на галери, а дівчат для гаремів ханських та султанських. Зібралися 3 сини тієї вдовиці на татарву йти. Попросили в матері благословіння, поклонилися громаді, взяли мечі, осідлали коней вороних і поїхали з побратимами на рать. Люта січ була, бо й нерівними сили були. На одного козака по 5 зайд сунуло. Та відступили татари, бо багато бусурменських голів лишилося над Дністром. Поверталися з перемогою хлопці додому по білому снігу, що випав після битви. Радісно зустрічали їх. Але для матері вдови принесли вони сумну звістку. Її 2 сини впали у лютій січі, а 3-го порубаного забрали татари з собою. Боса і простоволоса бігла мати по білому снігу за 3-м сином і тяжко голосила. Гіркі сльози рясним дощем падали з очей. Від них танув білий сніг. Де впала сльозина, там розквітала маленька квіточка. Назвали люди ці квіточки материнськими сльозами, а ще їх маргаритками називають. Відки взялися пчоли. То як Ісус Христос ходив по світі з апостолами, то зразу апостоли не могли привикнути. Пусті люди були. То святий Петро каже все: «Господи, я голодний». А Ісус Христос сам не їв нічого, то все тільки сів всміхає. А далі, як Петро заснув, Ісус Христос взяв та й виймив із нього телеса, нутро, кишки, та й повісив на грушку. Петро пробудився, встає та й дивиться, що ані раз не чує голоду. Аж по якимсь час ідуть вони знову попри ту грушку, а на тій грушці великий рій пчіл. Петро питає: «Господи, а то що таке?» А Ісус Христос каже: «Петре, та не впізнаєш? Тож бо твої телеса, ти без них маєш вигоду, а пчоли з них будуть Богу на славу і людям на пожиток». Топонімічні та гідронімічні легенди. Житомир. На березі Тетерева наш білий Житомир. Тихо в місті на світанку, мир навколо, спокій. Та це тільки так здається. Місто кипить у праці. Понад 1000 весен славних зустрічає Житомир. Ще за руських князів Аскольда і Дира був при дворі порадником старенький дідусь. Навчав жити мирно, тихо, дбати про державу. За це його Житомиром в Києві прозвали. Полюбили його князі, а він їх ще більше. Та нагла Аскольдова смерть ранила старого. З тяжким смутком зібрав воїв і в ліси подався. Довго йшов на захід сонця у ліси древлянські, аж у долині між річками зупинився нарешті. Вода чиста, ліс дрімучий, трава по коліна, де не глянеш звіру, птиці. Тут заклали поселення і назвали його Житомир. Кременчук. Назва цього міста пішла від того, що на слов'янській мові «чук» – переправа. Тут був табір Богдана Хмельницького, поділений на курені, скажімо, Чорноморовка, Скубіївка, за назвою отамана Козарлюги чи полку. Щоб попасти на ліву сторону Дніпра, от і організували переправу людей. Люди казали: «Йду на Чук». Переправ було багато, от знайшлася потреба дати назву. За ім'ям старшого отамана Кременя стали називати Кременів Чук, а згодом коротко – Кременчук. Через що город Золотоноша одержав таку назву.
Дуже давно на острові, який єсть на річці Золотоноші, жив польський пан. Жив він дуже пишно, мав декілька десятин землі і багато кріпаків на оброці. Оброк брав з них тільки золотом, яке кріпаки зносили йому на острів. Від того й вийшла назва города Золотоноша. Місто Сміла. Колись Сміла була в руках у польських панів. Володіли нею Любомирські, Потоцькі й інші вельможі. Козаки невпинно вели з ними війну за місто. Важкі були битви. Багато разів брали вони Смілянський замок, і кожного разу поляки відбирали його назад. Козаки почали вже занепадати духом. Та ось до них у табір прийшла незнайома жінка-козачка. Молода, красива й відважна. Вона виступила із закликом продовжувати боротьбу з поневолювачами краю. Що ви за лицарі, що не можете витурити якихось зайд, що прийшли на землю, политу кров'ю і потом, засіяну кістками наших славних предків? Нехай ганьба впаде на голови малодушних, смерть катам. І полум'яна українка кинулася на приступ фортеці. Козаки всі, як один, за нею. Після короткої кривавої сутички замок був взятий, а польський гарнізон знищений до ноги. З тих пір і почали називати місто Сміла, на честь сміливої козачки, ім'я якої так і лишилося невідомим. Гайсин. У давнину вздовж річки Соб, притоки Південного Бугу, виникло поселення. На мальовничих берегах Собу гралися діти. Річка була швидка, мала багато водоворотів. Всупереч наказу батьків один хлопчик пішов купатися і вже не повернувся з води. Дізнавшись про нещастя, прибігла мати і почала кликати сина. Настав вечір, а потім і ніч, та мати все ходила вздовж річки і кричала: «Гей, сину!» Потім ще часто вона приходила на це місце кликати сина. Пізніше поселення було названо Гей-Син, а з часом назва перейшла в Гайсин. Дрогобич. У зеленім підгір'ї Карпат розкинулося місто Дрогобич, оперезане кам'янистою річкою Тисменицею. Другий бич. А де ж перший? 700 років тому на соковитих луках біля Тисмениці випасав сільські стада пастух. Щоб зігнати їх в загородь, витягав довгий бич, батіг, і стріляв, аж луна бреніла. Тому люди й назвали це місце Бичем. Згодом виросло селище, а потім містечко Бич. Розцвітало воно, ширилось роками. Аж тут нагло з-за гір вдерлися люті татари. Все палало кругом, згорів дотла і Бич. Люди в страху розбігалися лісами. Довго вили вітри в попелищах чорнілих. З часом поруч, он там, де знайшли люди сіль, виріс другий Бич, кращий, і став називатися Дрогобичем. Стрий. У передгір'ях Карпат над бурхливою річкою Стриєм лежить галицьке місто Стрий. Стриєм звуть у нас дядька. Чом так названо місто? Чи від цього? Хто знає. Та кажуть, давним-давно в тих місцях, де околиці Стрия, шуміли похмурі ліси. Між крутими берегами звивалася бурхлива річка. Вздовж неї проліг купецький шлях на захід, яким їздили з крамом за гори. Небезпечним був шлях. Нападали грабіжники, дядько з синами свого брата. Отож цього дядька Стриєм усі звали. Немало людей загубив марно Стрий, грабуючи скарби купецькі. А на старості літ чужа кривда озвалась.
3 погибелі Стрия скрутило. Щоб спокутувати гріх, поселився в лісах у низенькій хижині при річці, розвів пасіку, кіз та й почав мирно жити. Припинили розбій і його побратими та заходили часто до Стрия. Тому й це місце назвали Стриєм. Сільце згодом виросло в городище, а потім стало містом. Красивим Стриєм. Як виникли кельменці? Було чи не було так, але розказують, що там, де зараз серед широкої долини по обидва береги невеличкого струмочка Ромаданки красується, як барвиста веселка, селище Кельменці, давним-давно стояла одна лише корчма. То проходив мимо неї ген-ген через похмурі ліси, луки, гаї, вздовж озер і річок аж до самого Чорного моря купецький шлях. Жив у придорожній корчмі, як павук у своєму кутку, якийсь лихвар на прізвисько Кельман. Був він такий зажерливий, що жодного подорожнього не пропускав мимо, аби не споїти та не пограбувати. Тому дуже скоро поруч корчми, як гриб після дощу, виріс постоялий двір, і лихвар став ще багатший. Як і в кожного багатого пана, розвелося в нього чимало всякої прислуги. Від зорі до зорі трудилися вони, не розгинаючи спини, а йому все здавалося, що роблять мало. Не один з них вже й слідами батогів на спині ходив. Поселення лихваря подорожні називали двором Кельмана, а людей, що служили в нього, кельменцями. Минав час. Не раз на зміну холодним зимам з вітрами приходили сонячні теплі весни з барвистими запашними пролісками. Прилітали з вирію співучі птахи і знов відлітали, а життя слуг ставало все важчим і важчим. Що робити? Треба тікати, радили одні. Шукати квітку щастя. В наших лісах вона, напевне, десь росте, пропонували інші. А що, як спершу відплатити панові за кривду, висловилась більшість? І тут трапилось бажане. Захмарене, досі аж чорне небо розколола навпіл вогненна сліпуча блискавиця. Від гучного грому захиталася навіть земля. Впав на неї, спалахнувши лихварський двір, і згорів дотла. Залишились тільки прості люди, які служили в лихваря – кельменці. Вони взялися корчувати ліс, орати землю, розводити овець, бджоли. Згодом серед чарівної широкої долини на берегах співучого струмочка виросло село. Воно й успадкувало прізвисько своїх перших поселенців, бунтарів проти панської кривди. Так, говорять в народі, виникли Кельменці, селище і його назва. Звідки походить назва Хуст? Про те, звідки походить назва міста Хуст, в народі збереглося декілька різних варіантів легенди. Одна з цих легенд розповідає про те, що колись дуже давно чорти на своїх плечах переношували гори з одного місця на друге. Так один чорт взяв на плечі гору, на якій зараз лежить розвалене хустсько замку, і хотів перенести цю гору на інше місце. Гора дуже була важка, і чорт вирішив покласти її на землю, щоб відпочити. І якраз в цей час йшов туди інший чорт, і коли гора сунулася на землю, то притиснула чортові хвіст. Почав чорт кричати зі всієї сили: «Йой-йой, хвуст! Йой-йой, хвуст!» Почули це інші чорти, побігли туди і витягнули хвіст з-під гори. Чорт дуже зрадувався і пішов далі своєю дорогою. А той чорт, що ніс гору, взяв тепер її знову на плечі і поніс на те місце, де вона зараз лежить. Від того часу і по сьогоднішній день залишилася назва цього міста – Хуст. Кіцмань. Ще задовго до татарської навали на Буковину
у 5-6 кілометрах на північ між теперішнім Кіцманню і Заставною лежало велике селище Сичет. Воно розлягалося на помірному підвищенні гори Некулесі. Жителі селища займалися мирною хліборобською працею. Та одного разу на Сичет напала татарська орда. Селище палало, кричали старі люди, зойкали жінки, діти, яких забирали в ясир. Все ж багатьом жінкам і чоловікам пощастило втекти із Сичета в букові ліси, що вкривали в ті часи більшу частину Буковини. Ховаючись від татар, вони оселились у зарослих ярах. Тут і виросло нове селище. Та невдовзі татари забрели й сюди. Цього разу вони вже не вбивали і не брали людей в неволю, а грабували їх. У новому безіменному селі жила вдова Параскіца. Її дітей татари раніше взяли в ясир, а чоловіка вбили. Вона жила самотньо, збудувала хатину, розвела господарство. І ось до неї прийшов один татарин. Набравши добра, він гримнув: «Давай, кіцо, квашених огірків!» Вона з ненавистю глянула на нього, промовила: «Візьми собі сам», показала невелику букову бочку. Коли татарин нахилився над бочкою, щоб взяти огірків, кіца міцно схопила його за ноги і шубовшнула в розсол. Заброда виривався, бив ногами та даремно. Жадоба помсти надала кіці сил, і вона не випускала душогуба з рук. Він, булькаючи в розсолі, кричав по-татарськи: «Кіца мана! Кіца мана!» Мана – це чорна, проклята. Про цей випадок незабаром дізналися усі односельчани Кіци, мешканці сусідніх сіл. І коли мова йшла про нове, безіменне село, то говорили: «Отам, де Кіца мана». Так і виникло місто Кіцмань. Крилов. Крилов – це стара назва теперішнього Новогеоргіївська. Люди розповідають, чому звався Крилов. Ще у період, коли князі Київської Русі ходили на Візантію, це відбувалося. Дружина князя не мала сильного обозу, і потрібно було мати свою базу. От і завели людей, що займалися мисливством, рибальством та постачали дружині. В цьому місці взимку накривали шалаші, рубали льод і ловили рибу, був так званий критий лов риби. А згодом утворилося місто чи поселення Критий Лов. З часом назва перетворилася для зручності вимови в Крилов. Бровари. У цьому місці, де тепер місто Бровари, був колись величезний ліс. У цьому лісі жив соловей-розбійник своїми товаришами. Розбійники накрали дівчат і поставили на цьому місці декілька хат. Жінки їхні там варили їсти, а вони ходили на здобич. Звідсіль виникла назва Бор-Вари. Через те, що це великий ліс, і тут жив розбійник. Це по-перше. А по-друге, розбійники займалися броварством. То й звалось те місце Бровари. От хто казав бровари, а хто бор-вари. Із цих слів виникла назва Бровари. Городня. Коли Петро воював шведом, руські весь час гнали шведов із землі руської. І один раз Петро, побивши добре шведов при одному незначному селі, празнував свою побєду. У знак цього він цілий день гуляв на тому місці, і коли уходив, то назвав те місце Город Дня. На тому місці стало рости велике село, яке стали називати Городом. І Петро, проїздячи через те місце у 1709 році, у знак своєї побєди на вічну пам'ять поставив 3 пушки у Городні. Город Троків. Колись на тому місці, де тепер хутора пасіки, був город Троков. Тоді все були війни великі, то з турками, то з татарами, то з ляхами.
Страшенно великі були руйнації. Ото турки чи татари були і в тому Трокові, людей всіх перерізали, а самий город спалили, зруйнували геть. Але в живих зосталися двоє людей – парубок із дівчиною. Вони дуже кохалися, дуже любили одне одного і поклялися бути вірними до самої смерті. А тут недалеко був великий ліс. От в той великий ліс і втекли парубок з дівчиною. Там була всяка звірина, було багато дикого меду по деревах і вуликах. Раз їхали цим лісом 3 турки. Вони побачили на деревах вулики з медом, позлазили з воза й полізли на дерева по мед. Парубок той помітив це. Він тихенько підійшов до їхнього воза, взяв зброю та й постріляв їх усіх 3, а їхнє майно забрав собою. Скоро до цього лісу стали приходити люди з півночі і оселятися в ньому. Так, помаленьку з бувшого Трокова чи Крокова і вийшло теперішнє село Троковичі. Ржищів. Важкий був бій українських козаків з ворогами. Одного тяжко пораненого козака виніс кінь на кручу та заржав. Подивився козак навколо на рідну землю, на Дніпро, що ніс внизу води свої. Відчув, що помирає, та й мовив до коня: «Ржи ще!» З того часу звуть люди це місце Ржищев. Кагарлик. Розповідають мудрі люди таке: коли татари напали на українські землі, то мешканці цих місць всі як один встали на захист рідної землі. Довго прийшлося загарбникам воювати, багато їх полягло, і вони стали кричати «Кагарлик! Кагарлик!». На українській мові це значить «прокляте», «зле урочище». Так і залишилася назва Кагарлик, як згадка про мужність наших предків. Будище. Село спочатку називалось ще Ходачки чи Кодачки. По шляху до Лисенка Шевченко зупинявся тут перепочити. Село було бідне і мале, хат з 10. Селяни почали жалітися на своє тяжке життя. Злидні заїдають нас, хитали головами діди. Поет слухав, чоло його хмурнішало, і йому захотілося вселити цим людям віру в щасливе прийдешнє. Прощаючись, він сказав їм: «Буде ще і на вашій вулиці свято». Народ і чекав цього свята, а слова «буде ще» переніс на назву села. Осокорки. Недалеко від Києва є село Осокорки. Цікавим є переказ про виникнення цього села. За розповідями, селище виникло у зв'язку з рекрутськими наборами. Щоб не йти у солдати, бідняки тікали в низов'я лівого берега Дніпра, де росли великі й густі кущі червонолозу та багато осокорів. В цих гаях і переховувались вони від переслідувань царського уряду, займаючись рибальством та лозоплетінням. З часом тут виникло село, яке звалося Осокорки. Тернопіль. На середній течії тихоплинної річки Серед сивої давнини проживали люди. Приманювала їх сюди риба, водяна птиця, всяка звірина. А ще звало до себе родюче Подільське поле. Великі розливи Серету з непрохідними болотами охороняли першу оселю на лівому березі річки від злих нападників. Мешканці кількох халупок з правого берега Середу говорили: «То спіль люди, то пільці». Так від тих слів і пішла перша назва оселі Топільче. В давні часи забігали сюди татари, шаблею і вогнем знищили дощенту Топільче. Довго тут ніхто не поселявся, а родючі нивки заросли терном. І стали називати ту місцевість обезлюднену Тернове поле.
Коли ж знову прийшли сюди люди і розбудували нову оселю на терновому полі. А звідки ви будете, дядьку? Запитували у сусідніх селах. Ми з тернового поля. Звідки, допитувались? Та з Тернополя. Так і пішла назва. Тернопіль. Славське. Давно, ще коли була Київська держава, це сталося. Помер розумний князь Володимир, за якого Київська Русь досягла найбільшої могутності, а між його синами почалася братовбивча, проклята народом боротьба. Розпочав її Святополк, прозваний Окаянним. Він вбив братів Бориса й Гліба, а тоді вирішив розправитися із Святославом. Довідавшись про ці заміри Святополка, Святослав вирішив утекти через Карпати на Угорщину. Але у погоню за Святославом уже мчить чимала група найманих убивць Святополка. Останній бій звела невеличка дружина Святослава з найманими вбивцями Святополка в Карпатах, недалеко того місця, де річка Опір впадає річка Орява. Тут і загинув Святослав, син Володимира, і з цього часу це місце має назву Святослав. А тих кілька поранених, втомлених дружинників, що залишилися живими після смерті їхнього князя Святослава, боячись переслідування лютого Святополка, вже не повертались у свої родинні місця, а пішли вверх проти течії Опору, і на тому місці, де в Опір впадає річка Славка, побудували собі хатинки. Так виникло перше поселення на місці нашого села. А що дружинників всюди знали як хоробрих, прославлених у багатьох походах і битвах воїнів, всіх їх стали називати славними, а їхнє поселення – Славноє, потім Славне. А згодом від цього і утворилась сьогоднішня назва села – Славське. Як виникло Михалкове? Старожили розказують, що там, де зараз між 4 зрідженими лісовими заростями, що носять назви Яр, Галиця, Ясинове і Зруб, розкинулось село-сад Михалкове, стояли непрохідні дрімучі ліси. На західній околиці їх, в урочищі Біла Криниця, яке здавна відоме під цією назвою до першої половини XVIII століття, на правому березі Дніпра існувало село Ришинці. Ще й зараз невелика западина, що утворилась на цьому місці, носить назву Ришинський ярок. На місці Білої Криниці в ті давні часи било з землі джерело, з якого ришинчани брали воду. Жителі села мирно й в злагоді жили, на околиці в невеликій хатині проживав молодий юнак, прізвище якого ніхто не може згадати. Полюбив хлопець красиву чорнобриву дівчину, яка відповіла йому тим же. Кохались вони, як голуб'ята, любили одне одного, як лебеді. Та ось в 1784 році на село налетіли татарські й турецькі орди. Розорили його, а чоловіків погнали в далеку Туреччину. Жінки залишилися самі серед чистого поля, на якому не зосталося жодної халупи. Забрали й коханого дівчини, залишивши її одну. Юнака ж турки, за народними переказами, перетворили в галерного гребця в далекій Туреччині. Блукали жителі села по дрімучих лісах, вишукували на прожиття собі якусь дичину. Спали під густими деревами, розпалюючи вогні, щоб захиститись від хижих вовків, харчувались іноді корою з дерев. А дівчина чекала свого коханого з турецької неволі. Відтак не витерпіла лихої недолі, та й втопилась у чистій воді Білої Криниці. Врятувався своєю сім'єю в дрімучих лісах чоловік по імені Михалко. Надокучило йому блукати і вирішив побудувати серед густих дерев хатину. Скоро до неї почали збиратися люди. Вони вирубували дерева і на місці їх будували свої халупи. Так почало рости село, яке й назвали іменем того,
хто першим поставив тут хату. З того часу і квітне, наче сад весною, переливається барвистою веселкою село Михалкове, що має таку цікаву історію. А легенда про юнака й дівчину з вірною і чистою, як кришталь, любов'ю досі живе в устах народу. Село Плоска. Діялось це давним-давно за наших славних гірських прадідів. Оповідають старі горяни про наше село легенду, звідки народилася назва його. Жив-був на горбі в хатині легінь. Звався він Михайлом. Сам себе гончар. Ліпив горянам глиняний посуд. Його купували люди, зберігали в ньому воду, молоко, вино. Мирно жили буковинці. Завжди добрим словом нагороджували Михайла. А роки спливали. Позаздривши квітучому мирному життю горян, вороги татари вирішили опанувати ним. Смертоносною стрілою, з ненавистю і люттю виступили полчища на землю горян. Зібралася вся община села, вирішила збудувати фортецю-оборонницю. А щоб вибрати ватажка, почали голосувати. Михайло гончар найбуде. Більшість голосів виступили наперед. Потім приєднались і другі. Михайло став вожаком. Працювали горяни день і ніч. Переборювали спеку, спрагу, дощі, холод. А кам'яна фортеця росла. Кожну посудину, яка була в кого, наповнювали чистою водою. Знали, довго буде литися кров, нестерпним буде бій. Ми вборонимо нашу дідизну, вірила вся громада. Насувалися грізні полчища завойовників. Вже здалеку до фортеці летіли отруєні стріли, ненавистю до горян кипіли ворожі серця. День і ніч йшов бій. Важкий, смертний. Багато в ньому полягло горян. Нестерпно хотілося пити, а води не ставало на всіх. Тоді Михайло, взявши плоского глечика, подався через спалахи боїв до цілющої криниці, яка стояла через десятки кілометрів від їхньої оселі. Набравши води, напоїв легінь гончар знесилених гуцулів. Сила зародилася в жилах, заставила перемогти до кінця. А потім, коли ластівкою в село прилетіла перемога, зібралися на раду буковинці. Вирішували, як оселю назвати. Одні говорили глечиком, а інші – перемогою. Лише один Михайло, подивившись на глечик, сказав: «Друзі, давайте оберемо для оселі назву Плоска. Наш глечик плоский, хоч небагато в ньому було води, та цілу громаду підкріпив, допоміг в нелегкій борні». «Най буде так, Михайле», – загула радісно громада. Отак Михайла підтримала вся громада, село назвали Плоскою. Три криниці. В наших місцях, коли ще тут був густий ліс, стояв табір козацький. Після одного бою Богдан Хмельницький оглядав поранених. Дивиться, лежить троє. Росіянин, українець і білорус побиті страшно. Треба їх лікувати. Тоді Богдан каже: покладіть їх поруч і лікуйте їх разом, бо вони ж брати. Де їх лікували, то викопали три криниці. З тих пір і пішла назва села – Три криниці. Веселі терни. Після того, як Богдан Хмельницький розбив польську шляхту під жовтими водами, то козаки відпочивали в нашій балці, а вона була вся заросла тернами. Стояла тут і корчма. То козаки й назвали цю місцевість Веселими тернами, а потім і поселення, що з'явилось на цьому місці, називали Веселими тернами. Село Пухівка. Їдучи Десною, монахи та різні торговці за 20 кілометрів від Києва часто спочивали.
Потім стали будувати різні курені для перебування в літній час. Під час літніх куренів стали будувати більші курені – будинки. Населення було переважно духовне. Назвали село Десняний городок. Село стало зростати, і населення оселялось хліборобське. З одного боку протікала Десна, а з другого було болото. А в тому болоті розводилось надзвичайно багато комарів. У зв'язку з цією місцевістю назвали село Комарівкою. Довгий час існувала така назва села. Потому йшло французьке військо під проводом Наполеона. Село Комарівку зовсім впух зруйновано. Зруйнували Комарівку впух. Так казали люди в той час. Зважаючи на те, що село було зруйноване впух, так пішла й назва – Пухівка. Таким чином і до цього часу існує така назва. Ще й до цього часу протікає невеликий струмок наслідок давнього болота. Назва того струмка – Комарівський рівчак. Семки. Було у матері 7 синів. Усіх вона дуже любила і казала: «Це моя дорога Семочка». Сини виросли, поженились, побудували 7 будинків і жили своїми сім'ями. Та ось почули люди про нашестя татар. Незабаром чорною хмарою обволокли вони село. Героїчно билися сини з ворогом на болітці, де жили. Скоро прийшли й односельці на поміч. Та сили були нерівні, всі загинули. З дикими криками бродили по знищеному селі татари. А в кожній хаті села було підпіччя, де батьки своїм малим дітям поробили непомітні схрони. Зайдуть татари в хату, п'ють, їдять, веселяться, полягають спати, а вранці прокинуться, дивляться і не впізнають один одного. Так вони були розмальовані кимсь вугіллям. Ще й шабель немає. Дивуються татари, що воно може бути? Адже в селі пусто, люди загинули. А коли виходили з однієї хати, невідомо звідки щось прокричало їм вслід: «Турок, турок, з'їв 7 курок! Ненависний татарин, ми кип'ятком тебе ошпарим!» Прокричало щось і знову стихло. Постояли татари, подумали і знов вернулись в хату. Взяли жменю попелу і всю долівку в хаті ним посипали, а самі пішли. Довго їх не було. А коли прийшли, бачать, на попелі дитячі слідочки, що ведуть під піч. Татари туди і давай шукати. Знайшли схрон і витягли 2 хлопчиків. Один років 7, другий років 5. Там і шаблі свої познаходили. Хотіли татари зарубать дітей, але тут наскочив їх отаман і сказав: «Я ціную сміливість і відвагу їх батьків. Та й вони, хлопці з розумом, нехай живуть. Тепер вони нам не страшні, а село спалити до єдиної хати, попіл розвіяти, щоб і сліду не лишилося». Пішли хлопчики в ліс, викопали землянку і зажили собі серед лісу. З тих, кажуть, хлопчиків і ведеться родовід села Семок. Семочка жива, кажуть ще й тепер люди про своє село. І гордяться своїми предками. Риків. Село наше походить з давніх часів, ще з тих, як татари нападали. У нас, де тепер село, колись було пусто. Лише олені тут збиралися на риковище. А коли татари натисли, люди якось зайшли аж сюди, тут оселилися і лишилися жити. Від них пішло село, а назва збереглася від того, що олені рикали на тім місці. Таке я чула ще давно від старих людей. Доброгостів. Як нападали давно ще татари на наші землі, багато людей дуже бідувало. Лишалися без хат, не мали що їсти. Приходили до тих сіл, які обминули татарські загони, і просили допомогти. Дуже славилося своєю гостинністю наше село.
Тут кожному, хто потребував підтримки, чим лише могли допомагали, бо голодували люди. Тому й село назвали Доброгостів. То від слова «добре гостять». А де тепер уличне, не йшли, бо казали, що там лячно. Від того й село так назване. Село Сокирниця. Ще в далеку давнину, коли тільки починали виникати села, на місці, де знаходиться зараз наше село Сокирниця, поселилась одна людина. Це був опришок, якого звали Сокиркою. Сокирка збудував собі дерев'яну хату і оселився в ній. Хату він побудував собі маленьку. Вона була з дерева, зрубаного тут, на місці. Покрівля на хаті була з трави і папороті. Вікна були дуже малі. За скло йому служила кожа із звірів. Замість гасу в нього служив жир, який він підпалював разом з корою дерев. Жив він тут у лісі серед мальовничої природи. Дерева навколо своєї хати вирубав для вогню. Так утворилася навкруги його хати невеличка площа. Це була родюча земля, на ній він і господарював, орав і сіяв. Недалеко від його хати проходила дорога, якою ходили і їздили верхи на конях. Навколо його хати почали оселятися інші люди. Це були здебільшого втікачі від поміщиків, які не хотіли працювати на панів. Хат ставало все більше і більше. Виникло село, і тут потрібно було дати йому назву. Люди вирішили назвати його іменем першої людини, яка оселилася в ньому. І звідти й походить слово Сокирниця. Село Кваси. Старі люди оповідають, що одного разу напали татари на міста й села Мараморощини. По зруйнуванню околиці тяглися через Чорну гору до Галичини. Галичани довідалися, що йдуть на них татари, і скоро коло дороги в вузькім зворі напарували собі каміння та понадрубували дерева. Коли татари надійшли, галичани подручали на них підрубані дерева та каміння і вибили всіх татар. Відтоді та дорога називається Татарський Плай, а те село – Татарове. В тих часах многі люди повтікали в ліси. Межи ними була одна стара вдовиця, що втекла з 2 дочками і коровою. Ця вдовиця вийшла горі річкою Кисвою аж під Близницю, на полонину Старий. Тут коло одного великого каменя трохи спочила і попасувала корову. А тому, що ця жона була стара баба, то й камінь той назвали Бабин камінь. Отпочивши, вдовиця пішла далі на полудне і на одному горбку, недалеко від Чорної Тиси, зостановилася. З цього горбка увиділа вона маленьку лужину. На тій лужині поставила собі колибу. Думала, що туй не найде її ніхто і спокійно буде туй жити. Але що сталося? Раз ішли коло бабиного каменя опришки і знайшли слід корови. Пішли за слідом і незадовго спинилися коло бабиної колиби. Баба страшенно напудилася, але опришки бабу заспокоїли, бо виділи, що баба убога. А коли дізналися опришки, що то за баба, то помагали їй рубати дрова та приносили хліба. 2 опришків задумали оженитися з бабиними дочками, але не було ту й попа. Опришки зібралися і пішли за попом у Галичину. Знайшли вони там попа, зав'язали йому очі, щоби не втік, зібрали всі до богослуження потрібні речі й на конях скоро прибули на лужок. Потім осіли вони там і привели також інші родини. На лужині коло Тиси виникло мале село, а що на його околиці находилося багато квасної води, назвали село Кваси. Зміївка. У далекому минулому Берегівські гори були вкриті лісами-пущами, а біля західного їх підніжжя простяглося велике болото – Сірчаний Мочар.
У пущі водилася всяка звірка, росли дички, малина, гриби, а в болоті було безліч риби й дика птиця, качки, гуси й лебеді. Так ось у цій пущі, далеко від людського житла, оселився якийсь чоловік на невисокому пагорбі, на краю сірчаного мочара, на невеличкій галявині під древнім дубом. Це був чоловік у роках. Їв він всяку лісову поживу, рибу, яку ловив у болоті, цілими днями молився. Так минали дні за днями, роки за роками в самоті. Одного разу він зійшов до болота наловити на вечерю риби і раптом почув дитячий плач. Чоловік пішов на той плач і побачив маленьке дівчатко. Дитина гірко плакала. Навколо не було нікого, ніхто не озивався. А дівчинка була така мала, що ледве стояла на ніжках і, звичайно, не могла розповісти, хто вона, звідки, хто її батьки, й імені свого не могла назвати. Пустельник відніс дитину в хижу, нагодував. Дівчина перестала плакати й заснула. Дівчатко було червонолице, і він назвав її Розою. Минали дні й роки. Роза звикла до нього і кликала його татком. І він дуже полюбив її, всією душею упадав коло неї. Навчив її грамоті. Ішов час. Дівчинка виросла і стала стрункою красунею. Названий батько почав умовляти її, що вона йшла в місто, шукала свого щастя межи людьми, а його лишила. Але дівчина ні за що не хотіла йти від свого коханого батька, і коли він постарів, вона вела хазяйство і ходила за ним. А час неумолимо відраховував своє. Королі мінялися, і зрештою сів на угорському престолі Коломан, прозваний за любов до науки книжним. З себе він був не дуже привабливим, можна навіть сказати потворним, але це не заважало йому бути вельми войовничим. Задумав він поширити свої володіння й за Карпатами, захопити сусідську Галицьку Русь, користуючись міжусобицею. Призначив він збір війська в околиці Мукачівського замку. Поки військо збиралось, молодь розважалася полюванням. Погнавшись за пораненим оленем, один з витязів заблукав у берегівські ліси, і там ненароком зустрів Розу, яка збирала в лісі ягоди. Юнак був вражений надзвичайною красою дівчини, спинив коня і почав розпитувати, хто вона, як вона в такій глушині опинилася. Роза на все йому відповіла і повела до батька, який ласкаво прийняв витязя і розповів, як він знайшов малу дівчину, як виростив її, яка вона хороша, добра, що вона єдина його втіха в житті. Молодий лицар був так зачарований красою Рози, що відтоді щодня почав бувати в хижі пустельника. В серцях у юнака й дівчини зажеврило кохання, яке згодом розпалилося великим полум'ям. Коли настав час рушати в похід, молодий витязь наважився сватати Розу, обіцяючи, що коли він залишиться живий, то повернеться і вони одружаться. Батько на це дав згоду. Проте доля вирішила інакше. Коли дівчина якось в лісі збирала малину, вона наступила на гадюку, і та її вкусила. Гадюка була отруйна, і дівчина померла. Прибитий горем батько поховав її на лісовій галявині під кущем дикої ружі і цілими днями сидів біля могили своєї коханої дочки. За якийсь час Коломан повернувся з походу. Вернувся й молодий витязь, наречений Рози, але старий міг йому лише показати її могилу. Глибока скорбота охопила молодого лицаря, і він довго стояв мовчки над могилою своєї коханої. Потім попросив у пустельника дозволу залишитися з ним, щоб не розлучатися з дорогою могилою. Батько дівчини згодився, і вони лишилися жити вдвох. Але тяжке горе остаточно підірвало сили старого, і він, відчуваючи наближення смерті, відкрив молодій людині свою таємницю, що він – король Соломон, син короля Андрія від Анастасії Ярославни, дочки руського князя Ярослава Мудрого, що він усі ці останні роки тут спокутував свій гріх, пролиту людську кров у міжусобних чварах. Померлого діда молодий витязь поховав
поруч з могилою Рози і лишився там в лісі жити відлюдником. Слава про нього рознеслася далеко, і до нього почали сходитися й інші знедолені. Вони спільно збудували церкву й монастир. Навколо утворилося селище, яке в пам'ять про смерть дівчини почало зватися Зміївкою. Під час реформації народ прийняв учення Кальвіна, і монастир зруйнували, але церква лишилася. Зробили її реформатською, тільки образи всі повиносили, а фрески позамащували. Отак і досі стоїть ця старовинна церква над селом на пагорбі, зберігаючи таємниці давно минулих часів. Велика Копаня. Недалеко від того місця, де тепер село Велика Копаня, на високій горі, жив один цар. У нього було 2 доньки. Старша була дуже файна, і молодша файна була, але вже не така. Ота старша полюбила дуже красного простого хлопця, а цар її не хотів за нього давати, а заставляв її любити одного царського сина. А вона того пана молодого не любила, ненавиділа його, тому й не хотіла за нього йти в жони. За це цар дуже розозлився на свою дочку і покарав її. Казав, що тоді її видасть замість за того, що вона хоче, як перекопле ту велику гору, що стояла на всьому тому місці, де тепер долина від Копані до Королева. Царська дочка дуже любила того простого хлопця, тому вона й пристала на таку тяжку роботу, хоча цар наказав їй не давати ніякої серсами, інструмента, щоб копати, а требував, аби вона копала гору руками. Ота красна, як ружа, молода дівчина пішла і копала своїми білими руками ту кам'яну тверду гору, копала аж доти, поки не відкопала її звідти. Тоді той злий цар уже нічого не знав, що казати. Хоч як не хотів, хоч як не сердився, але мусив віддати свою дочку за того простого хлопця, що вона його так сильно любила. То був добрий і красний легінь. А там, на тому місці, де та скеляна гора була, люди почали хатки собі будувати, і так помалу виросло село, що й тепер на честь тої дівчини зветься Велика Копаня. Бо то була велика дівчина, що таке могла зробити. Село Ленківці. Недалеко від Ленківців, що розкинулись над сивим Дністром, є химерної форми горб. Всі зовуть його Бабою. Давним-давно стояв тут замок. Жила в ньому одна стара і дуже скупа багачка своїми слугами. Звали ту багачку бабою Ленкою, а слуг її – ленківцями. В тої багачки та була дуже файна дочка. Личко мала до сонечка весняного подібне, а очі великі та сині-сині, як барвінок. Де, бувало, пройде, то мов весною навкруг повіє. А заспіває, то аж Дністер бурхливий затихне. За добре серце і чарівну вроду любили красуню. А надто вже один бідний наймит, високий та ставний парубок. Але Ленка хотіла мати собі багатого зятя і готувала для дочки стрібла золота посаг. Від того посагу кам'яні склепи в підземеллях її замку вже тріщали. Всі знали, заховані срібла золота скарби – то сльози і кров людські. В неділю зранку, коли білий, як молоко, туман клубочився над Дністром, парубок, як завжди, ждав дівчину у Придністровському яру. Ждав, а вона не приходила. Невже забула? А може, занедужила? Тоді вирішив піти в замок і тут все зрозумів. То баба Ленка вже десь вивідала про їх таємне кохання і звеліла прив'язати дочку за коси до воза. Парубок визволив її з того полону, і дівчина повела його до мами. Але багачка мала собаче серце, і їй байдуже було до щастя і долі молодих людей. Ха-ха-ха! Аж зареготала вона, вздрівши поруч дочки убогого наймита. Зять,
з пустою торбою? Торбарю нещасний, викинь собі з голови мою дівчину. Вона достойна багатого жениха, а не такого голодранця, як ти. Чим ти її нагодуєш, коли сам голодний ходиш? Ми молоді і маємо силу в руках, в один голос відповіли, обнявшись хлопець і дівчина, і щось собі заробимо на прожиття. Вашого посагу не хочемо. Ага, так ось як, аж присіла від гніву Бабаленка. І, щось подумавши, раптом додала: добре, хай буде по-вашому. Як зумієте насипати обоє за цю ніч на моєму обійсті такий горб, що з нього можна буде бачити на 100 миль кругом, то справлю вам весілля. Думала, що це їх зупинить. Але хлопець і дівчина любились по-справжньому, тож готові були і у вогонь, і в воду скочити, би разом бути. Цілісіньку ніч носили й носили у поті чола землю і насипали гору. Вже та гора досягла такої височини, як того хотіла Ленка, та не витримали молодята кривавого поту, впали знесилені перед самим сходом сонця на її вершину і, обнявшись, заснули навіки. Тільки квіти стебла похилили згоря низько, а в Дністрі легенькі хвилі задзвеніли сумно. А в цей час прокинулась зі сну багача Ленка, протерла очі, аж перед нею височенний горб стоїть. Вилізла вона на нього, щоб глянути навкруги, уздріла замучених молодят та так і закам'яніла за вчинену кривду. Відтоді люди і назвали той горб Бабою, а село, що заснувалось поруч, Ленківцями, за ім'ям його перших поселенців. В темних підземеллях того горба і досі заховані незліченні золоті скарби, але докопатись до них ще нікому не вдавалось. Копистин. Село наше Копистином називають. А знаєш, чого воно так зветься? Був колись пан на прозвище Дубровський. Мав собі 3 села. 2 села – Івашківці і Колебані. Вони стояли на горбі. Там люди садили бараболю, буряки і хороший врожай збирали. Але панові було того мало, він був дуже злий і жадний. Скільки б не робили люди, як би тяжко не гнули плечі, все йому казалось мало. І було в нього ще одно село, воно було в долині. Люди цього села сіяли пшеницю і жито. Панові Добровському не треба було спускатися в це село, йому згори було добре видко, як роблять люди. Він оприділяв, якщо на полі багато кіп, то буде багато хліба, а панові доход більший. Ото від слів «копи» – «стинати» і стало називати село Копистин. Село Симаки. У селі жив колись пан. Був добре таки багатенький, був жонатий. Раз він десь собі поїхав своїми панами, а пані зосталася вдома вагітна та заходилася родити. Ну, ото привезли до неї пупирку бабку, там же біля неї ходити. То родилося в неї 7 синів дітей. Що тут їй, бідні, робити? Позор? Що ж, 7 дітей? Що буде, коли приїде чоловік, ще може покинути? Пані тут злякалася. Вирішила пані це від нього закрити. Договорилася вона з Покоївкою, щоб та забрала дітей та десь вивезла в ліс. Забрала Покоївка всіх дітей, повезла. Коли в лісі назустріч їй їде сам пан хазяїн. Почав він питати, хто вона, куди їде, що везе. Робити було нічого, вона мусила розказати панові всю правду. Але пан дав слово Покоївці нікому нічого не казати, і Покоївці наказав, щоб і вона нікому нічого не казала. Забрав всіх дітей, завіз в город, наняв їм мамок і тих, що за ними доглядали, а сам поїхав, куди йому треба, і приказав Покоївці, щоб вона нічого не говорила пані. Через 2 тижні пан повернувся додому, пані вже трохи одужала, вона йому нічого, і він їй нічого не сказав. Діти ростуть, пан дає гроші, вчить їх, діти повиростали, бо вже пройшов довгий час.
Пан в себе вдома встроює бал. Приїхало багато гостей. Приїхали всі його 7 дітей. 7 синів, всі гарні, високі, рослі, в одинакових бронях і подібні одне до одного. Пані глянула, пізнала і розірвалось в неї серце. З того часу сини розділились на двоє. Частина села цього пана стала зватись Симаки. Богданова гора. Високу Чигиринську гору люди назвали Богдановою горою. Вона стоїть посередині Чигирина, ніби великий насипаний курган. Це чудодійне творіння природи виникло ніби по замислу людини на догоду оборонцям рідної землі. З цієї гори хорошо видно віддалені села, гори і низи Тясмина, далекі придніпровські рівнини і ліси. В старовину на горі була неприступна фортеця. Багато непроханих гостей чужоземців поламали свої списи і ребра об цю гору фортецю. Тут була розгромлена наливайком 100-тисячна турецько-татарська орда. Тут Богдан Хмельницький розтрощив військо польського короля. Столітні діди і прадіди розповідали, що всім оборонцям Чигирина і землі рідної завжди допомагали громити ворогів не тільки козаки і селяни, а й сама природа. Народна правда завжди мусить перемогти всяке зло й неправду, тому й природа рідної землі не може бути байдужою до всього того, що відбувається на нашій землі. Одного разу Богдан Хмельницький був обложений 100-тисячним ворожим військом на Чигиринській горі. Козаки хоробро боронилися, але не стало води, і життя людей поставлено під загрозу. Ворог вирішив взяти військо Богдана Хмельницького змором. На високій горі в козаків Богдана були великі запаси їжі, а води не було. Спершу почала гинути без води худоба, а потім і люди. І ось тут-то і прийшла на допомогу своїм синам рідна земля-матінка. Раптом на горі між кам'яними скалами забурлила свіжа джерельна вода нестримним потоком. Старі люди догадувалися, що ніби вода пішла нагору з Тясмина тими підземними ходами, якими колись Хмельницький водив коні напувати до річки. Це джерело спасло козаків від смерті. Набравшись нових сил, Богдан Хмельницький розгромив вороже військо. Козаки боронили свою землю, свій рідний дім, тому їм, як кажуть, і стіни допомагали. З того часу це джерело продовжує існувати, і невпинно зимою і літом тихо дзвенить непомітним срібним струмочком. Вовків шпиль. Ця місцевість була колись покрита непрохідним лісом. Там водились всякі звірі, а найбільше було вовків. Коло самого вовкового шпиля не ступала колись людська нога. А коли Богдан Хмельницький готувався до повстання, то непроходимі хащі на вовковому шпилі стали любимим місцем таємних нарад козаків з Хмельницьким. Там вони переховували свої гроші і зброю під корінням столітнього дуба. Богдан Хмельницький до самої смерті стояв за народ, хотів добра бідним людям. Більше всього турбувало старого гетьмана те, що йому не вдалося перебити всіх панів, що вони можуть знову коли-небудь повернутися на Україну. Перед смертю Богдан покликав до себе найменшу дочку і розповів їй усі свої сокровенні мрії, розповів їй усе те, чого не міг сказати іншим. Сідий і немощний гетьман сказав доньці, де знаходиться таємне дупло в столітньому дубі. В тому дуплі він заховав свою булаву. Недалеко від дуба була закопана козацька зброя. Але щоб знайти місце схованки бойової козацької зброї, то треба було стати на Петра у 9 годин ранку на самому шпилі. І куди буде падати тінь від голови, там і шукати зброю. Хмельницький більше дорожив зброєю, ніж золотими скарбами. Він знав, що ця зброя стане у пригоді внукам і правнукам в їх боротьбі з ворогами нашої батьківщини.
Тому в найбільшому секреті він тримав цю схованку на вовкому шпилі. Після того, як розповів про булаву в дуплі і зброю в схованці, Хмельницький ще з більшим секретом сказав дочці, для кого і для чого все це потрібно. Після моєї смерті, сказав гетьман, всякі гнобителі будуть намагатися пограбувати і поневолити нашу країну. А щоб цього не сталося, треба організовано бити ворогів і сміливо боронити рідну землю. Якщо люди самі не додумаються до цього, то ти перекажеш їм мій завіт. А коли вони не повірять тобі, дочко, на слова, то ти дістанеш з дупла булаву і покажеш її людям. Тоді вони повірять тобі. Потім булаву положиш на своє місце. Прихована зброя теж пригодиться, щоб неї постинати пусті панські голови. Перед своєю смертю, моя дитино, все це ти розкажеш своїй доньці. А як не буде в тебе дочки, то перекажеш мої слова найбіднішій жінці, щоб вона вірно послужила народу. Такий мій заповіт тобі, моя дитино, і всім трудівникам і нащадкам землі руської. Кажуть, що не один раз послужили людям порада і зброя Хмельницького. Гонта і Залізняк разом з дідом Тараса Шевченка били панів тією ж козацькою зброєю, як це радив Богдан Хмельницький. Польські пани довго копали землю на вовковім шпилі, все шукали скарбів і зброї Хмельницького. Одного разу, коли пани копирсалися в глибокій ямі, до їх підійшла жінка і сказала: «Не ви туди клали те, чого шукаєте, не вам його і взяти». Поки паничі й копачі опам'яталися, то від тієї жінки й слід простив. В 1905 році, коли почалася революція, мій батько бачив і тримав в руках ту саму булаву Богдана Хмельницького. Батько говорив, що розмір тієї булави невеликий, зверху вона посипана цвітними камнями. А зброя Богданова ще була дуже гостра і пригодилася повстанцям в революцію 1905 року. Зараз булава Богдана Хмельницького і деяка його зброя зберігається в Києві, в музеї. На вовковому шпилі ще не все розшукано, що могло б посвідчити про великі і славні діла Богдана Хмельницького. Кучмина гора. Давно те діялося. Може, тоді, коли ще Хмельницького не було, а може, й пізніше. Але діялося те влітку. Світило сонце, кругом все цвіло, буяло, у блакиті дзвеніли пташині голоси. Та от із півночі знялася хмара чорних воронів, супутників татарської орди. І тут над селом пролунало страшне «Татари». Не встиг той голос загубитися серед віття дерев, як засвистали аркани і стріли, почулися страшні передсмертні зойки. Чоловіки і ті підлітки, що могли стати на захист свого села, взялися за сокири, коси і вила, кинулися на ворога, та сили були нерівні. За своїх убитих татари почали жорстоко мститися. Не жаліли ні старих, ні малих. Людською кров'ю наповнився струмок, що протікав біля села. Мало кому пощастило сховатися в хащах та лісах. Але кара не минула татар. Козаки, що вже кілька днів йшли слідом за татарами, враз появилися на згарищах села. Їх привели сюди люди з ближніх сіл, які знали про татарський напад. Козацький отаман Кучма зліз з коня, зняв шапку і тільки сказав: «Осе кров». На тім місці було основано потім село Осекрів. Пролунав наказ, і кинулось козацтво на татар. Закипів за селом бій і скоро втих. Похмурі та завзяті верталися з поля битви козаки. Їх отаман Кучма не їхав. Його везли козаки мертвого. Похоронили Кучму за козацьким звичаєм, а могилу, яка носить назву Кучмина гора, козаки шапками висипали. Село ж стали називати Твердині, бо твердо трималися тут козаки. Чи правда це, чи ні, але так оповідають люди. Бойкова гора. Ще за Орди це робилося. Жив тут дужий козак,
Бойком звався. Коли прийшла татарська орда, то Бойко назбирав добрих хлопців і, де тільки міг, бився з ненависними ватагами татар. Йшов і дійшов до нашої гори. Ото й обступила його орда. А він став на горі, зняв шапку і каже: «От тепер, пане браття, далі я вже не йду. Отут покладу голову, бо нема куди вже йти. Весь край наш стоптали татари. Де ти, там і ми ляжемо», – загули його хлопці. Почалася бійка не на життя, а на смерть. Татар було сила, у Бойка 100-1,5. Ціла гора трупів була кругом, а татари все насувалися. У нього упав вже останній хлопець. Пішли далі татари. Зібралися люди, що виховалися по нетрах, поховали Бойка і його хлопців. Ото з того часу, часто вночі, поки не розкопали гору, люди чули ляскіт шабель. А коли розкопали, то почав ходити вогонь. Кажуть люди, що то Бойко шукає своїх хлопців навкруги, та все не знаходить. Дівич гора. Коло Брідка є висока могила. Всі звуть її Дівич гора. Жив тут пастух, і була в нього дочка Красуня. Таких вже не знайти. Де було пройде, там, мов сонце засяє, а промовить до вас, то аж серце зрадіє. Всі безмежно любили Красуню та бажали щастя і долі. Не судилася їй радість. Бо якось серед літа страшна вість блискавиця гримнула людям. Татари! Крик, лемент, розпач. Пастухова дочка поспішала до батька в поле і потрапила в татарський аркан. Ой, зрадів же проводир, як побачив Красуню. А коли хотів її обійняти, то вхопила ножа і пронизала груди поганцю. Остовпіло військо. На коліна упало і почало кричати «Алла!». Збіглися люди озброєні. Прибіг батько з мечем. Та застав лиш порубане доччине тіло. Поховали її в полі. Кожен кинув на могилу по грудці землиці. Так віками, хто йшов у поле, кидав з землі грудку, і виросла висока Дівич гора. Марійчина гора. Біля самісінького Дністра, нижче від села Вороновиця Кальменецького району на Буковині, видніється невисока гора, яку називають Барвінковою або Марійчиною. Щовесни ходять туди сільські дівчата за хрещатим барвінком, яким так люблять квічати свої голівки чи порити хати. А чому саме на цій горі так багато барвінку? І чому ще звуть її Марійчиною? Це було давно-давно. Над Дністром розкинулось маленьке чепурне село, в якому жив красень Іванко і його голубоока кохана Марійка. Коли вечір спускав свої темні крила на зморену за день землю, і зорі купалися в теплих водах, приходили Іван та Марійка на берег Дністра. Тільки невгамовні солов'ї, що заливались дзвінким співом, були свідками того кохання. Збиралися вони вже побратись, та чорним воронням упало на село татарське військо. Пішов захищати своє село Іванко і поліг у нерівному бою. Як презлючі голодні вовки гналися чужинці за Марійкою, але не зловити їм бистроногу наддністрянку. Наче кіска перестрибувала з каменя на камінь, спохватилась лише тоді, як побачила, що опинилась на високій горі. Але вороги підступають. Куди сховатись? Що робити? Не датися в руки прибоганим татарам. Оглянулась, підняла руки і ластівкою полетіла вниз. З тих пір чимало протекло води в Дністрі, та гора стала нижчою і покрилась голубим, як очі Марійки, барвінком.
І почали люди з того часу звати цю гору Барвінковою або Марійчиною. Кармелюкова гора. Біля села Гуменці тече невеличка річка, а понад річку гай. Гай зелений, густесенький. Він піднімається на високу гору. Цю гору називають Кармелюковою. Її знають багато людей. Колись на цій горі знаходили собі допомогу багато людей-бідняків. Було це давно. Пролетіла селами чутка, що з'явився на цій горі дуже хоробрий, справедливий отаман Кармелюк. Люди говорили, що він панів карає, а бідним допомагає, від багатих бере, а бідним дає. І пішли люди до Кармелюка, щоб разом з ним за вкрадену правду боротися. Але не всіх брав Кармелюк у свої загони. Він відбирав найхоробріших, найсміливіших, тих, що не пожаліють свого життя за правду. Зібравши хоробрих побратимів, Кармелюк водив їх на панів, кривдників людських карати, а людям правду розказувати, навчав, як з кривдою на двобій ставати. А пристановищем Кармелюка стала гора. В ній були чудові палати, самоцвітами і золотом обсипані. Боялись пани повстанців, як вогню. Викликали вони на Кармелюка військо. Те військо шукало по лісах за Кармелюком, але знайти його не могли. А то рідна земля ховала своїх синів. Та розвідали якось пани, де Кармелюк притулок має, і захотілось їм скарби забрати і Кармелюка впіймати. Озброїли пани військо величезне і підійшли до самої гори. Відкрилися перед ними двері, що вели вглиб палацу. Кинулись пани скарби забирати, але раптом захиталась розгнівана гора, і закрився вихід. Так і щезли ті пани. А славний отаман Кармелюк пішов у густі ліси і ще довго допомагав бідним людям. А гору відтоді називають Кармелюковою. Скеля кохання. Було це давно. Пани ще тоді на людей давили. Життя не було, сил не було працювати на них. Та молоді плечі все витримають, все перенесуть, аби лиш коханій добре та любо було. Любив бідний Степан пані, графа Шувалова племінницю, не за добро та коні, а за сині очі, біляві коси, добре серце. Та й вона його не цуралась. Вибігала після заходу сонця до нього в ліс і щебетала, як та пташечка. Та не дадуть злі люди добру і коханню житись, серцю бідному з багатим з'єднатися. Донесли графу Шувалову в самісінькі вуха: кохається пані ваша, та ще й з мужиком. Розсердився граф, кров'ю очі налилися, наказав своїм слугам Степана впіймати та й убити за те, що осмілився графського роду доторкнутися. Схватили слуги Степана, привели до маєтку, а пізно ввечері бачили люди, що повели кудись Степана зав'язаними очима, з руками зв'язаними за спиною. А куди, то й по цей день не знають люди. Та молода пані, мабуть, знала, що заподіяв злий дядько з її коханням. Розповідали, що вся в сльозах вибігла вона з воріт багатого маєтку та й зникла в лісі. А на ранок найшли її тіло біля річки, над якою височіла горбата скеля. На ній засохли тоненькі цівочки крові. Скеля ніби плакала над розбитим коханням бідного парубка та багатої пані. А скелю з того часу прозвали скелею кохання, назва якої збереглася і в даний час. Знаходиться вона в Тальнівському лісопарку. Гора-близниця. Два брати-близнюки кохали одну дівчину. А були вони такі схожі один на одного, що дівчина кохала їх обох. Одного разу вона їм сказала, що за того вийде заміж,
котрий їй принесе із гір Едельвейс. Пішли брати-близнюки шукати Едельвейс. По дорозі зустрілися з одним старим дідусем. Розповіли йому те, куди і за чим йдуть. А дід їм і каже: «Беріть мій Едельвейс, хоч він трохи засушений». «Ні, дідусю», – відповіли брати, – «нам треба свіжий Едельвейс. Брати від вас старий, засохлий, то буде не по правді». Тоді дідусь повів їх до одної скали, а там якраз ріс один Едельвейс. І рушили брати один з одного боку, а другий з другого. Тільки вспіли доторкнутись, як скеля зірвалася, і оба вони розбилися. Дідусь повідомив про це дівчину. Вийшла вона на грунь і дуже плакала. З її сльоз зробилося велике озеро, яке називається Орать. Від того часу і по сьогоднішній день люди цю гору звуть Близницею. Чортові пальці. Було це давно, ще при Марії Терезії, тому років 200, а може й більше. Сталося так, що рід графів Плавецьких вимер. Останній з них був убитий на ловах. Лишилася тільки одна комтеса, спадкоємиця величезних володінь вимерлого роду. Своєю красою вона славилася на 3-9 земель. І не дивно, що в неї без тями закохався володар Любовенського замку князь Станіслав Любомирський. Це був гордий, колись дуже вродливий чоловік, але вже не молодий. Йому було так десь під 50, а може й за 50. А комтеса Клара тільки що встигла розквітнути. Чи він був нежонатим, чи вдівцем, нічого вже не відомо. Але відомо, що він до неї присватався і дістав відмову. Серце красуні на той час вже було зайняте іншим молодим лицарем. Від того часу князь Станіслав був похмурий, лютий, як дикий звір. Вирішив він помститися гордій красуні з образу. Якби це було раніше, при Польщі, то справа була б дуже проста. Він надіслав би своїх гайдуків на Плавецький замок і кров'ю змив би завдану йому образу. Але що було можливим при Польщі, те неможливо було при Австрії, де цариця Марія Терезія жорстоко карала за подібні злочини. І тому потрібна була інша помста. Він увесь час сушив собі цим голову, але нічого вигадати не міг. Це його мало не звело зі світу. Кликали ворожбитів, знахарів, нічого не допомагало. І ось одного разу прийшла циганка Ворожка. Вона йому сказала, щоб закликав на допомогу нечисту силу і навчила, як цю нечисту силу викликати. Тим часом в Плавецькому замку готувалися до весілля. День весілля вже був призначений, а гінці розіслані в усі боки з запрошенням для гостей. Але й князь Станіслав не дрімав. Він готувався до помсти. Правда, його теж було запрошено на весілля, але він вирішив послати замість себе нечестивого. Ночами не спав і з допомогою циганки-відьми домовлявся з самим сатаною. Довго радилися, вигадуючи найжорстокішу помсту. Нарешті вирішили, що нечестивий весільну ніч відламає велику брилу зі скелі з Ломницької вершини і кине її на Плавецький замок. За цю послугу князь Станіслав мав віддати нечестивому свою душу. Йому було однаково, аби помститись за образу. Він наперед тішився задуманої помсти. Нарешті настав той жаданий день весілля і помсти. Довга весільна валка проїхала повз замок князя Станіслава, їдучи до костьолу монахів-францисканців, де й відбулося вінчання. Коли валка їхала назад, її з вікна свого замку проводжав лютим поглядом князь Станіслав. Настала ніч. Тиха літня ніч. У вікнах Плавецького замку замихтіли вогні, 1000 свічок,
весільне свято почалося. Князь Станіслав із злорадісною усмішкою стежив за освітленими вікнами Плавецького замку, вичікуючи умовленої години. Наближалася північ. Нарешті годинник на головній вежі пробив північ. Але дарма Станіслав чекав. Тут перешкодила маленька несподіванка. Справа в тім, що нечистивий був напередодні запрошений іншим якимось чортом в куми і на хрестинах так добре загуляв, що спав, як мертвий, і опівночі ніяк не міг прокинутись. Князь Станіслав скаженів од люті й викликав циганку, наказавши їй негайно відшукати чорта. Відьма сіла на кочергу і полетіла до чорта, і бачить, що його чортиха ніяк не може розбудити. Тут і вона почала допомагати, кінець кінцем б'ючи й обливаючи холодною водою, пощастило його розбудити. Чорт скочив на рівні ноги й, лаючи кума, помчав на Ломницьку вершину. Відлупав однеї величезну скелю і полетів у бік Плавецького замку. Але було вже пізно. Влітку ніч коротка, а летіти було далеко, і скеля була нелегка. Чорт з останніх сил летів, щоб не спізнитися, але дарма. На півдорозі, коли він летів уже нагайдковами, раптом в селі заспівав півень. І випала з чортових рук скеля. Він помчав за нею, щоб вхопити її, але вона йому обірвала 2 пальці і страшенним гуркотом врізалася в землю. Щастя тільки, що впала вона недалеко від села. Пальці нечестивого, що йому обірвала скеля, скам'яніли і глибоко врізалися в землю. Від того часу, як 2 стовпи стирчать у долині річки Попрада. На ранок знайшли князя Станіслава мертвим. Його душа не знайшла супокою і, як кажуть, часами гуляє в руїнах стародавнього замку. Любовенським страшилом звуть його люди. Смерековий камінь. Недалеко Ільниці, на північ, в Ільницькім лісі, є великий камінь. Називають його Смерековим камнем. Він є дуже великий, а висота його сягає понад 100 метрів. Відколи він там є, ніхто не знає. Лиш старі люди оповідають, що він там є віддавна, і що в нім розбійники вирубали собі пивницю, до котрої складали свої крадені речі. Слід тої пивниці знаходиться ще й нині у вигляді малої хатчини. Той камінь схожий на велику церкву з багатьма турнями, на котрі мож вилізти, обходячи довкола сходами. На нім ростуть красні косиці і усякі рослини, на найвищій його турні ростуть красні ялички й смирічки. Звідти походить його назва – Смерековий камінь. Близь каменя тече потічок, котрий день і ніч шепоче і розговорює з каменем. На другому боці потічка є горбок, багатий на білу глину. Переказують люди, що в тім камені є велика груда золота, але тільки то біда, що розбити його не можна, аби то вибрати. Бо під ним є велика морська вода, котра заляла би багато сіл і наробила би велику шкоду. Баба Плаха. Усякої розказують про цю могилку, що коло неї камінна баба стоїть. Де оце тепер дяк живе у старих попівських хатах, коло дерев'яної церкви. Та й про саму бабу усякої почути можна. На оцю кучугурку Микита Бевзишин, кужівнин, що часом і за дяка на криласі править, як дяка немає, каже Голгофа. А москалька Бачишин зве цю могилку Їшафотом, тобто шибеницею чи що. Мабуть, через те вони на неї так кажуть, що чутка ходить, либонь би то за сусідів Хмельницького прилюдно тут наглою смертю карали винуватців великих, найпаче зрадників всяких. Бевзиха, сама стара, тося прямо каже, що тут кати катували зрадників. Засудів таки Хмеляще.
Неоднаково й тоді, видко, люди тут були. Ті до ляха тягли, а ті вже одлучились од його. Самі хотіли правити, порядкувати вже в своїй Україні. А може, й опісля зрадники з'явились. Їх не сіють, на їх не орють. Самі родять, як то кажуть. Лебонь тут, як розкопували місце, то під хати, то під церкву землю звідси навозили, то знаходили в одній стороні самі голови чоловічі, поскидані в кучу, а в другій самі туловища, жужмом лежачі, без голов уже. Та й про бабу саму кажуть, що це навмисне колись з каменюки зроблена була та баба, як і людина наче. Кажуть, що в неї плече одно було багато більше од другого. До цього б то плеча й голови оттинали зрадникам та всяким винуватцям проти українського гетьмана та старшини тодішньої. За спиною у цієї баби був великий ярок, теж би то на те, щоб сокира чи шабля, чи чим там тоді голови одрубували, гаразд оцюкувала голову, як рубнути пов'яза. Ще недавно вона стояла на самій могилці над шляхом, неподалік від повітки Дякової. Та шляхом згори вода все під весну та під дощі великі, бігла дуже та й підмивала край могилки. А баби наші набачили браву глину та й собі почали підкопуватися, поки дійшло до того, що каменюка не вдержалась та й скотилася на шлях. Лежала вона довгенько, аж поки Бог посухи не послав на хліб святий. Люди думали, що то й дощу через те не було, що баба занехаєна, та й винесли її знов на скелю. Трохи далі від першого місця, ближче до повітки. Але вода знов своє робила, а баби тож, а діти й собі копалися коло неї, коли оце недавнечко вона ще раз повалилася додолу. Її вже звели на місце, на якому лежала, тепер поставили під скелею. Побіля шляху таки. Залізна баба. Між селами Великою і Малою Селецькою здіймається гора. Здалеку її видно. А на ній, наче шапка на богатирському чоловікові, могила. Велика така, півколом іде, а поруч неї вали. І гору ту, і могилу кличуть залізною бабою. Чому? Пояснюється це так. Жила в цьому місці колись одинока вдова. Чоловіка її було вбито десь у бойовиську, і ніхто їй більше не припав до серця, так і вікувала сама. І зналася вона гаразд на чарах, тільки не на злих, відьомських, а на добрих. Могла хвороби травами лікувати, від різних напастей заговорювати. Того люди хоч і побоювалися її, як чаклунку, однак і шанували. А одного разу напали на сі місця вороги. Хто знає, які татари чи поляки. Їх всяких багато приходило, зараз вже й забулося. Пішли чоловіки з ними битися, рубалися, та не змогли зупинити нечестивців. Полягли всі. Пішли тоді воювати діди та хлопчаки, які тільки могли утримати зброю, і їх здолали чужинці. Лишилися одні жінки з малими дітьми. Похапали вони малят і подалися в останній притулок на гору, за вали. З радісними криками приступили туди вороги, бачили бо близьку поживу, та боронилися жінки з подесятиренною силою. Закидали нападників камінням, землею, збивали їх згори вниз. Але все менше і менше ставало сил, все густіше летіли ворожі стріли. Ось для захисників настане остання хвилина. Почали прощатися матері з дітьми. Плачем та зойками сповнилася гора. А та чарівниця ходила там з часою в руках і збирала туди всі сльози, які проливалися. Потім піднялася на верхівку могили, розірвала на собі все, і сорочку, і волосся, вилила на голову ті сльози і крикнула на весь голос якесь страшне закляття всім богам і всім чортам. Стільки чарівної сили було в сльозах, тих материнських моліннях, що перетворили вони жінку в залізну, ще й верхи на золотому коні. А тоді орлицею злетіла вниз і почала сікти чужинців наліво й направо. А вони ж нічогісінько не могли зробити. Всі шаблі об її залізне тіло тупилися, всі стріли та кулі відскакували,
і, злякавшись, текла вража сила далеко, а жінка та вже не могла перетворитися в звичайну. Не дано їй було таких чар. Отож і стала вона на могилі, видивлялася, чи все тихо та спокійно навкруги, чи не підійметься пил під копитами чужих коней. І довго так стояла. Всі здалеку її бачили. Того й прозвали гору залізною бабою. А потім вийшов час, і пішла вона в землю. І там внизу вона є. І кінь золотий там теж. Камені богатирі в порогах Дніпра. Нижче Лоханського порога, з правого і з лівого боку Дніпра, стоять два величезні камені, які звуться богатирі. Правий богатир стоїть у воді, не доходячи 20 сажнів до самого берега Дніпра. Лівий богатир стоїть на сухому, на 10 сажнів, одходячи від берегів Дніпра. Назва каменів вийшла від суперечки татар та запорожців між собою за межі володіння землею. Запорожці казали, що земля на лівому березі Дніпра проти Лоханського порога з прежді віків була козацька. Татари, навпаки того, казали, що та земля була татарська. Після довгого опору супернички вирішили зробити так. Запорожці виставлять от себе богатиря, а татари виставлять от себе богатиря, і нехай кожний з тих богатирів візьме по каменю і кине його через Дніпро. Татарський з лівого боку на правий, запорозький з правого боку на лівий. І де саме упаде чий камінь, там і буде того земля. От взялися ті богатирі за камені. А камені були такі, ой, ратуй Боже, величезні, що не можна було й змислити, скільки в них пудів. Так ото запорозький богатир як вхопив каменя, як розмахав його в руці, як киданув от себе, так він перелетів через весь Дніпро і гепнувся далі лівого берега Дніпра. І так же гарно він, той запорозький богатир, посадив свого каменя, що й досі його не замулила вода. І коли добре подивитися до нього, то можна на ньому побачити глибокі вдавлини від пальців того запорозького богатиря, який держав його в руці. І шумів же воно, мабуть, той камінь, коли летів через Дніпро. Десь гуділа од нього вся земля. Ну, а татарський богатир, який кидав камінь з лівого боку на правий, не здолав перекинути його на правий бік ріки. Він посадив його в воду, не доходячи до берега Дніпра. В велику воду цей камінь весь заливається водою і замулюється мулом. От тих ото суперечників богатирів і самі камені почали зватися богатирі. Оце так казали колись запорозькі діди. А тільки, як казати по правді, то запорозькому богатиреві легше було кидати свого каменя, бо він шпурнув його з високого берега вниз. А татарському богатиреві прийшлося кидати свого каменя супроти гори, через що він і посадив його в воду. Дніпрові пороги. Як ще рікині котрої не протікало, так Десна була старша за Дніпра. Стали вони спорить. Котре прудче з нас двох пробіжить, то те буде старше. Так Десна зараз же заспорилась, порізалась, де низькі міста, щоб їй легше було. А Дніпро іще до батька пішов благословитися, а в їх батько море, мабуть. Так він порізавсь горами, безкеттями, поламався скрізь. Десна бачить, що не випереде Дніпра, що Дніпро горами порізався, так вона стала рвать каміння і гати Дніпро, щоб самі раніше порізатися. А тоді каміння ще не закляте було, тільки вже не знаю, коли його матір Божа закляла. І вона у 12 місцях гатила його, і поробилось там 12 порогів, а посередині 4 рази перегачувала. Ненасицький зветься, там камінь поріз. У 4 раза каміння тут лежить, і у 4 проти тих, а то й у 12 раз дужче кидає проти тих. А звуться пороги так. Перший – Кодацький,
що коло Кодаків, де волохи живуть, тілохранителі. Другий Сордський, це не дуже великий. Третій Лаханський. Четвертий Вольнига. П'ятий Ненасицький. А шостий Богатир. Там богатирі камінням кидались через Дніпро. Так цей, що кинув з полтавської сторони, так камінь трохи не перелетів, а упав в воду. А той, що з другого боку, як кинув, то на тому камені аж 5 пальців знать. І впав камінь аж на кручі. А сьомий Дзвонецький. Восьмий Будилов. Дев'ятий Воронова Забара. Він не поріг, а скрізь по йому каміння розтикано. Там камінь, там камінь. Гірше в йому йти, як у порозі. 10-й Свистун. 11-й Гадюче горло. Там у його, як у горло йти, річечка така, так туди плід, як мотильне хвостом. Литвини, як держать люльку в зубах, то хоч сам і вдержиться, то люлька не безпримінно зубів вирветься. А вже вони ніколи люльки з зубів не випускають. А котрий не вдержиться за байбаку, то так і полетить в воду. І 12-й Вовчок. Острів Перун. До прийняття нашими предками християнської віри, кажуть, серед Києва стояв кам'яний ідольський бог Перун з золотою головою. А тоді, як київський князь Святославський привіз до Києва од греків християнську віру, того бога скинуто було в Дніпро. І поплів той Перун вниз за водою і спинився аж між порогами коло високого скелястого острова супроти Івліжана. В тому острові є велика печера, і в тій печері оселився той бог Перун. Там він перекинувся у семиголового Змія. Від того Перуна Змія й острів прозвали Перуном, а печеру – Змієвою. В тій печері, казали старі діди, були двері, сперше залізні, а тоді золоті. А всередині стояли столи, спершу срібняні, а тоді золоті. А на столах були дуже дорогі скатерті з золотими китицями по углах. Все там було дуже гарно вбрано, тільки нікого не було видко, а тільки чути було, що там хтось дуже стогнав в самій глибині. А стогнав не хто ж, як семиголовий Змій. Люди боялися лазити в ту Змієву печеру. Один тільки дід Винниченко ходив туди, бо він був великий волшебник. Він брав з собою свічку і з нею влазив у печеру. А що він там робив, то було невідомо. А як було він влізе, то там підніметься такий страшенний гул, що аж усе каміння того острова тріщить. А гул йшов від того ж семиголового Змія. Той великий семиголовий Змій часто вилітав з печери, хапав скрізь красивих дівчат, жив з ними, а потім пожирав їх. Одного разу він притяг якось цареву дочку і вже був почав над нею знущатися. Та Бог наслав туди такого богатиря, який убив того лютого Змія, а з царівною одружився, і мав від неї 3 сини-соколи. На самій голові того острова Перуна лежав великий плоский камінь, а на камені був якийсь напис. Не по-нашому написано. Балачка йшла, що під тим каменем закопано багато золота, а зверху золота ще й зарито чоловіка, щоб він стеріг те багатство. Так колись то дуже давно приїздили туди якісь то невідомі люди, підняли той камінь та й забрали все те, що там було. Брали стільки, скільки хотіли, а кістки чоловіка, якого там справді було поховано, геть скрізь порозкидали. Тепер у ту Змієву печеру, коли як дощ, ховаються пастухи. Вони кажуть, що всередині там так. Курінем діло, а вгорі є невеличка щілина, крізь яку в ясний день пробивається соняшний промінь.
Шведські вали. Війна була сильна, ворога було багато. От рішили наші козаки плугами землю орати, вал земляний насипати та рідну землю від ворога обороняти. Довгий, довгий вал вийшов, по всьому Переяславському району простягся. От пішов швед у наступленіє, а наші оборонці з валу здоровенну колоду як пустять, то вона всіх підряд і давить. І так кожного разу, як тільки поткнуться шведи, так на них зверху колода. Не змогли ті вали приступом взять, не пройшли далі на землю українську. Після того люди і нарекли це місце шведськими валами. Сторчакова могила. Коло Новомосковська, на місці якого, гадають, була Січ, знаходиться могила під назвою Сторчакова. Одна старуха розказала, від чого пішла ця назва. В Січі був козак за іменем Сторчак. За щось його присудили повісити. Але між запорожцями був закон, який звільняв того від смертної кари, на якого яка-небудь незамужня жінка накине хустку перед стратою засудженого. Це було знаком її любові, за яку врятований повинен був платити згодою на одруження. Юрба проводжала красивого, поважнього запорожця Сторчака до шибениці. З похиленою головою і опущеними вниз очима, але твердою ходою, ішов він на смерть, яка тепер здавалася страшнішою, ніж в розпалі грізного бою, який часто і з радістю він зустрічав. Повільно наближалася вирішальна хвилина, і, щоб умерти, заспокоївши душевну тугу, Сторчак став читати тихо, як і знав, молитви. Раптом юрба розступилася, до нього підбігла жінка і покрила хусткою його голову. Сторчак скинув хустку, подивився і сказав: вже як з такою жить, так лучше вішайте, братці. Запорожці з захопленням зустріли браву відповідь. Послали гінця до Кошового з повідомленням про молодецький вчинок в надії помилування товариша, а між тим суд здійснювався своїм порядком, страта наближалась, і поки гінець вернувся з помилуванням від Кошового, Сторчак уже висів посинілий і помер справжнім запорожцем. В пам'ять йому висипали високу могилу, від нього і пішла назва – Сторчакова. Паращина могила. Діялось це в сиву давнину, коли тут панували турки. Наче чорні круки налітали вони на міста і села Буковини, грабували людей, забирали в неволю вродливих дівчат і хлопців-богатирів. Не обминули вороги і нашого села. Награбувавши всякого добра, схопили чорнооку Параску, єдину у батьків дочку, кинули її в сідло і погнали коней на південь. Як тільки Буковинка побачила, що її рідне село зникає з очей, вона вирвалася з поганських рук і кинулася тікати. Турки перегородили їй дорогу кривавими ятаганами. Та любов до рідного краю була над усе. Відважна дівчина сміливо кинулась на вістря ятаганів. Там, де впало тіло вродливої Буковинки і потекла червоними струмочками її кров, викопали люди яму і з великими почестями поховали Параску, насипали високий курган могилу, який до цього часу називають Паращиною могилою. Могили-близнюки. З чого вийшли отут могили-близнюки? Давно це було. Може, за 100 років, а може, ще й більш того. Жив тут якийсь великий пан воєвода, і була в нього молода, дуже гарна дружина, яку він надзвичайно любив і беріг, як своє око. Вона відповідала чоловікові своєму тим же. Але злі та завидливі жінки не могли цього пропустити.
Вражі баби підіслали до того пана ворожбійку, і та ворожбійка наклепала на дружину пана, буцімто вона потай кохалася з іншим чоловіком, од якого і народить двойнята. На ті слова ворожбійки так і сталося. У пані справді народились близнюки. Тоді пан, побачивши таке, звелів їх забити, одвести в степ і там поховати. Дітей забили, одвезли в степ, заховали одно коло одного і над кожним насипали окрему могилу. Ото й вийшли близнюки могили. Свиридова могила. В 2 годинах ходу від фортеці Кілії по шляху до Бендер є в полі могила, на вершку якої камінь з вибитим хрестом. Про неї оповідають таке. Була на Волощині одна велика чарівниця і мала дочку, таку гарну, як зірка. Та дівчина боялася і не любила турків. Коли ж стали свататися до неї різні бояри й князі, вона сказала, що за того піде заміж, хто своїм військом 3 переможе турків. Саме тоді йшла війна з турками. Серед тих, що прагнув її, був і один боярин з далекої землі на ім'я Свирид. Почувши про це, він радився з чарівницею, яка дала йому такого зілля, що коли він його випив, побачив, як на долоні прийдешнє, що він, яке б не було мале його військо, 3 поб'є найбільші турецькі сили. Отже, пішов воювати і 3 переміг ворога. Потім повернувся, щоб одружитися з красунею. Було це саме тоді, коли один молдавський боярин, закохавшися в цю красиву дівчину, засипав її багатими подарунками. І хоч дівчина тримала своє слово, її мати, зачарована тим багатством, ладна була одружити дочку з тим можновладним боярином. Небажаним їй був приїзд Свирида, тим більше, що він уже мав повне право на її дочку. Стара чарівниця знала, що не воювати вже більше Свиридові з турками, і напоїла його вдруге зіллям. І все те, що раніше побачив у своєму прийдешньому, він забув. Свиридові ж вона почала говорити, що повернувся з війни саме тоді, коли турки стали найнебезпечнішими. В той же час і той багатий боярин прислав до нього послів, які повідомили, що після відходу Свирида турки посмілівішали і стають все страшнішими. Юнак, підбурений сумлінням з одного боку і хитрим підхліпством з другого, покидає свою ридаючу наречену і вирушає в похід. Зустрів турків над Дунаєм і вступив з ними в бій. Але переможений згубив все своє військо і сам загинув. Кілька уцілілих його товаришів насипали йому ту могилу і положили на ній камінь з хрестом. Потім турки забрали ту гарну дівчину, а стару чарівницю чорти аж досі топлять щоночі в одній, викопаній серед поля криниці, на милю навколо якої немає людського помешкання. Був, кажуть, колись чоловік Свирид. Та як дождався Великодня, то й думає собі. Кажуть люди, Великдень. А побачу я, чи справді Великий день, чи багацько я виору. І от на самий перший день світлого празника запряг до плуга волів та й з наймитами пішов орать. Люди ж в церкві Богу моляться, а він оре. Уже й виходять священними пасками додому, на дзвониці в дзвони дзвонять, а він ще оре. Тільки що почали, може, скибу 10-ту откидать, аж під землею щось загуло страшно, так як часом далекий грім загуркотить, і Свирид разом з волами так і провалився крізь землю. А на тім місці стала могила. Вона й досі зветься Свиридова могила. То кажуть, як інколи прийдеш на ту могилу да приложиш ухо до землі, то все неначе хто волів далеко поганяє, так і чутно. Гей! Гей!
Лаура. На Буковині, між поселеннями Красноїльськом та Іжевцями, розкинулася справжнісінька підгірна полонина. Відколи світ, відтоді й судилося їй худібку приймати. В ті давні часи полонина належала, звісно, дідичу, а в нього без ліку худоби було і слуг доста мав. Родина складалася з 5 осіб – пан, його господиня і 3 дорослі дочки. Згодом найстарша Стелла віддалася за сусіднього парубка, заможнього, середуща Кокуца, за повітового урядовця, а наймолодша Лаура всім рішуче відмовляла. Жоден з тих, хто сватався, не до серця їй був. Старий батько Іжеску брався муштрувати найменшу доньку. Роки йдуть, всі багаті хлопці женяться, а ти сидиш, казна кого чекаєш, не раз було вичитував. Не піду я за немилого, тату, мовила дівчина. Старий хотів далі розширяти мощію свою і знову наступав. То йди за Флорю, доню. В нього землі, худоби багацько, житимеш і горя не знатимеш. Ні, тату, ні землею, ні худобою серце не вгамуєш. Але про кохання своє вона не зізнавалася. Щонедень Лаура відпрошувалася на полонину. Повільними кроками виходила на самий верх, лягала там на угрітій сонцем поляні і, уставивши оченята в бездонну небесну блакить, лежала так цілими годинами. А мислі пливли так, як оті хмарки білі в небі, такі ж чисті, такі ж вибагливі. За день квітів та ягід назбирає, принесе додому, а на запитання, чого щодня на ту полонину бігає, любов'ю до овець відбивається. Та й не йняв віри старий Іжеску. Переодягнувся у ведмежі шкури і собі подався на полонину ще вночі, аби підстерегти, що робить тут його наймолодша донька. І коли сонце сипало тепле проміння, а роси виблискували лелітками, він вже був замаскований під штубом. Попервах пройшла отара, яку проводив вівчар Івоніка. Надзвичайної краси був хлопець. Чорні кучері спадали на його світле чоло, рум'янощокий. Неподалеку сів на пеньок, вийняв за пояса сопілку і заграв вівчарську думу. За горба, немов квітка чарівна, вирнула Лаура. Підійшла і обвелася навкруг вівчарської шиї, мило гладила його кучерики, цілувала губи. Вона кохала Івоніку і пішла б у світи далекі, аби тільки з ним бути разом. Вона пішла б і вночі навіть по місяцевій срібній струні, аби тільки коханого видіти. Старого під штубом аж затіпала пропасниця, коли вздрів таке. Але стримався і повернувся додому. Розповів старий про оказію, яку бачив. Змовилися силою віддати Лауру за багацького сина. Призначили весілля. Напекли і наварили, всіх багачів поскликали, відтак і Лаурі вінок на голівку поклали. А коли почет молодого наблизився, Лаура крізь сльози вигукнула: «Не піду за багацького сина. Я для Івоніки вівчарика суджена». Попервах упала голівкою в подушку і сльозила гейбі дрібним дощиком, і тут же перекинулася в квітку полонинську. Оповідають, що й дотеперки, коли молодик настає, на полонині з'являється дівчина-квітка й гукає на свого Івоніку. І вона у відповідь чує невидимий голос в місячній ночі, в журкотінні струмка чує шепоти солодких уст, а в шумах смерек сопілкові співи. Отож назва полонини, що між Іжевцями і Красноїльськом, і походить від багацької доньки, що навіки покохала вівчарика Івоніку. Самопалова долина. Розказують люди, що колись на місці нашого села були одні ліси.
Як стали вже дуже пани лютувати, то тікали люди від них і осідали тут. Рубали ліси, робили землянки, а земля була добра, багата. Потому пани і сюди стали руки простягати, хотіли й тут всім заволодіти. А на те врем'я в ці місця переселився козак один по прозвищу Самопал. Казали, що він раніше воював десь. Певно, і справді так було, бо бачили люди, що дуже добре вже він мів стріляти. Ну, як стали вже пани й сюди залізати, то став той Самопал людей підбурювати. Ще взяв пару чоловік, наробили вони тих самопалів і надумали не пустити сюди пана. А пан теж мав своє войсько. Одного разу в селі було свято. Чоловіки всі поупивалися та й позасинали. А знайшовся серед них один, який полакомився на гроші, і зрадив панові. Той своїм войском напав тої ж ночі і мало кого з чоловіків живих лишив. А для Самопала видумав він страшну кару. Панські гайдуки четвертували козака, а голову повісили на майдані в центрі села. Але людей вони цим не залякали. І до цього часу люди переказують про того Самопала, а долину, в котрій його четвертували, назвали Самопаловою. Ліс Вила. На північний захід від Леньківців є ліс, що його називають Вила. Старі люди розповідають, що під тим лісом давним-давно, ще при турках, якийсь місцевий чоловік тримав клаптик поля. Одного разу він разом з своєю молодою жінкою-красуною складали там сіно, а коли настав час обідати, сіли спочити. Жінці захотілося пити, вона встала і пішла до кринички. Але не встигла нахилитися над джерелом, щоб зачерпнути води, як з лісу вибіг турок і схватив її на аркан. Зойк почув чоловік, він кинувся їй на допомогу і з розгону підняв турка на вила. Тому і ліс зветься Вилами, що він росте поруч того місця, де сміливий чоловік врятував жінку ними від поганця. Урочище Шевелина Лучка. Колись були тут шведи, шаталися розбиті. Видно, що не армія їх тут уже була, а остатки армії. А їх армію побив під Полтавою цар Петро І. У цьому урочищі в лузі баба убила кочергою одного такого шведа. Отого часу урочище й почали називати Шведова Лучка. А потім назву перекрутили і стали називати урочище Шевелина Лучка. Дві сестри. Біля великої води, цебто десь біля нашого моря, жив колись, кажуть, старий рибалка. Дружина його давно померла, лишивши небораці двох дочок. Одну з них старшу звали Азою, а другу меншу – Золотокосою Піщанкою. Сестри були такі красиві, що хто їх було угледить, той вже й про сон забуде. Все про них думає. А дівчата шукали свого щастя перебірливо. Ніхто із місцевих парубків не припадав їм до серця. Аза щодня сиділа на березі моря, на високій кручі, та все виглядала когось. Мабуть, свого судженого, який поплив у далекі світи і там, як переказували люди, загинув від ворожої шаблі. І ось одного разу, коли дівчина сиділа ось так в задумі, де не взявся сильний вітер, буран. На морі піднялися височенні хвилі, бігли вони до берега, били в кручі й страшно стогнали. Аж раптом відколовся від кручі великий шмат землі і разом із Азою впав у розбурхані хвилі. Побачила це Золотокоса Піщанка та й собі кинулася згори у море, щоб урятувати старшу сестру. Та так і потопились обидві. Ранком наступного дня, коли море втихомирилося, повернувся з гостей старий рибалка, вийшов на берег і побачив, що нема його дочок на кручі, а на тому місці, де любила сидіти Аза, свіжий обвал. Глянув батько вниз, а там під самою кручею
такий золотий пісок іскриться на сонці, аж очі засліплює. А море тихе-тихе і таке лагідне, як його діти. І зрозумів все нещасний та й гірко заплакав. З того часу і море наше почали називати Азовським, бо утопилась в ньому красуня Аза. А довгих піщаних кіз у цьому морі тому так багато, що разом із Азою втопилася в нім її молодша сестра, золотокоса Піщанка. Дністер. Знаєте, чому наша річка Дністром називається? Ні? А я вам розкажу. Про це чула від старих людей. Колись у давнину тут, де Дністер зараз, протікав собі маленький безіменний струмок, а вздовж нього подекуди люди жили. Були серед них мисливці, хлібороби, і вели вони свій незвичайний календар. Чи то сіяти треба було, чи свята якого чекали, то щоб не збитися з ліку, вони кожен день позначали на піску, що був на березі струмка, позначками. Щонедень то нова позначка. По тих позначках вони знали, скільки днів залишилося, наприклад, до весни. Але одного разу струмок розлився своїми водами на довколишні поля і затопив береги. Коли ранком вода спала, вийшли люди на берег, а їхніх позначок на піску нема. «Хто дні стер?» – бідкалися люди. І самі собі відповідали. «Та хто? Струмок дні стер». З того часу і стали називати струмок, який дні стер, Дністер. Тепер вже це не струмок, а велика річка. А бере вона початок аж у самих Карпат, з-під могутнього дуба, де вода пробила одного разу дно і б'є вгору фонтаном вище того дуба. Річка Славка. Напали на наше село татари. Село спалили, людей одних повбивали, а других пов'язали та й гнали в неволю. Захопили вони в неволю й дуже гарну дівчину Славку. Вивели її над Ялинковате. Обернулася Славка, подивилася на свої гори і каже татарам: «Не піду я дальше, бо не зможу жити без своїх гір і потоків. Уже краще я вмру тут». Загомоніли бранці, підводячись з землі і підходячи до дівчини. Ніби й не чули ударів татарських батогів. Та якось несподівано підбіг косоокий татарище з перекривленим від люті лицем, замахнувся з усієї сили шаблею, і покотилася, зрошуючи кривавою росою рідну землю, голова дівчини. Заплакали бранці. На дворі стало темно, пішов дощ, а від голови дівчини волосся, розмите дощовими водами, хвилястим жмутком витягнулося в долину, туди, де дотлівало село. У синіх, як погідне карпатське небо, очах дівчини відбився засліплюючий спалах блискавки. Страшно ударив грім, аж земля здригнулась, і гори застогнали. Там, де стояв татарин, що вбив дівчину, лишився лише камінь. А з того місця, де лежала голова дівчини, з глибокої нори, з вивистою смужкою, як розплетена коса дівоча, задзюрчав потічок. Збираючи своїх братенчиків і сестрінок, Шаленого і Решітського, малу Славку і Хащованського, Габійового і Гурзанського, Павлюківського і Бельнового, Топільського і Погарського, то потоки, що впадають у нашу річку. Він скоро виріс у річку, яка понесла свої води між горами Добра та Опору, щоб з'єднатися з ним і своїми хвилями змити ворожу нечисть з рідної землі. А люди назвали ту річку Славкою. Дівоча гребля.
Всім відомо, що колись татари під командою султана Нуреддина вдерлися на Волинь, спалили міста Кременець, Дубно, Луцьк. Пограбували вони і наше Берестечко, взявши в полон багацько молодих і вродливих дівчат. Та розказують, що полонянки воліли краще загинути, ніж віддатися басурманам. У Бору, недалеко урочища Шведихи, татари їх закатували і трупами вимостили собі переправу через Грузьке болото однієї з приток річки Стиру. І дотепер це місце люди називають Дівочою греблею. Панський став. Колись жив в нашому селі пан Стардженський. Кажуть люди, що дуже лихий був, немилосердний був до своїх кріпаків. Немало закатував він людських душ. Був у нього дуже славний палац. Недалеко палацу був став. Напустив пан туди всяких риб, навіз заграничної птиці. Стардженський любив там кататися своїми гостями, а більше не дозволяв нікому. А була в нас дівка, бідова така, на слово гостра, і рішила вона наперекір наказу свого пана скупатися в тому ставу однієї ночі. А став той сторожив лакей, страшний підлиза. Побачив він ту дівку і бігом доложив все панові. Приказав тоді пан схопити ту дівчину і привезти до нього. А що, захотілося скупатися в мому ставу, лютував пан і бив дівчину нагайкою. І видумав Стардженський для тої дівки страшну кару. Його гайдук вивіз на човні ту кріпачку на середину ставу і штовхнув в воду. Там глибоченько було. Бідну дівчину він то витягав, то опускав у воду, поки та не захлинулась. З того часу обминають люди той став з гнівом, прозвавши його панським. І зараз ще мало хто ходить туди купатись. Озеро Небіжка. Те озеро дуже старе, а зветься воно Небіжка. Чому так зветься? Було це дуже давно. Одного дня, як розказують ще й тепер старі люди, тут їхало дві весіллі. Зустрілися вони якраз на вузькому містку через болото. Зустрілися, а розминутися ніяк не можуть, бо ж болото скрізь. А вступити з дороги одне одному не хотіли. Спинилися весіляни одні перед другими і стали сперечатися. Якийсь боярин і крикнув з пересердя: «А щоб ви провалилися!» Та по тих словах обидва весілля так і провалилися крізь болото. А на тому місці утворилося озеро з чистою водою. Бояри, як побачили, що земля западається під весілянами, стали тікати по тій дорозі, але й вони провалилися крізь болото. То там по обидва боки озера, де вони втікали, ще й дотепер є два рови. Довго після того тихими вечорами виходили з озера обидві наречені і чесали свої руси коси. Випливуть, було далеко одна проти другої, а до середини не пливуть, не зустрічаються. А на озері цвітуть такі квіти, лілії, що дуже подібні на корону молодої. Криниця під Черніговом. В незапам'ятні часи підійшов до Чернігова якийсь поганий цар, який спалив селище, що примикало до городка, але після того дуже захворів очима, а військо його майже все осліпло. Узнавши про цілющу силу води з криниці, що знаходилось поблизу садка, поганий цар лікував себе і своє військо цією водою. Та, відчувши безсилля, приклонився перед якимсь нашим воєводою чи князем на горбі, що підноситься недалеко від криниці. Звідси рів, у якому знаходиться криниця, називається Поганим ровом, а гірка – Преклонною горою. Кривий Ріг. Був собі кривий козак на прізвище Ріг. І мав він шинок на козацькій дорозі, що йшла аж в саму Січ. Там є й могила, що зветься Баба.
То кожний подорожній було їде та й повертає в шинок до кривого козака Рога. Кажуть було, чи ще далеко нам їхати? Та їдьмо аж до Кривого Рога, а там щось перекусимо та й спочинемо. То згодом і все поселення, яке з'явилось на цьому місці, назвали Кривим Рогом. Погоня. За Тисменицею є село, що Погонею називається. Протікає там річка Ворона. Ніхто не пам'ятає, коли виникло село, але з діда-прадіда розповідають, що ще за тих часів, як татари плюндрували українську землю, при шляхах були такі вартівники, що давали знати про напад чужинців. І люди ховалися, хто де міг, по печерах, по лісах, по горах. Але одного разу татари напали якось так раптово, що завчасно ніхто не міг сховатися, і почали з села втікати від нападників жінки з дітьми, старі діди та баби, бо чоловіки всі загинули від шабель татарських. Не одну та не 2 години тікали люди, але татари напали на слід і гналися за ними. Довго йшла ця погоня, і люди так зморилися, що падали під ноги коням, а татари скручували їм руки і прив'язували до сідел, аби гнати в неволю. І побачили люди, що не втекти від погоні, не сховатися у чорних лісах, не зустріти більше ніколи своїх синів, чоловіків, наречених. Почався в чистому полі плач великий, а татари вже ось мали настигнути ту юрбу. І раптом із беззахисного натовпу назустріч татарським вершникам кинулася незвичайної краси дівчина. Всі аж жахнули від здивування, а вона, не зупиняючись, бігла до бусурменів. У довгих дівочих косах, темних як ніч, була заплетена голуба стрічка. Коли до вершників залишилося кілька метрів, дівчина рукою зірвала з коси стрічку і кинула її коням під ноги. Враз там зробилася річка. Була вона чорною, як ворон, що вже літав над беззахисною юрбою і люто крякав. Татарські вершники заїхали у воду, але швидка течія огорнула їх, коні іржали, бились у воді, бо молисте дно ловило їх і затягало під воду. Жоден нападник, що потрапив у річку, не виїхав на протилежний бік і не повернувся назад. Гострі стріли вп'ялися в молоде дівоче тіло, і вона впала на зеленому березі річки. Люди сховалися в лісі, а коли татари відійшли, вони повернулися на те місце, де лежала з пробитим татарською стрілою серцем, з розпущеними косами, чорнява галичанка. Там і поховали незнайому рятівницю. На могилі посадили плакучу вербу. Вирішили люди вже не повертатися до свого спаленого татарами села, а оселитися над річкою, яка їх врятувала. З того часу село називають Погонею, а річку – Вороною, бо й досі вода в ній чорна. Батькова порада. Колись, це дуже давно було, та вбивали батьків за те, що вони старі та неспособні робить. Ото одному синові та жаль було свого батька вбивать. Він сховав його в погріб, а людям сказав, що батька вбив. Допитуватися не стали, тим і кончилось. Тим часом настала голодуха. Які тільки де злидні не були, все попроїдали. Той син і посліднім ділився з батьком. Ось уже й весна на дворі, пора б орать та сіять, так ніде взять, щоб посіять. Нема ніде ні зерна, ні соломинки. Прийшов раз той син до батька в погріб за совітом: тату, що робить? Сіять нічого. Піди, сину, каже батько, та розбери всю оселю, яка є. Вивези ту соломку на зорене поле, розтруси та земелькою прикрий. Підуть дощі, можеш таки, як молотили, то яке зерно зосталось, те зерно, дасть Бог, зійде. Син так і зробив. Порозкидав оселі, соломку вивіз на поле,
земелькою її притрусив, і що ж? Зазеленіло поле. От і питають розумного батька сина, де він насіння взяв. А він їм отказує: ви своїх батьків повбивали, а я свого в погрібі сховав. Лихо скрутнуло, то й у пригоді став. То він мене навчив, що робити. Розказав сам усе, як було. З тієї пори люди стали батьків поважать, а вбивать їх перестали, бо побачили, що без батьків гірш на світі жити. Батьків заповіт. Вмираючи, батько казав синові: оце, сину, я вмираю. Якщо хочеш, щоб зберегти це добро, що я тобі покидаю, до того ще й придбати, то робив в полі так, щоб нікому не казав першим «здрастуй», їж хліб з медом, а в свято одягай нові чоботи. Сказав це і помер. Син так і робив. Ні з ким не вітався, їв хліб з медом, а в свято носив нові чоботи, а ті, що вже були на ногах, закидав на горище. Пройшов деякий час, і син дожився до того, що вже немає за що купувати ні мед, ні чоботи. Ні, не гаразд, міркує він, це батько навчив мене на лихо, треба робити інакше. Почав він раніше всіх людей їздити в степ, та ото робить коли шляху, а люди їдуть, та всі до нього здороваються. Цілий день працює. Стомиться, сяде їсти самий хліб з водою. Він йому здається солодким, як з медом. А в неділю дістане з горища чоботи, почистить їх, одіне, вони в нього як нові. Через таку працю почало господарство його прибувати. І тоді тільки син зрозумів батьківський заповіт, що треба раніше всіх бути в полі, щоб люди до нього вітались, а не він до них. Працювати до втоми, щоб, як сяде їсти, хліб був смачний, як з медом. І щоб гарно ходити на свято, то треба чоботи, хоч і старі, але чистити, щоб вони були, як нові, завжди. Три брати – засновники Києва. Поляни жили в ті часи окремо і володарювали родами своїми. І були три брати. Один на імення Кий, а другий – Щек, а третій – Хорив, і сестра їх – Либідь. Кий сидів на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорив – на третій горі, через що й прозвана вона Хоривицею. І збудували вони городок в честь свого старшого брата і нарекли його Києвом. А навколо города був ліс і пуща велика, і ловили там звірів. І були ті мужі мудрими й тямущими, і називалися вони полянами, бо від них в Києві є поляни й до сьогодні. Деякі ж, не знаючи, кажуть, що Кий був перевізником, бо нібито біля Києва був перевіз з тієї сторони Дніпра, тому й говорили на перевіз на Київ. Проте, коли б Кий був перевізником, то не ходив би до цар-города. А втім, цей Кий княжив у роді своєму, і ходив він до царя, не знаємо лишень до котрого, але знаємо, що великі почесті, як оповідають, віддав йому той цар, при якому він тоді приходив. Коли ж Кий повертався, прибув на Дунай, і уподобав місце, і збудував малий городок, і хотів осісти в ньому з родом своїм, та не дали йому навколишні мешканці. Отож і донині називають придунайці те городище Києвець.
Кий же повернувся у свій город Київ, тут і скончався. І брати його Щек і Хорив, і сестра їх Либідь тут померли. Звільнення Києва від облоги печенігів. Прийшли печеніги вперше на руську землю, а Святослав був саме у Переяславці. І зачинилася Ольга у городі Києві з онуками своїми Ярополком, і Олегом, і Володимиром. І обступили печеніги город силою великою, незліченним числом довкола города, і не можна було із города вибратись, ні вісті послати. І знемагали люди від голоду і спраги. Зібравшись, люди тієї сторони Дніпра в човнах стояли на тому березі, і не можна було ввійти до Києва жодному з них, ані з города до них. І засумували люди в городі, і сказали, чи нема когось, хто зміг би дістатися на той бік і сказати їм, якщо не підступите на ранок під город, здамося печенігам. І сказав один хлопець, я проберусь. І кажуть йому, іди. Він же вийшов із города з уздечкою і никав поміж печенігами, питаючи, чи ніхто не бачив коня. Бо він умів по-печеніському, і його приймали за свого. А як наблизився до річки, роздягнувшись, кинувся у Дніпро і побрів. Печеніги ж, побачивши, кинулися за ним, стріляючи в нього, і не можучи нічого йому зробити. Ті ж побачили з протилежного боку, приїхали в човні назустріч йому, і взяли його в човен, і перевезли його до дружини. І сказав їм, якщо не підступите завтра рано під город, люди хочуть здаватися печенігам. Сказав тоді воєвода їх на ім'я Претич. Підступимо завтра в човнах і, забравши княгиню й княжат, умчимо на цю сторону. Коли ж цього не зробимо, нас має згубити Святослав. А назавтра сіли вони вдосвіта в човни і голосно затрубили, і люди в городі зняли галас. Печеніги ж, думаючи, що князь прийшов, побігли в розтіч від города. І спустилася Ольга з онуками і з людьми до човнів. Бачачи це, князь Печеніський вернувся один до воєводи Претича і спитав, хто це прийшов. І той сказав йому, люди з берега. І спитав князь Печеніський, а ти, бува, не князь? Він же сказав, я муж його, і прийшов як попередня сторожа, а слідом за мною йде численне військо з князем. А це він сказав, щоб налякати їх. Тоді каже князь Печеніський Претичу, будь мені другом. Він же йому, так і вчиню. І подали вони один одному руки, і дав Печеніський князь Претичу коня, шаблю, стріли. Він же дав йому кольчугу, щита і меча. І відступили печеніги від города, і не можна було коня напоїти. На лебеді печеніги. І послали кияни до Святослава сказати, ти, княже, чужої землі шукаєш і стережеш її, а свою покинув? Нас мало не взяли печеніги, і матір твою, і дітей твоїх. Коли не прийдеш і не оборониш нас, то візьмуть таки нас. Хіба тобі не шкода отчини своєї, і матері, що вже стара, і дітей своїх? Це почувши, Святослав швидко сів на коней з дружиною своєю і прибув до Києва, і цілував матір свою і дітей своїх, і співчував у зв'язку з накоєним печенігами. І зібрав дружинників, і прогнав печенігів у поле,
і настав мир. Про предків велетів. Дуже давно з первовіку в нас ліси стоїли. Сюди-туди, де царинка, лиш звірі бродили. А по лісах віковічних орлиси гніздили, а по грунях, по кичерах лиш велети жили. Які вони тоді були? Високого росту, жили собі в Чорногорах так і так попросту. Як, бувало, зачинає колишу варити, то як зачне на ватерці окропець кипіти, тоді велет се збирає в місто за мукою, та як стане на костричу, він ступить ногою, а з костричі на синиці другий крок ступає, а з синиці на буковець вже переступає, а з буківця в Соколівські переступить гори, з Соколівських на Пістинські, та й уже говорить. Коломиї на базарі муки набирає, та й по через тії гори додому вертає. Та й кулешу доварює. Отак все було. Але то вже дуже давно, та й то си забуло. Чоловічки-богатирі. Привіз чоловік до себе в город 2 здорові каменюки, тобто на млин чи що. На млин же він не зібрався, а камені так собі і зостались в городі. Одначе, як чоловік той був дуже добрий і працьовитий хазяїн, то і не забував свого добра, і інколи одвідував і тії каменюки. Коли одного разу і став примічать, що вони немов би то на друге місце перекочені. Приходить вдруге та ж притча. Подивився мій чоловік, повів плечима та й думає собі, що воно таке значить, що моє каміння з одного місця на друге нечиста сила носить. Почекай же, вражий сину, підгледжу ж я тебе, як ти моїм добром граєшся. Та й вернувся додому, а на думці в нього все те каміння і хто його перекочує. Тільки він ні жінці, ні дітям і нікому об тій чудосії не промовив ні словечка і не порадився з ким розумнішим, а як прийшла ніч, то заліз собі в бур'ян біля тих каменюк і сподівається, чи не прийде той, що в болоті. От такий-то цікавий був собі чоловік, хоч же й не молоденький. Почекайте, що далі буде. Дивився, аж обридло і очі позлипались, а потім зовсім заснув. Коли це прокинувся опівночі і міркує собі, чого це я в бісого батька в бур'яні опинився. А далі чує, що по землі щось гуркотить, і якісь тоненькі голоски промовляють: кіть, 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 кіть. А в мого сиромахи й на душі похололо. Пропав, дума собі, а далі опам'ятався і міркує, що коли вже пропадать к бісовому батькові, то хоч подивлюся, що воно там діється. І от подивився, коли ж бачить, що 2 чоловічків, таких маленьких, що менш, чим наші діти, як вже зіпнуться на ноги, сидять собі долі, кожний біля каменя, і немов би сподівається один другого, щоб починати іграшки. А далі один, не діждавшись товариша, як вхопить рученятами каменюку, та геть її покотить, промовляючи: кіть, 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 кіть. А каменюка, мов мерзлий кізяк по льоду, аж підскокує та летить. Коли це другий чоловічок простяг ніженьку і зупинив камінь. Та потім, в свою чергу, як хвисне другу каменюку, так що аж пір'я з нею летить, ще й примовляє: кіть, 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 кіть. А товариш тільки ніженькою налучає, як би не дать маху. Дивився мій чоловік, та вже не сумно, смішки йому стало, а далі й не витерпів, та як сопивсь. Чого це ви, бісові хлоп'ята, над моїм камінням глузуєте? Ось я вас, щоб не дурили.
Не в думці тій сіромасі, що то не звичайні діти, бо й на дітей зовсім не схожі, а дуже кращі за наших дітей. От як почули тії чоловічки людськую мову, то немов змарніли, і рученьки опустили, а обличчя їх, наче крейда, біле зробилось. А у того чоловіка, як камінь на серце наліг, так йому жалко дуже зробилося тих хлоп'ят. А далі один чоловічок і каже, та так гірко, ледве не плачучи. Ай, недобрий же ти, чоловіче. Ворог ти наш лютий, нащо ти замовив з нами? Нам ще тільки 3 года зоставало жить у вашому краї, а тепер... Та не домовивши, як схопив одно каміння, як влупить об друге, та тільки прах отих каменюк посипався, немов з піску були зліплені. Жахався мій чоловік, і тіло все йому задрижало, хотів щось промовить, аж тих хлоп'ят вже слід простив, наче в воду попадали, тільки каміння перед ним прахом слалося. От така то пеня лучилася нашому сіромасі. Тільки що б ви думали? Перед тим всі годи був дуже добрий урожай, а після того мов одрізало. Ні сіна, ні жита, ні ярини не вродило. І все через тих чоловічків, що вони так ображені, зосталися мовою людською. Богатир на лимані. В селі Меловому на Херсонщині в одного чоловіка був жвавий хлопчина, з яким батько завше рибальчив. Коли він вже став парубком, то батько його взяв з собою на лимани тягти невода. Невід був такий здоровий, що ледве 30 чоловік могли його потягти. Один раз тягли зимою по льоду, був дуже холодний вітер, а тягти доводилося проти вітру. Як найжвавішого мелівського парубка поставили попереду. Всі поодверталися від вітру та й тягнуть собі абияк. А далі дехто почав пускать. Але навіть все йшов і йшов. Тоді дехто давай навмисне кидать. А навіть все йде. Кинули всі 29 чоловік, а той мелівський один все тяг. Тоді всі як крикнуть з дива, він почув, оглянувся, аж він сам за 30 тягне. Всім стало відомо, що це богатир. Він тоді, як побачив, що вже його пізнали, кинув і собі ляму, плюнув, каже, оте ж ви мене тепер з'їли. Ще, кажуть, заплакав і пішов на високу могилу, що стояла неподалеку. А ввечері всі бачили, як до тої могили летів змій, страшенно сиплячи іскрами. Ідучи на боротьбу до змія, богатир вирвав собі з землі 30-пудовий якір, обламав йому лапи і тим бився зі змієм. Але йому не було 20 літ, і недоля йому була побити змія. Бились вони так, що земля трусилася, рибалки цілу ніч не спали, молилися за богатиря Богу. Але коли пішли, як сонце зійшло, то побачили, що могилу вороги розрили аж донизу, і тут же лежали обидва мертві. Річка Стугна. Під Києвом заліг Змій, і жителі села Трипілля і міста Києва по черзі повинні були давати дітей на з'їдання цьому змію. От прийшла черга до київського князя, щоб він дав свою дочку. Дійсно, він нічого не міг зробити і видав дочку. Але Змій її не з'їв, так як вона була красива і сподобалась йому. Вона ж дізналася, як можна вбити цього змія, написала записку, прив'язала до голуба і відправила в Київ. В Києві кузнеці Дем'ян і Кузьма викували великого плуга, запрягли у цього плуга змія і почали ним орати. Під час оранки плуг викидав такі великі скиби, що перетворював їх у вали. Звідси й пішла назва «Змієві вали». Він дійшов до Трипілля, страшенно втомився і почав пити воду з річки, та й випив. Залишився струмок, який став називатися Стугна через те, що він напився води і здихав.
стогнучи. Богатирський кінь. Їхав я вчора з дроздівським козаком Прокопом Ярмоленком із Дроздівки в Переходовку. Дорогою ми якось розбалакались про коней, і я розказав йому, що бачив годів 6 чи 7 назад в Чернігові на земській конюшні дуже гарного карабського жеребця, що за того жеребця заплачено було 6 тисяч карбованців, і що як вели його раз із Носівки в Чернігів, то держали його на канатах 2 солдати і 10 мужиків. — А не знаєте, де тепер той кінь є? — попитав мене Ярмоленко. — Бог його, кажу, знає. Ті земські конюшні тепер нечтожені, а коні чи то розпродано, чи що. — Отже, я знаю, де той кінь, — каже Ярмоленко, якось мудро всміхаючись. — Він хазяїна найшов. — Якого хазяїна? Хіба він крадений був чи втеклий? Та й далеко йому хазяїна шукати. Він куплений верст 1000 за 2. — Та не те, — каже Ярмоленко. Коли ви кажете, що то такий кінь був, що в 12 на силу держали, то непевний кінь був, не простий, а богатирський. А такий кінь зроду не вдержиться у простого чоловіка, а як прийде йому врем'я, безпримінно втече і знайде собі хазяїна-богатиря. Отож у нас є москаль отставний, так він ходив на заробітки у Чорноморії і розказував штуку про се. Косило, каже, у нас в хазяїна чоловік з 20, чи, може, й більше, і був між нами один, Бог його знає звідки, скільки не розпитували, не каже, ну, чоловік, як і всі люди, і косив так, як всі. Тільки було, як посядемо їсти, він зроду не сяде вкупі з людьми, а набере собі хліба там всього і сяде отдалік і їсть. От косим ми, каже той москаль, неділь 3 чи що, аж якось біжить проти нас кінь. Та такий, що я, каже москаль, весь світ сходив, а такого доброго коня не бачив. От отаман і каже: ану, хлопці, піймаймо сього коня, то, певне, буде от когось на порцію. От ми всі до коня. А той чоловік: і не турбуйтесь, каже, дурно, не піймаєте ви сього коня, опріч мене нікого він до себе не підпустить. Ми в рего, та все-таки до коня. Обступили ми його чоловік в 20, давай підступать. А він як вискалить зуби, як зарже, наче грим покотився, та на нас. Ми в розтіч, а він через нас так і перелетів, наче птиця, та одбіг трохи і став, як вкопаний. — А що, браття, — каже той чоловік, — піймали? — А ти піймаєш? — питає отаман. — Я то піймаю. — Глядиш, — каже отаман, — не піймаєш, то лопаток спитаєш. А отаману дай нам досадно, значить, що ми всі не піймали коня, а він береться. От той чоловік йде до коня, той стоїть, як овечка. Підійшов зовсім, взяв за гриву, по шиї, по голові гладить, всміхаючись. Стоїть кінь. Погладив так та й каже: здоров, товаришу. Давно я ждав тебе, та таки дождався. Тепер, каже, не розлучимось. А кінь на це як зарже, та так пригарно, приязно. Ну, погуляй же, каже. Та до нас, а кінь стоїть. Ну, каже на хазяїна, тепер нам треба розчитатись, то й розпрощаємось. А він, значить, грошей за роботу ще ні копійки не брав. Хазяїн давай було просить, щоб зостався. Ні, не можна, каже. Прийшов мій час, треба йти, куди мене Бог посилає. Пошли ж ти, каже на хазяїна, купить 1,5 відра горілки за мої гроші, вип'ємо на прощання. От взяв один там 2 бочонки. Один в піввідра, другий відерковий. Сів на хазяйського коня, в мент прибув з горілкою. От той чоловік взяв піввідерковий бочонок, оце мені, каже братця, порція, а це вам. Та й дає нам відрове барильце.
а сам одіткнув воронку, притулив барильце до рота, закинув голову та так духом піввідра й видув. А закусувать, каже, не буду. Не хочу вас обіжать, бо як почну після сеї порції закусувать, то не стане усього того хліба, що вам хазяїн наготовив. Та взяв так кришечку хліба і вкинув в рот. Ну, тепер, каже, прощавайте. А ті моїх 3 карбованці, що в хазяїна ще є, дарую вам на порцію. Та прийшов до коня, взяв його за гриву, та так без сідла і гнуздечка й сів. Кінь як стрибне, так усіма 4 ногами по копцю й вибив у коліна завглибки. Та й пішов далі. З півверсти ми його бачили, а там іщез. Бог його знає, де дівся. От ми, каже той москаль, пішли по сліду, аж всюди так і знать, де ступне той кінь ногою, так копець у коліна. Так з півверсти слід був, а далі вже й не знать нічого. А він, значить, вже горою пішов, на крилах, бо богатирські коні крилаті. А що ж це воно значить? Попитав я Ярмоленка, вислухавши цю історію. А що воно значить, одказує той. Значить, той чоловік був природженний богатир. Та края йому до якогось часу не було, а вони без коня нічого. От він і був так, як і простий чоловік, і косив, і все робив, як і всі люди. А прийшов його час, найшов його той кінь, що йому приділен. От він і пішов на своє місце, на службу. А яка ж у їх служба? І де вони живуть, тії богатирі? А Бог їх святих знає. Кажуть, десь на границі, чи зміїв стережуть, чи Бог його знає. Цього вже іменно не докажу вам. Чудодійна криниця. Жив один дід із бабою, старі. От пішов раз дід в степ на полювання. Ходив, нічого не вбив, аж дивиться криниця. Він взяв, напився води, а тоді ще й вмився і став молодий. Тоді він зараз же й додому, а баба його на силу впізнала. Дід і послав бабу, щоб теж умилася та помолоділа. А баба зраділа, аж побігла. Побігла і нема. Дід ждав, а баби все нема і нема. Пішов він тоді до криниці і відшукувати. Прийшов до криниці — нема. Тільки щось за дівчинка тут цяцьками грається. А то ж і була його баба. Як прийшла вона до криниці та як допалася вмиватися, то вмивалась, аж поки дитиною не стала. Де взялися запорожці? Один богатир та поїхав у дорогу. Виїхав у дикий степ, дивиться, лежить над дорогою голова. Така розкішна та красива. Видно, якийсь вояка поліг у бою з другими. Під'їхав до неї богатир та й каже: «Ех, воювала ти, буйна, воювала, та й довоювалася». «Ні», – каже, «воювала я, та й ще воюватиму». «А, – каже подорожній, – так ти он яка». Та взяв, під'їхав до чагарника, назбирав дров та й запалив голову. Дивиться тоді на попілець, де саме лежала голова. Такий гарний, не надивишся. Він взяв та й забрав його в хустину. З'їздив, куди було треба, приїздить додому, поклав той попіл на лаві і вийшов з хати. А в нього, у того богатиря, була дочка, вже доросла. Взяла вона той вузлик з лави, розв'язала та й зачудувалася. Таке гарне. Ану, візьму, покуштую. Взяла вона на язик того попелу та з того й завагітніла. Через рік народився у неї син, та такий же хороший, як та голова була хороша.
От і росте той син. Виріс вже чималий хлопчик, женуть товар пасти. Женуть і діти, і дорослі. Дівчинин хлопець, хоч ще й малий був, дивиться, що женуть і діти, та й собі прохає матері, щоб його відпустила погнати свій товар на пашу. Його пустили. От і пасли вони гуртом, та все якось не було ладу між пастухами. Які більші, то менших ганяють, та й ганяють завертати, а самі не дуже завертають. От тоді той дівчинин хлопець каже: «Давайте оберемо отамана, котрий нами керуватиме». Всі з нього сміються, звісно ж, мале воно, а він на своєму обирати та й годі. Ну, кажуть, а як же ж ми будемо обирати? А так, каже хлопець, кожен хай крикне на жаб, що ось гудуть в озері, хай замовкнуть. Кого послухають, той буде отаманом. Кричить один, гука другий, і так всі поодинці перекричали, нікого не слухають. От тоді й сміються хлопцеві, ану ж гукни на їх ти. Він тоді підійшов до озера та як гукне, цитьте. Так і заніміли жаби. От і став той хлопчик отаманом. І такий лад настав між пастухами, що всі не надивуються. Лежить раз отаман в курені, аж по дорозі йде якийсь чоловік, а кругом шиї йому, чи то Бог так покарав, а чи поробив який лихий чоловік, величезна гадина обвелася. Отаман і не дивиться в той бік, де чоловік то йде, а сам гука на хлопців: «Ану, заверніть того чоловіка до мене». Пішли, гукають, іди отаман кличе. Той не хоче, йде своєю дорогою. Прийшли хлопці до отамана, не хоче, кажуть. Підіть, щоб неодмінно прийшов до мене. Догнали, кажуть, грізно, звелів отаман іти до нього. Тоді подорожній вернувся, приходить до отамана. А це як гукне на гадюку: «Ступай, каже, невіро, в свою сторону, годі тобі християнську кров ссати». Гадюка впала на землю та й поповзла геть. А ти, чоловіче, йди собі, куди тобі треба, більше вона тебе не мучитиме. А раз якось дуже провинився один хлопець перед всіма скотарями. «Повісити його на коров'яці», – каже отаман. «Та хіба ж коров'як видерже?» – питаються в нього. «Вішайте, та й годі», – відмовляє отаман. Повісили. Тоді стали всі свого отамана боятись. Це він, кажуть, і всіх нас може перевішати, а далі змовились втікати від нього. Та тільки куди хто не поткнеться втікати, аж воно вода кругом. Не пускає. Нічого робити, вертаються до отамана. Каже хлопці, тепер вже нам з вами вкупі доведеться доживати. Та розіслав по воді повсть, а там розклав вогонь, щоб варити на повсті кашу. Потім посідали на повсті та й поїхали водою обирати собі місця, де краще. Ото з тих пастухів і стали перші запорожці. Походження запорожців. Запорожців спрежду було всього 16 чоловік, і звалися вони Чорногорами. Попервах жили вони десь вище порогів в лісі, а повз той ліс ішов битий шлях. Дізнався який-то цар, що по тім шляху великий розбій, і послав військо. Через кількись там днів дійшло військо до того лісу і сунуло прямо в пущу. Іде воно та йде, коли чує, як затріщить, як залущить. Глянуло воно аж на дубах курені, а звідтіля виглядають Чорногори. Генерал до них: «Що ви за люди?» «Чорногори. Злазьте з дубів. А що вам від нас треба?» «Треба, щоб ви здалися. От що».
Знаєте що, люди добрі, каже Кошовий, ми такі хрещені, як і ви, отбиватися не будемо, а лучше йдіть собі з Богом, відкиля прийшли. Генерал то як крикне «Пали!», стали вони палить, та не по Чорногорах, а самі по собі, і вилягли, як снопи. Явився сам цар і виклика 3 чоловік. Прийшли. Він за пістоль та до їх. Аж воно не те, руки так і одібрало. Смикавсь він смикавсь, та тоді й просить: «Ой, братці, не пустуйте!» Добре, кажуть. Дай же нам вперед бумагу, щоб була нам земля обмежована, і щоб хто за межу перескоче, той і наш. Цар обіщав і став володать руками. Видав їм бумагу і назначив межу за 100 верст вище порогів і за 100 верст нижче порогів. Як стали вони кошем на порогах, народ так і сунув до їх. Тоді вже земля називалася козацькою, а люди – запорожцями. Отак я чув з молоду от старих людей. Тепер покоління запорожців, що кинуло січ за Катерини, живе, кажуть, під Турком на Чорних горах, і козаки оп'ять звуться Чорногорами. Кошовий Іван Сірко. Хто ж воно був, той Сірко? Кошовий такий. Він такий був, що дещо знав. Оце було вийде з куреня та й гука на свого хлопця. Ану, хлопче, візьми пістоль, стань отам і стріляй мені в руку. Той хлопець візьме пістоль та тільки бух йому в руку. А він візьме в руку кулю, здав її і назад кине. Вони, ті запорожці, всі були знайовиті. Сірко великий воїн був. Той зна, хто що й подума. Ото там, по тім боці Дніпра, були татари, Магомед жив. То як задумають вони було воювати, то Сірко й каже козакам: «Собирайтесь докупи, бо на нас вже орда піднімається». Він сильний такий був, що його як хто шаблею вдарить по руці, так і кожи не розруба, тільки синя буде. Не те, що кулею, а шаблею. Вже татари які міри проти нього робили, так нічого не зробили. Вони його шайтаном так і прозвали. Дуже давно це було, ще за запорожців та за кошового Сірка. Пройшло чимало років, як жив Сірко, і хоч його не стало, а слава його не пройшла і не пропала. Він був на ворогів страшний і немилосливий, а для християн, напроти, був дуже добрий. Один раз запорожці пішли Сірком в похід, а татари про те почули і набігли на Січ, і почали там хазяйнувати. Як хотіли, так хазяйнували. Всіх православних християн забрали і повели в полон. Женуть їх, а вони, бідні, не хочуть йти, плачуть, ридають, так що аж земля стогне. А татари на плач не вдаряють, нагайками підганяють. Ось як почув про те кошовий Сірко, зараз кинувся з козаками в погоню за татарами визволяти християн. Та летить, як птиця. Добіг до татар, та бачить, що їх дуже багато, а козаків дуже мало, і давай хитриться. Спинив свого коня і крикнув до козаків: «А стійте, братця, підождіть, не ворушіться!» Ті спинились, стоять, не ворушаться. Він тоді скочив з коня, дав його другому козакові, а сам кувирть! І зробився хортом і побіг до татар. Татари бачать хорт, так красивий таки, дуже подобався він їм. Взяли вони його, нагодували, приручили до себе. А як стали ті татари оддихати, то той хорт поробив їм так, що вони всі поснули. Тоді він назад до козаків і знову куверть, і вп'ять зробився чоловіком.
Кинувся він тоді з козаками на татар, всіх їх вирубав, а християни вернув назад. Християни дуже подякували Сіркові та й пішли собі додому щасливо. А Сірко своїми козаками став гуляти по-прежньому. Він по-справжньому не Сірко, а Сірентій Праворучник звався. Як вмирав Сірентій, то дав такий заповіт, щоб в нього одрізали праву руку та аж 7 год возили її за собою. Коли я вмру, то одніміть у мене праву руку і возіть її з собою 7 год. І куди ви будете повертати, там буду я воювати. Якщо будете возити мою руку, то ще права рука моя буде вами руководствувати. А як 7 год пройде, то ви откопайте мене та приложіть мою руку мені в мою труну. Отож Сірентія рука й ходила аж 7 год по військах. А на 8-му році розкопали Сірентія й приложили до нього праву руку, як вона була. Так от він через те не Сірко, а Сірентій Праворучник. А як обсадите могилу округ деревами, то буде вам од мене велика заплата. А як порушите мою могилу, то буде вам од мене велика пригода. І справді ця могила Сірентія робити коло неї не дасть. Ніяк не дасть. Орав тут якийсь один чоловік на 3 парах волів та до неї наблизився. Так усі пари його волів, як уплутались докупи, та так збили, що ніяк не можна було їх розтягти. Збіглись всі люди села, аж ніяк не можна. А він тільки того, що до неї наблизився. Сірко 3 рази вмирав у 70-х годах, а всього йому 210 годов. Він, як умира було, то каже: оце вам 3 пузирки з водою. Першим пузирком сприснете — оживу. Другим пузирком сприснете — стану дивиться. А третім сприснете — встану і піду у 30 годах. Тоді трави такі сильні були, ото й вода зроблена була з таких трав. То як умре, його клали в гній і на 3 сутки одгрібали та сприскували водою. Як з першого пузирка сприснули — ожив, з другого сприснули — став дивиться, а з 3-го сприснули — встав і пішов. Ото так до 3 разів він робив. А у послідній раз, як він умер, то велів себе спалить і попіл геть пустить, а руку велів одрубать і носить 3 годи, а потім положити в могилу. Ото та могила єсть в Капулівці. Про нашу дівку, що стала татаркою. Колись то дуже давно по наших селах ходили татари. То страшні були люди, а злі, як вовки. Деякі з них і мали пессі голови. Так ті татари часто появлялися у тому чи другому селі і мали челядь та й везли з собою, аби робила на них. Тому люди їх називали ще песиголовцями і людоловами. Тоді у нашому селі жив єдин Газда з жоною. Мали вони й дівку малу, хоч ще й молоду, але таку красну, як ружа в керті. Та як узнав Газда, що татари мають прийти в село, почав із жоною думати, де бися їм заховати. Та й втікли вони в ліси. Але тут біда ся страсла. Вони так пошатували, що забули взяти з собою то файне дівча. Прийшли татари. Нікого не застали в хижах, лем ту малу дівку, та й ту забрали. Пройшло много років, може 20, а може і 25 або 30. Та мала дівка виросла у татарах і зробилася ще файнішою. Єден татарин старший узяв її за жону. І дітвака народила вона йому. Але що тут треба було коло дітвачати ходити і колесати? Тоді зясь і зобралися татари в село за людьми
Пішов з ними й газда тої дівки, що вже стала жіночовкою. Прийшли в то же самоє село, та й забрали там усіх людей. А газда тої жінчовки взяв іще й стару бабу одну, яка б йому колесала дітвака. Інших старих людей, що не могли вже робити, татари повбивали. Приводить татарин ту бабу до своєї жони, і тут баба нараз узнала, же то її дівка. Але дівка не взнала її. Вона сердито прийняла стару бабу і дала їй зразу 3 роботи робити. Каже, що кіть стара зробить, то буде добра за служницю, а кітні, то їй голова буде долу. Мусиш, бабо, руками прясти, ногами дитя колесати, а очима за стадом позирати. Сіла стара і плаче. Ой, доню моя, я тебе так годувала, а ти мені на старості літ честі не позираєш, таку роботу робити даєш. Ударила дівка матір свою, та ще й кричить, яка я тобі доня? Брешеш, бо, бабо стара, я не твоя доня. А ти пам'ятаєш, доню, колись барвінча різала, і на лівій руці собі палець мізинчик порізала, каже стара. І дівка впізнала свою матір. Вона жалісно заплакала, ще й поцілувала стару. Більше їй ніяку роботу робити не давала. Все була правда. Старі люди ще й тепер пам'ятають, як все це їм розказували їх дідове. А дідове се чули від своїх отців. Козацьке житло. Січ — ото в запорожців кріпость. Коло неї були окопи, вали, а всередині дзвіниця була така, що в неї й гармати ставлялися. А жили вони скрізь по степах кущами, в землянках, або по їхньому бурдюгах, так чоловік по 15-20, а то й менш. У Січі так там жили все по куренях, по скільки там сот чоловік, та й курені були великі. Ставились курінь до куреня причілком, а в них були стовпи й сволоки. А у бурдюзі так просто все було. Одні двері та одне віконце, маленьке та таке, як тарілочка, кругле, а то й зовсім без вікна. Оце викопа козак яму, обставить її там чим попало, обліпить, обмаже, поставить піч хліб пекти, зробить кабицю, страву варити та й живе. Димарів тоді не було. Зимою, як розпалить камінь, так він аж горить. Уже холодно не буде. Де в яких землянках було і вбранство. По стінах висіла зброя всяка, а на покуті стояли образи. Усі розмальовані під золотом. Попід стінами ставляли лавки, ослончики, щоб було де сісти. Землянок запорожці ніколи не замикали. Як їдуть куди або йдуть, то так і кидають їх. Ніхто нічого не зачепить. В них так, що хто хочеш, той заходь в землянку. Як хочеш їсти, розводь вогонь, бери казан, бери страву, яка там зоставлена, їж, пий, спочивай. Заборони не було. А приїде хазяїн, так ще й рад гостеві, бо то тільки й родини йому на широкому степу. Він йому рад, він його і привітає. Тепер увійдеш в хату, так вона красить кутками, а не красить пирогами. А тоді було не так. Всякого нагодує. Хазяїн їде куди, так ще й зоставляє страву для прохожого. То хоч заходь. Та й заходять було. Наїдяться, нап'ються на дурничку та зроблять хрест, поставлять його серед землянки, це значить, що були гості, і дякують господареві. Запорожці в урочищі Сагайдачному. Любо було глянути, як наїдуть запорожці в Сагайдачне. Народ все широкоплечий, вусатий, бравий, голови голили. Тоді ще мода була носити чуприну, то це в кого довга, візьме й обмота кругом вуха. Жупани, пояси, шапки, сап'яни на них були дорогі. По боках
і позад сідла у кожного пістолі, шабля. А на конях як їздять. Оце було зіскоче, пригнеться і летить, як муха. Коней у них дуже гладких, важких не було, а так саме в тілі. А що було за швидкі, що за меткі, так кат його батька зна. Було звіра там, якого накине оком, то вже й його. Чи кабана дикого, чи сайгака везе в тороках. Дорогою їдуть, як мак цвіте, і синіє, і зеленіє, і червоніє. Попереду ватажок, за ним джура, козаки. Коні добре знали козацький норов. Було їдуть тихо, потім виграють підтюпцем, а далі як залопотять, ох, пішла курява степом. Часто запорожці билися з татарвою. О, то хитре бісове кодло. Посідають було на низеньких коників і біжать комишами. Тоді комиші були вище за чоловіка з конем. Ну й запорожця було чорт не проведе. Носом чує татарюгу. Зна по птицях, по звіру. Тоді було, з якого краю сполохана птиця або звір, з того й біди жди. Про запорожців. От які богатирі були. О, земля не держала. В нього, в того запорожця, 7 пудів голова. А вуса в нього такі, що як візьме, було він їх руками, та як розправи одного туди, а другого сюди, то і в двері не влізе. Хоч би ті двері були такі, що через них і 3 коней з повозкою проскочила. Вони на 12 язиках вміли балакать. Вони з води могли сухими виходить. Вони вміли, коли треба, і сон на людей насилать, і туман, на кого треба пускать, і в річки переливаться. Вони мали в себе такі дзеркала, що, дивлячись в них, за 1000 верстов бачили, що воно в світі робиться. Оце як іти куди в поход, то він, хто там в їх був за старшого, чи ватажок який, чи сам кошовий, то він, кажу, візьме в руки оте дзеркало, подивиться в нього та й каже: туди не йдім, бо там ляхи йдуть. І туди не йдім, бо там турки або татари заходять. А сюди йдім, бо тут аж нікогісінького нема. А як вони воювались? Стануть, було тут на Орловій балці, а проти них 20 полків вийдуть. Так полки самі себе поріжуть. Кров тектиме по черево коням, а запорожцям і байдуже. Стоять та сміються. А це все від того, що вони знаючий народ були. На своїй землі їх ніхто не міг взяти. Так вони, як куди їхати, то зараз землі під устілку накладуть, в шапки понасипають та й їдуть. Хто чоботи скине, той смерть. А хто шапку зніме, тому й голову знімуть. Так і їдуть собі. То їдуть у город який, п'ють, гуляють, музики водять, танцюють, а як світ, посідають на коней та й поїхали. І всі чують, як вони й балакають, як коні в них хропуть, а їх не бачать. Раз були вони у Петербурзі, зайшли в дворець, їм стула подають, а вони посідали на землю та й сидять. Приходить до їх Катеринич, дивиться, що вони сидять на землі, і давай з них сміяться. Потім підняв руку над одним запорожцем та й цілиться його вдарити. «Рубай, рубай!» – каже, коли підняв. Так де тобі рубати? Як підняв руку, так вона й замкнулась, так і заклякла. Як козаки взяли Азов. Ще як був Азов турецькою столицею, там стояло багато війська. От козаки схотіли взять його. Отаман і каже: знаєте, братці, що? Силою, може, і не візьмемо, бо кріпость велика,
а характерством та хитрощами візьмемо скоріше. Поробили козаки вози, поклали ружжа, понаряджались самі чумаками, а отаман купцем, і махнули. Як стали під'їжджать близько до Азова, взяли тоді, поховали в вози по 7, по 10 або і більше чоловік козаків, повшивали вози шкурами і гайда. В'їхали перед заходом сонця в Азов і поставали вподовж улицями. От найбагатший купець турський виходить, що, каже, братці, продаєте воза? Продаємо, кажуть, товар дорогий. І куниці, і лисиці, і чорні соболі. Ну, каже, підождіть до ранку, я весь товар закуплю сам. Добре, кажуть. Полягали турки спать. Як повилазили тоді куниці, лисиці й чорні соболі з возів, як метнулися по городу, так і пішов він димом. Турки схватилися тушить, коли тут палять, а там ріжуть, вони тоді хода навтіки. До сонця орда убралася к бісовій матері в Туреччину, а козакам достався город і все добро. Так колись спокійні діди і прадіди розказували, так оце і я вам кажу. Визвольна війна українського народу 1648-1654 роки. Як Потоцький попав у полон. Ой, стародавня та дорога, що тягнеться коло нашого села Жабиня на Поморяни, Дунай, Львів. Багато виділа вона подій і сумних, і веселих. Кажуть, що йшли туди загони Богдана Хмельницького на Львів. Тоді, розповідають, стояв козацький загін у Жабині. Ой, файні хлопці були, як вилущики на горісі, та всі добірні, як дуби та веселі. А як співали славно! Всі на конях вороних та сивих, бо любили одну масть. Ще мого діда прадід розповідав, що на нашому городі над потічком у кутку росте ще з того часу стара-престара липа, до якої козаки Хмельницького припинали коні. На її стовбурі збереглися сліди надгризків кори, що з часом зарубцювалися. В час битви військ Богдана Хмельницького з польською шляхтою під Зборовом шляхетські обози стояли у Присівцях, Зарудді, Жабині, Годові, Конюхах. Польське військо грабувало селян, накладало великі податки, забирало горох, хліб, муку, вози з кіньми. На Жапинських полях, розповідають, стояв обоз польського магната Миколи Потоцького. Шляхетські старшини палили вогні, робили забави. Не сподобались селянам ті буйні гульбища чванливих, розбещених панів та підпанків. Ось і жабинський парубок Федір пішов під Зборів у табір Хмельницького. Чолом вам, славне козацтво, прийшли вам сповістити. В нашому селі стоїть обоз пана Потоцького. Його вояки збиткуються над народом, що чекає приходу хмеля, як сходу сонця. Можна знищити обоз Потоцького. Мої хлопці стоять на шатах у лісі під Вірливом. Згода, брати, скоро рушаємо. Ніч була зоряна. Лісами, полями, видолинками вів Федір козацький загін з полку Кривоноса. Їхали тихо на конях, ішли піші, перебрані у польські мундири. Зоріло, як піші козаки пробралися з Федором в обоз Потоцького. Прокрадались поміж возами. Смачно хрипіли шляхетські вояки. Постріли, метушня, зойки. Обеззброювалось вороже військо. Тут наскокла козацька кіннота, з трьох боків оточили табір. Коротка січа шаблюками, і дивись, веде Федір з козаками самого Потоцького. Коли ж привели Потоцького у козацький табір, то Кривоніс, кажуть, наполягав, щоб знищити магната. Та Хмель помилував Потоцького і відпустив.
Та віддячився під Берестечком кровавий магнат батькові Богдану за його доброту. Шляхетська пся кров не мала ні каплі людськості. А Федір з побратимами пішов з козаками. Кажуть, що його пізнали на полях під Берестечком. П'ятницькі хрести. Як громило військо козацьке Богданове ляхів у хвіст і в гриву, підступив до Кременецького замку Максим зі своїми орлятами. Та як свиснув, осипалось листя з дерев, і заспішили до нього кременчани, робітні і селяни. А в замку на горі Боні панство пишне балювало. Вихвалялися круки, що зіпхають орла кривоносого і його затрипанців, у прірву одними гаками і копистками сполосують хребти чорні фандами. Як почув це Максим, з очей блискавиці, махнув шаблею дамаською і, як комарі, обсипали козаки гору. Плювалися ляхи гарматами в 35 люф і ранили багато молодців. Максим витяг пістоля, шаблю стиснув в зубах і, що не встрілить, то гармата і розлітається на шмаття. «Дябел! Дябел!» – верещали пани і втікали від люті козацької подалі. А вже козаки на мурах добивають панство гонорове, і Максим кріпить на Черленовій башті малинову запорозьку фану. Як гукнули разом «Слава!», здохли по ляхах недобиті ляхи. Тріснули стіни, і засипало всі потайні ходи. Як гукнули ще раз, гори затремтіли, затріщали, і каміння душило тих, хто втік, чудом врятувався від помсти бідацької. На ранок козаки, міщани і селяни копали на горбі могили довгими рядами, люто вгризаючись кам'янисту землю. І пташки не співали, і цвіркуни заклякли тоді. Злипалися від поту козацькі оселедці і робітні чуприни. Ще не скінчили ям копати, а на горб вже рушили довгою линвою босоголові козаки, несучи у відкритих домовинах загиблих. І вітер бавився їх волоссям та пишними китайками, а сонце чепурилося до дорогої зброї, заглядало у закриті очі, обціловувало вмиті білі лиця. Склонилися в жалобі корогви над вбитими, як почалася панахида. Скінчилася відправа. Вже сонце сховалося на ніч. «Не годиться, – сказав Максим, – хоронити героїв у пітьму. Вони билися і загибли за сонце, за світло. Поховаємо вдосвіта. А зараз пом'янімо чарою їх та й спочинімо». Заснуло живе козацтво обіч загиблого. Стомлено спали живі, на завтра в дорогу. Спокійно спали мертві, відходили своє навік. І лиш Максиму полковнику сон не йде. Тяжко, як згадає, скільки козацтва полягло під замком. А ще тяжче від тої думки, що незнаними зітліють, і ніхто не спогадає про їх звитягу. Часу нема. Ще багато ляства гуляє в ріднім краю. Сам би витисав хрести побратимам, та такі, щоб навіки вічні. Полковник забувся у короткому сні. Враз над освідками закричали вартові, вдарили на сполох. Схоплювалися козаки і гуртувалися до бою коло Максима. А де ж мертві? Нема. Як і не було ніколи. І тільки на місці домовин вишикувалися кам'яні хрести, прикрившись стелами щитами. Перехрестилися козаки і не дивувалися довго. Сурма кликала в похід. Та вірив Максим, що спокій на землі Кременецькій буде, бо ж стоять на вічних чатах на П'ятницькім горбі кам'яні козацькі вартові. А ще кажуть, що у Великодну п'ятницю, як свічки замигають коло хрестів, оживають козаки
і лине тоді над землею гучне козацьке слава. Подвиги Семена Палія. Про Семена Палія розкажу, що чув від старіших людей. Одного разу цар Петро хотів його визвати до себе, а Семен йому і відповідає: «Не знайдеться в тебе, царю Петре, такого коня, щоб мене довіз». І справді, не знайшлося у царя такого коня, щоб вдержав Семена. Що робити цареві? Присилає йому колесницю. А Семен знову відписує цареві: «Не приїду до тебе, царю, в гості. Боюся, що випаду в дорозі з колесниці». Мав Семен Палій 1,5 сажні зросту і важив 12 пудів. Жоден кінь його не видержував, тому всі походи провів у колесниці. Шаблюку мав у сажень довжиною, і важила вона пуд. Її робили в кузні прості ковалі по його спеціальному заказу. Шаблюкою тою він розсікав поляків з голови до ніг, розпадалися пани на 2 половини, як гнилий гарбуз. Отакий це був чоловік. Вуса в нього були білі, як молоко, і довгі по пояс. До нашого села Велика Мотовилівка Семен Палій прийшов десь з лівого берега Дніпра. В нашому краю тоді царювали поляки. Палій привів народ, вони прийшли з косами, вилами, сокирами, а хто просто із долотом на Киї, розбивати панські маєтки. Перший свій бій Семен мав з мотовилівським паном Руліковським. Пана було 300 чоловік придворного війська. З ним він і засів у своєму палаці. Військо було з кріпаків. Кожного дня пан видавав на душу по келиху горілки, але людей цим не купив. Коли Семен обложив палац, все військо перекинулося на його сторону. Далі Палій зайняв сусіднє село, Велику Снітинку. І в Мотовилівці, і в Снітинці він роздавав селянам панське добро, а маєтки спалив дотла. У Великих Снітинках є куток, що зветься Паліївщина. Це там його був штаб. Потім Семен пішов на Фастів. З Фастова виступив на нього пан Потоцький з 2000-ним військом. Не доходя Фастова між могилами Переп'ят і Переп'ятиха, Палій зробив на поляків засідку і вночі розбив все військо Потоцького. Всі 2000 вибив до ноги. Перед Фастовом польські пани випустили на двобор'я Семеном одного найдужчого свого вояку на прізвище Колодієвський. Семен став на герць, замахнувся своєю шаблюкою і розрубав шляхтича напополам, як грушу. Випустили пани ще 2 своїх вояків, та з ними Палій вже не схотів битися, сказав: «Вони для мене маленькі». Виступаючи на Фастів, Семен співав: «Гей, ходімо, братці козаченьки, у Фастів в неділю раненько, та надінем вражим поляченькам кошулю біленьку». А після бою у Фастові козаки прославляли Семена ось такою піснею: «Семен Палій у неділю дуже рано по Фастову гуляє, до 5000 польського війська шабелькою рубає, порубані кості панські в ями не ховає, в рови викидає». У Фастові, як оце співається у пісні, Семен Палій розбив і вирубав до ноги 5000 польського війська. Далі він виступив з козаками на Білу церкву. В нашому селі є гора Чайка. Коли Семен готувався до походу, в тій горі він викопав глибоку печеру і в ній зробив склад. Шлях на Білу церкву вів повз гору. Один з нащадків Руліковського вже пізніше робив розкопи тієї гори, знайшов печеру і в ній багато борошна. Багато було там всяких кісток, і людських, і кінських. Білоцерківський пан Браницький виставив проти Палія 2000 свого війська. Під селом Клехівкою можете побачити ще сьогодні земляні вали. Колись там була крепость. Цій крепості Палій через зраду загубив 2000 свого війська. Зрадила його старшина. Перекинулась на бік поляків і показала їм тайний прохід до крепості. Сам Палій був тоді в сорочому броді.
Але Семен посчитався з панами іншим разом. Він вирізав уночі 2000 війська Браницького, не загубивши свого боку жодного козака. А сталося це так. У Браницького служив лакей на ім'я Савка, з селян. Одного разу вночі Савка перебрався до Палія і повідомив, що військо Браницького перепилося і спить покотом. Семен налетів зненацька, перерізав усе військо, а самого Браницького взяв у полон. Потім у польського короля Яна він взяв за нього величезний викуп – 30 кіп золотом. Чого Палій добивався своєю війною? Він хотів дати народу вільне життя, без панів і без їхньої кріпачини. Він провадив у печерах тайні ради з народом. Він любив дуже простий народ. Розказують старики, що він своєї кінноти давав людям коней на сівбу. Дуже ненавидів панів. Одного разу він дізнався, що його товариш по війні Хмурий зробив панам якусь то поблажку, десь то пощадив якогось пана, то Палій вивів його нагору і хотів казнить своєю рукою. Був би зарубав, та оступилися козаки. З того часу гора та й стала називатися Хмурою. Або ще Хмурин. Палій і Мазепа. От саме тоді, як замислив Мазепа знівечить царя, чинити так, щоб зовсім царя не було, сидів у темниці вже 7 літ один козак, характерник великий, Семен Палій. Засадили його туди за щось. Ну так от, як Мазепа задумав государя знівечить, забрав він з собою ляцьке та шведське військо та й пішов до Полтави. А там стояло військо царське, і цар Петро був при ньому. Бачить Петро, що війська у Мазепи багато, і що не одужать йому гетьмана, та й зажурився. Сидить собі та й журиться. Коли приходять до нього якісь люди та й кажуть: «Не журися, царю, а коли ти хочеш одужати Мазепу, то прикажи, щоб випустили на нього Семена Палія, козака, що сидить у темниці». Подякував їм цар та й приказав спустити на Мазепу Палія. Так і зробили. Привезли до легарів Палія та й спустили на Мазепу. Сів Семен Палій на вороного коня, всміхнувся та й полетів стрілою прямо на ляцьке військо, що стояло з Мазепою. Та вже як приблизився Палій дуже близько до війська, став та й об'їхав кругом все ляцьке військо, вус собі всміхаючись. Тільки він об'їхав те військо, бачить Мазепа, що його ляхи начебто з глузду сунулись, взяли та й почали друг друга бити та в один одного стріляти. Так до останнього чоловіка й перебили самі себе. Перелякався тоді Мазепа та й побіг. Біжить сердешний на коні, а Палій за ним. Так і добігли вони до одного костелу. Як же прибігли до костелу, Мазепа зразу так і заскочив туди, а Палій за ним. Війшов Палій у костел, бачить, Мазепи немає. А з того костелу, бачите, йшов такий підземний хід, що простягся аж на 12 верст попід землею. Ось по тому ходу і побіг Мазепа, та якось так і спасся од руки Палія. Так Палій і вернувся без Мазепи, та дорогою піймав одного хлопця, привів його до царя. Так, каже, і так, не спіймав я Мазепу, зато піймав оцього хлопця. Він каже, як зросте часом, то буде ще гірш, як Мазепа, буде стоїть 3 Мазеп. Шведи підіймали дітей на списи. Малим хлопцем бувши, питав я у своєї баби, що то за могили стоять понад Дніпром. А баба мені розказує, будь би то на тих могилах колись в старину стояла козача охорона, і від однієї могили до другої сповіщала людей, що, мовляв, швед переправився через Дніпро і підступає до села. Козаки палили на могилах смоляні віхи. Забачать люди, що віхи горять, покидають свою роботу і збігаються рятуватися в кріпості. Люди дуже ненавиділи шведів. Розказує баба, що вони, ці шведи, по-нелюдському здівалися над селянами і гвалтували дівчат, малих дітей піднімали на списи, стромляли їх на шаблі.
Одна жінка жала в полі з дитиною малою. Не встигла втікти у кріпость, коли шведи обложили село. Заховалася у хаті на горищі. Чує жінка, вже шведські воїни на подвір'ї до хати збираються, а тут на лихо дитина заплакала. Зняла жінка хустку з голови і задушила свою дитину тою хусткою. Однаково смерть не минула б. Шведи в Кортелісах. Скільки горя винесло наше село Кортеліси. І горіло воно не раз, і всякі недолюдки сюди приходили, багато їх тут було, і шведів, і німців. Про німців всі знають, що вони з нашого села зробили. Сьої швидко не забудеш. А я про шведів розкажу. То вже давно було, не всякий знає, ще як цар Петро був, бився з ними під Полтавою. А йшли шведи через наше село. Ні на що не дивилися, все топтали, все нищили. І шведів вже тих найшло і пішки, і кіньми. А як вони з наших людей знущалися? Зловить швед якусь жінку, другий підніме вугла хати, запхнуть туди голову теї нещасної, що зловили, і опускають вугла. Ішли з шведами їх жінки, дівчата, а одна так і лишилася в нашому селі. Сподобався їй наш край, наші люди. Не пішла далі за своїми. Весь вік свій так і прожила з нашими людьми. І ті не обіжали її, хоч і чужа була, але також людина. А місця на землі всім хватить. Ніхто нічийого місця на світі не займає. І чого б то людям спокійно не жити? Скоро вигнали шведів з нашої землі, бо не з добром вони до нас прийшли, а з лихими думками. Про запорожців та царицю Катерину. Вони до неї в гості їздили. Скільки там чоловік, хто його зна, чи півсотні, чи що буде, ну та й прийшли. А, здорова, Катерино! Здорові, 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 запорожці! І дочка вийшла. А запорожець один каже, а можна заспівати вам пісні? А дивиться, а в дочки перстень на руці. Заспівай, заспівай. Ой, чук, шкарбундрав, козак з дівки перстень зняв. Коли вона зирк, нема персня. А що ви дивитесь? Нема персня? Оце, може, ваш? Вернуть? Ні, нехай вже тобі на бублики. Дать же їм по стакану водки. Це вже Катерина каже. Дають. Так один взяв. Будь здорова, каже, Катре, як корова, а обширна, як земля. Як ти так сказав на мене, обідалась вона, застреліть. Взяли, одвели, скілько пушка бере, він стоїть. Чий стрілять, то й стрілять. Вистрелили. Аж воно не докотилось до його. Ближче поставить, а такі розстрілять. Ближче привели. Вистрілили. 5 не докотилася бомба. І 3-й раз не докотилася. Ну, що ж з тобою робить? Синод. Судить же треба. Синод розсудив. Аж він на тебе, Катре, хорошо сказав. Будь здорова, як корова, а обширна, як земля. І що ж тобі? От тоді їй лучше стало. Ну, тепер же помирилися. Катре! Ото вже в5 запорожець. Катерино! Навари на нам галушок. Хорошо, хорошо. Вона там чи скоро, чи не скоро подали ложки, варшин держак, щоб до рота не доніс. І печать положила, що нельзя ж посунуть ближче. Отак вони посідали один проти одного, то я беру, та тобі даю. Отак я вам, а ви мені. То й понаїдалися. Як запорожці пішли із Січі до Турка. На сконці жеребця могила є.
В тій могилі всі документи запорозькі закляті лежать. Запорожці з досади їх там сховали і закляли. Усе орудія, казна, сукна, всі товари дорогії, злато і серебро, пушки, одежа – все покидали і закляли у тій могилі. Казани мідні, гармати, гроші – все покидали запорожці. А та могила якраз на границі Запорожжя. А з чорної могили границя пішла на сей бік Дінця, к Ізюму. Коло пошти в Ізюмі і досі стоїть мурований стовп, і пень спалений, обгорілий, і то границя. Це були запорожецькі землі, от де ми живемо. Як зосталась Катерина сама на царстві вдовою, так граф Румянцев був в неї перший чоловік. Він всім правив, як хотів. Вона йому довірилась. Що схотів граф Румянцев, те й робив. Вона не перечила йому. Отож граф Румянцев совітує Катерині. Козаки запорожецькі не християни, не богомольці. Запорожець, каже, ожениться на одній сестрі, а як умре вона, так бере за себе другу, сестру рідну. Вони, каже, совітує, не хрещені, виженемо їх. А було се так. Пани схотіли взяти оці землі собі на державу, бо земля добра, і річки є, і лісу чимало, а тоді було ще більше. От по всіх горах тут був ліс, а тепер вже нема, то панам дуже хотілося завладати цією землею. Так, Запорожецька. Самі ж вони не посміли просити Катерину царицю, а сказали тому графу Румянцеву, щоб той просив. От Румянцев граф просить. Мамо, каже, запорожці не хрещені, не богомольці, виженем їх, а землі віддамо панам у державу. І тобі лучше буде, і нам вигодніш. А Катерина й питає, а де ж дінем запорозьких козаків? А він її убезпечив. Знайдуть, каже, де дітись. Тебе, мамо, землі много. Нехай собі шукають, а сю віддамо панам. Отож Катерина й послухала та й приказала запорожцям шукати собі землі в другому місті. І справді, каже, у мене її много. Як почули запорожці такий матушкин приказ, заплакали. Ну, кажуть, коли так, так не треба нам твоєї землі. Нехай вона при тобі й буде, а ми, кажуть, вже вишукали собі землю в турка, в темнім лузі. Він нам буде батьком, а тепер ти нам не мати, прощай, кажуть. Як зайдем за Дунай, то додому й не думай. Хоч закликатимеш, не прийдем. А тоді у них полковникував Бондар, гладкий, по письменному. Цей Бондар знатник великий був. Отож, як прийшов до них матушкин приказ, що переходили на другі землі, тоді запорожці заховали все своє добро в чорну могилу. А той Бондар взяв і закляв його з досади. А тут от цариці знову приказ прислати до столиці депутатів. Бондар і відправив скільки там козаків до Петенбургу, та й наказав: глядіть же, козаки, скажіть цариці Катерині, що це наші землі. Приїхали ті депутати до столиці, а цариця звеліла їм настановити обід. А граф Румянцев наказав, щоб поклали їм ложки в 3 аршини, і щоб вони тими ложками обід обідали. І цариця, каже, буде дивитися, як будуть козаки запорожецькі тими ложками обід обідати. А як пообідають, каже, то нехай собі віються, куди схочуть. Посідали за обід. Побрали ті ложки, що в 3 аршини, і почали запорожці годувати тими ложками один другого. А цариця, як побачила, то каже: то не дурні ці запорожці. Ти бачиш, що вигадали? А я думала, як тут справитися з тими ложками. Ото як почули запорожці, що матушка сказала, та й кажуть до неї: ми, матушко, хрещені. А вона тоді: а ти ж казав, граф Румянцев, що вони не хрещені. От запорожці й просяться, чи не можна б їм на їх землях зоставатися. А вона й каже: ні,
козаки запорожецькі. Ні, не можна, всю землю вже панам отдано. Тоді запорожці заплакали та й пішли до Турка. Як прийшли вони до Дунаю, то бондар-полковник нарвав трави та й кинув через себе в Дунай. І козаки, нарвавши трави, кидали в Дунай. Так трава, що вкинув у річку бондар, попливла проти хвилі, а трава, що покидали козаки, та пішла за водою. Тоді бондар і приказує: слухайте ж мене, розстеліть пітники та й становте на них коней і переправляйтесь. Козаки послухали, бо бондар був великий знатник, та, постановивши коней на пітники, переправились. А Катерина, як почула, що запорожці помандрували до Турка в Темний Луг, так зараз і побігла до Новоселиць, де була переправа. Як же побачила, що запорожці переправляються, що на однім пітнику 20 коней, закричала: «Гей, Румянцев! Граф Румянцев, ти ж казав, що вони не хрещені! Ти ж, каже, совітував, виженем їх! От і послухала тебе, яке військо занапастила! Тепер вже, звісно, як зайшли за Дунай, то додому і не думай, вже не закличемо їх до себе». Граф Румянцев зараз сів на пароходу та й подрав у Петербург. Перелякався. А запорожці й досі живуть у Турка, у Темнім Лузі. Їх там 20 тисяч, і вся земля їхня, а не наша. А Катерина закликала їх знов до себе, так бондар, ще як вони переправлялись, заспівав їй пісню: «Великий світ, судариня матушка, послухала графа Румянцева, і от панів великою напусть напустила. Перве військо було славне запорожецьке, та й занапастила. Як зайшли, кажуть, за Дунай, то додому й не думай, вже тепер не вернеш». Так і діло було. Так і Катерина сказала: правда, правда, що занапастила. Правда, правда, каже, що не вернеш. А вже ж землю отдала панам, а їх насідало тут. От як самі бачите. А земля ся була запорожецька. От і Святогорщина, і Ізюм, все запорожецькі землі. Запорожці в Києві. Запорожці приїдуть, було, з Січі в Київ, чоловік по 10-20, та й зачнуть гулять. Оце от куплять бочки з дьогтем та й розілють по базару. От куплять, скільки є горшків на торгу, та й порозбивають на череп'я. От куплять, скільки є маш із рибою, та й розкидають по всьому місту. Їжте, люди добрі. А далі сідають на коней, шапки на них оксамитні, червоні, жупани то сині, то красні, штани такі, що гривню дав би, щоб тільки подивитися. Музики грають, а вони, побравшись в боки, і їдуть мимо бурси. Гетьмани такі, що, ну. То бурсаки були оце повиходять за ворота, дивляться на них та й плачуть. Коли ж на друге літо дивись, половина бурси на Січі вродиться. А вже як котрий запорожець доживе до великої старості, то й просить виділить йому гроші з кружки, і як виділять, то припнеться на його пай 5,000. От він наб'є через червінцями та забере з собою приятелів душ 30 або 40, да йде в Київ прощаться світом. Оце вже тут гуляють вони неділь зо дві, такий бенкет піднімуть, що весь Київ сходить на них дивиться. Запорожець, запорожець зі світом прощається. І оце як ідуть було вулицею, то весь народ за ворітьми. А вони ж то повбирані так, як єсть тобі мак в городі. Коні під ними, як орли, так і грають, а золото та срібло аж михтить у очах на сонці, щось глянуть не можна. Тут і бандури, тут і гуслі, тут і співи, і скоки, і всякі викрутаси. Оце так запорожець зі світом прощається.
А погулявши так неділь зо дві та начудувавши весь Київ, їдуть уже в Межигірський монастир. Хто ж іде, а хто самим тим, що прощається, танцюють до самого монастиря. Сивий, сивий, як голуб у дорогих кармазинах, вискакуючи, йдучи вперед запорожець, а за ним народу, як на Великдень коло Пасок або на Йордані на льоду. І на його кошт всіх поять, всі танцюють, всі веселяться, аж земля гуде. А вже як прийдуть до самого монастиря, то стукає запорожець ворота, а там питають, хто такий? Запорожці. Чого? Спасаться. Отчиняють ворота, він один туди війде, а товариство з народом і музиками зостануться за ворітьми. А він скоро війшов в монастир, зараз через із себе і отдав на церкву, жупани кармазині з себе, а надіне волосяну чернечу одежу і почав спасаться. Запорожці за Дунаєм. В нашого царя людей було мало, а в турка багато. Так турок і насіда: давай мені по 10 чоловік в місяць, а як не будеш давать, так одберу все. Ну, як давать, то й давать. От і від села по 10 чоловік на місяць. Місяць вийшов, дає 10, ще місяць, знов 10. Вже 2 рази пішли. А хто його зна, де їх турок діває? Чи вони там в нього живуть, чи він ще їх куди далі запроторує? Ну, на 3-й місяць знову збирають. І тобі, Грицько, йти, і тобі, Хомо. А в одного хлопець 16 літ, батько й каже: оце ж ти, сину, дома зоставайся та годуй вже матері дітей. Тату, як мені зоставатися дітей годувати, а я ще малолітній, то вже ви зоставайтесь та годуйте, а я піду. Так ти ж малий. То дарма, що малий. Ну, от і пішли вони. Йдуть та йдуть, війшли вони в турецьку землю. Той хлопець говорить: дядьки, чого? Чи ми дурні, що ми йдемо самі? Ось слухайте мене. Ану, заходжуйтесь, батареї копайте. Хоч невеликі на 10 чоловік, а хто прибуде, то той і собі побіля нас буде копати. От так вони й живуть. Коли це ще 10 чоловік. Вже й 4-й місяць минає, знов ідуть. Куди йдете? Зоставайтесь тут. Залишилися й ті. На 5-й місяць знов йдуть 10. Він і тих не пустив, завернув. То вже в нього назбиралося багато людей. А він дививсь, та й давай до царя писать: царю, не давай туркові людей, бо він вже всіх забере. А турок цареві пише: чом ти не даєш людей? Розорю, всю Росію розорю твою. Чом ти не присилаєш людей? А цей отписує: я послав, десь вони там єсть. І так той хлопець завертав людей і назбирав їх 40 000. Він лицар був, а тільки його ніхто не знав. Ну що, хлопці, тепер ми в чужій землі живем, і нам, хто його зна, за кого заступатися? Чи за турка, чи за руського царя? На руського царя нам не йти, там наші дядьки, там наші батьки, нам буде гріх, як ми на своїх будемо йти. А турок загрожує: так ти такий, ось я тебе розорю з корінням, щоб ти у моїй землі не був. Зібрав турок військо й пішов. Та куди не поткнеться — біда. Там гора і там гора. Ходили ті турки, та навернулись. Розсердився турок: як це так? Не можна його взять? Нарядив друге військо. Прийшли. Коли річка така здорова, ніяк не можуть взять. Послав 3-й раз. Прийшли, коли це терни. Ніяк не можна взять.
Ну, що ж нам тепер робити? Ану ми візьмемо 40 бочок горілки, зробимо бал, напоїмо їх, так ми їх тоді п'яних. Кличе кошового в гості. Кошовий і пита хлопців: хлопці, що будемо робити? Турок кличе в гості. Та як прикажете, як їхать, то їхать. А підіть но, хлопці, за межі, наберіть руської землі з пригорщу. Пішов один, приніс. Кошовий взяв, розувся, та в чоботи й понасипав потроху. Знов взувся. Ну, оце тепер, хлопці, вже поїдемо. Їдуть. Кошовий їде спереду, вони за ним верхами. Турок і говорить: яку ж ти мені дань будеш давати за те, що на моїй землі живеш? Чи ти за мене стоятимеш, чи за руського царя? На чиїй землі стою, за того і стоятиму. А він же стоїть на руській землі, бо в чоботях у нього руська земля. Козацька битва з турками. Поле між Незвиськом і Герасимовом, як на Чорновець їхати, називається Таборище. Там колись стояв козацький табір. Вози, коні, худоба. Недалеко від табору козаки пекли собі хліб, і тому поле тепер називається Печірки. Козацьким військом командував отаман Сірко. Крім нього були ще нижчі командири. Один з них, отаман Сивулька, щодня вчив молодих козаків битися, так як тепер вчать в армії молодих солдатів. Те поле, де козаки щодня вчилися військової справи, називається Сивулька. На цих полях відбулася велика битва з турками. Турки підійшли до Буковини. Козакам хтось подав фальшиву команду, і вони віддалилися від табору туди, де тепер поле Далечівка. Турки тим часом кинулися на табір, де було кілька козаків і отаман Сірко. Відбивалися як могли, але спинити таку навалу було нелегко. Поки козаки добігли до табору, Сірко був зарубаний. Тут все перемішалося. Турки сподівалися, що ось-ось надійдуть татари і поможуть розбити козаків, але допомога не підходила. Турки почали втікати, козаки переслідували. «Хотимир! Хотимир!» – кричали вони, де тепер село Хотимир. Де тепер Обертин, турки повернули назад. На місці теперішнього села Годя-Турка козаки з турками уклали договір, що більше ніколи турки не будуть нападати на Україну, тобто погодилися. А що сталося з татарською ордою, що йшла на допомогу? Тоді тут всюди росли ліси, було багато боліт, озер. Татари йшли понад Дністер, а ось де козаки, вони не знали. Не знали, як їм зайти в тил і ударити звідти. Десь вдалося їм зловити козака. Перевели його до хана, і той каже: як поведеш нас туди-то й туди, то подаруємо життя і дістанеш ще багато срібла злота. Козак подумав і каже: добре, поведу. Аби не втік, хан наказав зв'язати йому руки, накинути аркан на шию. Йде козак наперед, за ним їде хан, а далі вся орда. Довів їх до великого болота, через яке йде лише стежечка, де навіть двоє людей не розминеться. Татари закричали: він заведе нас у пропасть. Ні, каже козак, я хочу вас перевести на той бік, бо іншої дороги нема. А як боїтеся, то не їдьте. Хан наказав їхати. Веде він їх, веде. Завів вже в таке болото, що вже й стежки нема, і коні тонуть. Хан замахнувся його зарубати, але козак стрибнув у багно, виринув чорний і знову сховався. «Чорт весь! Чорт весь!» – зі страху прошепотів хан. Коні повернути не могли, падали разом з татарами і гинули. Татари пробували вертатися без коней, але кладку хтось розібрав, і вони лишилися серед болота гинути.
Село, що виникло пізніше, хотіли назвати на честь цього козака, але ніхто не знав його імені. Татари, яких переловили на болоті, сказали, що хан назвав його Чорт весь. То й село назвали Чортовець. А на місці битви хоронили полеглих. Найвищу могилу висипали отаманові Сірку. Кожен козак брав у шапку землі і висипав на його тіло. Тепер ту могилу трохи розсунули трактори, але поле люди називають і тепер Могилка. Між Тарасівкою і Грушкою в Тлумацькому районі є теж могила, але там ніхто не похоронений. Її висипали козаки шапками на честь того, що закінчилася війна з турками. Про Богдана Хмельницького. В селі Суботові люди розповідають, що там колись жили одинокі дід і баба. Дітей у них не було. Одного разу чують вони, що в них коло ганку плаче дитина. Вони вибігли швиденько і побачили немовля, загорнене в ряднину. Лежить під хмелем, що повив ганок. Дід і каже: «Візьмемо собі цю дитину». А баба собі: «Візьмемо, це нам її Бог дав». Пораділи дід і баба і забрали дитину в хату. «Як же ми його назвемо?» – питається дід. А баба й каже: «Він нам Богом даний, то й назвім його Богданом. А що знайшли його під хмелем, то хай ще зветься і Хмелем або Хмельниченком». Так і виріс у них Богдан Хмельницький і став бравим козаком, а згодом і гетьманом України. Богдан Хмельницький. Поблизу нашого села, як їхати на Зелене, є могила, що здавна прозивається Роблена. Переказують старі люди, колись на тій могилі стояла батарея Хмельницького Богдана. Там таки біля могили й хутір його був. Одного разу на Богданів хутір налетів пан Чаплинський, а Богдан саме в якомусь воєнному поході перебував. Ну і наробив клятий ляг Богданові збитків. Хутір його спалив, сина забив, а жінку його Марину викрав і повіз до Києва, щоб звінчатися з нею. Но тільки архірей не насмілився. «Боюсь, – каже, – Богдана. Розбий його, – каже, – до ноги, тоді повінчаю». Пішов Богдан війною на пана Чаплинського, та, видать, сили в нього було малувато. Розбив його Чаплинський у бою, взяв у полон і посадив в темницю. Но був у Богдана Хмельницького один вірний товариш з руських, якийсь повар. Підкопався цей руський чоловік під темницю, визволив Богдана з неволі, дав йому коня, тікай, каже. От і вдався тоді Богдан за допомогою до руських. А потім Марина зрадила його і перекинулася до поляків. Бачать ляхи, що силою не візьмуть Богдана, то захотіли взяти хитрощами. Підіслали Марину, щоб почастувати його вином, а воно було отруєне. Тільки ж Богдан теж був не з простих. Вмочив він у те вино кусень хліба і кинув собаці. Собака й лопнула. Пам'ятник Хмельницькому в Києві поставили. В'їхав він конем посеред Києва та як замахнувся булавою й збив хреста на костьолі. Ну от на тому місці, де він стояв, і пам'ятник йому воздвигли. Герць Хмельницького. За часів війни козаків з Польщею у шляхетському війську був один дуже добрий воїн, який прекрасно володів прийомами рукопашного бою на шаблях, вважався взагалі непереможним. Він звернувся за дозволом до своїх воєначальників, щоб ті дали йому згоду на його поєдинок з самим Богданом Хмельницьким. Ті довго відмовлялися, бо цінили його, того шляхтича чи якогось там іншого магната по-їхньому, як здібного командира, але він таки домігся свого. Тоді він посилає листа Богданові Хмельницькому з пропозицією виступити з ним на поєдинок.
Хмельницький розумів, що йти на такий крок означає ризикувати долею козацьких військ. Довго він роздумував, тоді каже, щоб польська латка не сміялась з українського народу, я піду на герць. Хмельницький замовив собі добру шаблю, коня і виїжджає на поле поєдинку. Він задумав спочатку умигати того поляка. Довгий час він діяв так, щоб цілком обезсилити противника. А той поляк тоді, як під'їхав до Хмельницького після тої волокити, здибив острогами коня, щоб він скочив, і в той час хотів рубнути шаблею нашого гетьмана. Але Хмельницький зрозумів хитрий задум поляка. Швидко, в той момент, коли кінь шляхтича став на дибки, Богдан опускається попід своїм конем і блискавично вилазить на нього з другої сторони. Кінь поляка вже опустився на землю, і вершник був відкритий. Цим і скористався Хмельницький. Рубнув він шаблею противника. Коли той звалився з коня, Хмельницький послав гінця до поляків, щоб ті забрали свого трупа. Так наш запорозький гетьман врятував честь свою і свого війська від підлих насмішок польського пана. Союз українців з руськими. Хмельницький жив у Чигирині. Суботів був його хутір. Хати його були недалеко від церкви, яку він теж побудував. Церква спочатку, кажуть, була вкрита очеретом, потім же Богдан вкрив її залізом. На ній було 12 куполів, але поляки збили з Чигирина 11 куполів і зостався тільки один купол. Одного разу поляки зайняли церкву і, щоб поглумитися з віри християнської, зробили з неї конюшню. А Богдан з козаками пішов у ходи підземельні, вийшов у степи, зібрав більше сил і пішов на Переяслав. Дорогою ще більше назбиралось козацької сили. Дійшов Богдан до Переяслава і почав радитися з козаками, що далі робити, і вирішив послати послів до царя руського Олексія, щоб українці разом воювали з руським народом проти ворогів. Коли нападе ворог на Росію, то козаки допомагатимуть руському народу, а коли на Україну, то руський народ допомагатиме козакам, щоб, значить, як братам. Поки посли домовлялись, то серце козацьке і Богданове обливалось кров'ю, що поляки гуляють по славних їх містах. І вони пішли на Чигирин, Суботів, вигнали шляхту і тоді співали пісень радісних про славу козацьку. Ой, слава козацька не вмре, не поляже, бо не буде ляха, бо не буде пана, житиме між нами славонька Богдана. А потім приїхали в Переяслав посли від руського царя. Богдан з козаками виїхав їм назустріч з Чигирина. Там, у Переяславі, був договір, підписаний між українцями і руськими про їх союз. Тоді вже, як заключили цей союз, то поляки втихомирились, бо велика сила була руських і українців. Смерть Богдана і обох його синів. Богдан Хмельницький одружився з полькою, і було в них 2 сини. Старшого вбили, а молодший воював проти батька. Якось, коли Хмельницький був у поході і саме розбив вщент польські війська, дружина надумала отруїти його, лиш тільки хай повернеться додому. Про це дізнався старший син і погрозився матері, як приїде батько, все розкажу. За це слуги з польської шляхти, що були при матері, вкинули його в один з глибоких льохів на горі Муровинці. Коли ж він під катуванням не відмовився від свого наміру викрити материну змову, то й вбили його там. А у Муровинці було 3 льохи. Там, недалеко біля замку, росли 3 липи, і під кожною був викопаний льох. В одному з них так і залишився прах старшого сина Хмельницького, в другому ж поховали самого гетьмана, коли той згодом помер. Після Богданової смерті менший син, якого не обрали гетьманом на батькове місце, підмовив турків і привів їх до Чигирина, щоб силою завоювати гетьманську булаву.
Знеможені довгими роками воєн, козаки не могли протистояти могутній багатотисячній турецькій армії. На Чигиринській горі і розбили загарбники наші війська. Тієї ж ночі послав Богдан з могили своєї гадюку на Чигиринську гору, щоб та вразила своїм смертоносним ядом проклятого сина. Вночі в гетьманськім шатрі гадюка й умертвила запроданця. І поховали властолюбивого сина в третьому льоху під липами. Кошовий Грицько Сагайдак. Про Грицька Сагайдака все було розказує Березолуцький, що жив в Покровському, а його батько був із запорожців. Служив колись хлопцем при Кошовому. Раз якось пішли запорожці по здобич та й заблудились. Лишився один кошовий Сагайдак на всю січ. Нема козаків, та й годі. Уже й ніч настала, уже й сонечко сходить. Ото кошовий встав вранці та й каже: хлопче, сьогодні якась буде потуга. Яка ж, батьку, потуга? А побачиш, заражайно рушниці та не забудь і пістолі. А в курені сотні-дві, може, пістолів. Та й курінь великий такий. Позаряджав хлопець рушниці, наготував пістолі, от кошовий начепив на себе 8 пістолів і вийшов з куреня. Ну, дивись, хлопче, як буде яка халепа, подавай мені рушниці, коли б ти лиш встигав, а я вже відіб'юся. Не встиг кошовий вийти з куреня, коли глядь, а їх їде тьма тьмуща, хмара хмарою, і все турки. Несуться, як скажені. Не добігли там сажені скільки, ну, може, 30, а може, 20, а кошовий як вискочить, як крикне: «Стій! Хто такі, не підходь, переб'ю!» Ну, вони з'їхалися докупи. Вискочили 2 начальника у позументах, підходять до кошового. «Здравствуй, твоя!» «Здравствуй, мій, а що скажете?» «Пропусти нас, спасибі тобі, на Самар». «Просим спершу в гості, а потім вже будем балакать об ділові». Прийшли вони, а ті, що за ними, стоять ні з місця. «А розстилай, хлопче, бурку», – каже кошовий. Хлопець розіслав, виняв кошовий вина, понаставляв всякої всячини. «Сідайте». Посідали вони, випили, закусили, побалакали. «Ну, тепер їдьте», – каже кошовий. Як посідали ті начальники на кони, як майнули, а за ним всі турки так і закликотіли. «Ну, слухай», – каже хлопцеві кошовий, – «буде плач, стогін великий. Ото наших вестимуть турки в полон. Так днів через 2 женуть. І плач такий, що, Господи милостивий, нав'язали сотень по 5, а може й по 1000, кожний женуть. Дівчат і жінок так собі на свободі, а чоловіків та парубків пов'язали сирицею і женуть повз могилу маріупольським шляхом. Догнали вже до Кошового. І що, батьку, якби цих людей та визволити, каже хлопець. І я, каже Сагайдак, на те й вважав. Хоч і багато турків, та все будемо битись. І вибив всіх, як є. Вибив, а його не взяли. Він знаючий був. Його ні куля не брала, ні шабля не рубала. Він такий був, що з води виходив сухим, а з вогню мокрим. Він знав всі броди і всі чаклунські засоби. Одним словом, він був знаючим чоловіком. Одного разу цар запитав в нього, де твоє військо? А де воно, каже, народиться та й умре, а як умре, знову народжується. Оцей Сагайдак та Семен Палій були в запорожців найвизначніші кошові. Ото як вони повмирали, то й Запорожжя вмерло. Антикріпосницькі повстання та рухи. Звідки взялися пани?
Давно це було. Ото як Бог почав всенький світ творити, то створив і чоловіка, мужика і пана. Мужика він зліпив з землі, а пана з пшеничного тіста. Зліпив та й поставив обох на сонце, щоб трохи підсохли. Але прийшов якийсь приблудний собака і почав пана їсти. І вже геть потрощив всього, тільки одна нога зосталась. Але тут нагодився Бог і з досади здорово таки нагнав собаку. Собака перелякався та навтьоки втіка, а з нього так і пре. Сказано, перелякався. І де присяде, то там і панок. Присяде коло сосни — пан Сосновський. Присяде коло вишні — Вишневський. Коло осаки — Осинський. Ось звідкиля взялися пани. Звідки взялася панщина? Ото раз давно, ще за Катерини, зібралися пани на сеймик та й говорять проміж себе. А зробимо, пане, панщину. Добре, кажуть, давай зробим. Ото кожний пан, як, наприклад, граф наш, скликає з кожного села по 12 чоловік, з того села 12, з другого 12, з третього 12. Ото чи в хаті, чи на дворі у пана поставили столи, наварили всячини, поставили їсти і пити горілки, всього. Просить пан: сідайте, добрі люди, їжте, пийте, контенгуйтесь. Наїлися люди, напилися, музика грає, нагулялися. Дякують панові. Спасибі вам, пане вельможний, що так уконтентували нас до схочу. Спасибі. Чого ж ви від нас хочете? Ой, люди добрі, хазяї чесні, небагато з вас хочу. Тяжко мені з великим господарством. Я й наймаю людей, і гроші плачу, та все нема ладу. Не вспіваю хліба зібрати, осипається. Якби ваші діти спромогли мене, подарували їдень-день на тиждень. Ай, Боже наш милосердний, пане наш ласкавий, щоб діти наші не послухали пана і день-день на тиждень. Та ну, даруймо вельможному панові день-день на тиждень, чи то велика мація. Ото, може, через півроку, може, і скоріше, знов пани скликають по 12 чоловік села, знов закладають бенкет. Господи, чого там нема, всього поставлено, і пити, і їсти, і пити. Веселяться люди. І знов просять пани людей, щоб подарували їм єден день на тиждень. Добре, ну най ще день. За третім разом ще й день дарують. Так вони бенкетували, аж поки людям не лишилось і єдного вільного дня. От як видурили пани од людей вільність, пишуть велику бумагу до цариці Катерини. Так і так, кажуть, люди добре охотно згодилися робити на нас 6 день на тиждень. Цариця глянула на те письмо, бачить, що люди добре охотно згодилися, та й приклала свою руку. От і минулася воля. Понеділок раненько, стук-стук, віконце. Добрий день. Дай Боже, а чого? На панщину забула. На яку панщину? А на пана робити. О, це маю своє роботи доволя, то що на пана не хочу. Ге. Як витягли на вулицю, як почали лупцювати, то й мусили йти на панщину. А старі батьки, що запродали панам дітей своїх, зо страху поховалися. Згодом трохи зібралися на раду. Радили і написали собі прошені до цариці щось так і так. Не хочемо під панами бути. Глянула Катерина на те письмо й відписує людям. Що ж, люди добрі, навіщо ж ви добре охотно згодилися робити на панів? Тепер нічого не вдію, руку свою приложила. І справді,
Нічого не помоглося. Як настала панщина, то терпіли наші прадіди, діди, батьки, та й мені старому довелося скуштувати того добра. А оце й воля прийшла, як у Вінниці чавунку насипати стали. Панщина старих часів. В старі часи, як люди робили на панів, ходили жати в поле, пряли, то вони не догождали панам. Як, бува, підуть жати хліб, то яка-небудь дівка зв'яже сніп слабо, а гайдук, як прийде, побачить, як полохне її на гайку, і піде далі. Ще наткнеться, що якої жінки на місці нема, а де-небудь під копою відпочиває чи годує маленьку дитину, то теж немилосердно шматує нагайкою. Взагалі гайдуки обходилися з людьми, як з собаками. І люди жили, як собаки, бо їсти нічого було досталь. Ніколи було заробляти на себе. Приходилося робити 3 дні панові, а 4-й собі. Так люди терпіли, але вже далі терпіти не було змоги. То люди задумали попросить у пана землі, щоб пан їм дав на кожну душу хоч по 1/4 десятини, а пан замість землі одячував різками. Пришле солдатів і скаже: зігнать все село на майдан до волості. Чоловікам звелить лягти на землю. Тоді прислужники і солдати починають бити різками і доти б'ють, що аж підпливають кров'ю. Жінки, діти, старі діди не можуть дивитись на таке катування, кидаються обороняти. Але кати не звертають уваги ні на дітей, ні на старих дідів, а б'ють всіх підряд. І декілька років, де били людей, виступала кров. Тоді пан загадував своїм кріпакам, щоб вони засипали те місце, де виступала кров. Отаке було солодке життя в старі часи. Великий грішник. Був собі розбійник. Розбивав все людей. Бив, може, вже годів 12. Ото йде раз полем, дивиться, блищить огонь. Мабуть, чумаки дума. Піду, повбиваю їх, заберу рибу, сіль. Приходить, аж дивиться, мала дитина скака через огонь і говорить: це тобі, Боже, а це мені, Боже. Це тобі, Боже, а це мені, Боже. Він і пита: хто ти такий? Мовчить. Отзивайся, каже, бо вб'ю. Воно за 3-м разом і каже: не бий мене. Я великий грішник. Що ти тут робиш? Богу молюсь. Який же ти великий грішник? Я з вечора уродився, опівночі хрестився, до світа вмер і поховали. Чим же ти грішний, як ти з вечора уродився, опівночі хрестився, а до світу вмер і поховали, пита розбійник. А воно йому каже: мати, каже, родила і кров проливала. Через то я великий грішник. Ну, як же ти такий великий грішник, то значить я 1000 на 1000 раз грішніший од тебе. Скачиш ти тут і молись собі Богу, а я піду до батюшки, нехай покуту накине, щоб я спокутував гріхи. Прийшов до батюшки. Хочу, говорить, открить вам, батюшко, гріхи. Так і так. Я 12 годів убивав людей, розбивав, а тепер прийшов, щоб ви спасли мою душу од гріхів. От батюшка взяв і поначеплював йому 12 камнів. Носи, каже, ці камні, поки не отпадуть. А як отпадуть, то тоді і гріхи твої отпадуть. Носе та й носе, носе та й носе він ті камні, годів вже, може, з 5, вже ото мотузки поврізувалися в тіло, бо скрізь поначіпляв поперек і скрізь.
Вже не здужає розбійник ходить. Мабуть, каже, умру з цими каміннями. Ходить він день і ніч, все ходить, каже, або вмру, або спокутую гріхи. Піду вночі, куди очі, може, ще ноччю отпадуть. Іде, аж чує десь там гам і крик. Піду туди, думав, подивлюся, все одно вмирать. Раз мати народила, раз і вмирать. Приходить на кладовище, аж там сіпака п'яний. Напився. Ганяв людей на селі на панщину. Прийшов іще мертвих калашматить. А вставайте, кричить, такі сякі душі, доки лежать будете. Ідіть на роботу та палицею. Стук, стук. А ти чого? Заганяв живих, ще й мертвих прийшов. Та давай биться. Завелись. Той того б'є, той того. Той того, а той того. Цей того, як жарне камінням, та й вбив. А каміння й поотпадало. Що ж мені тепер робить, дума собі розбійник? Чіпляє камні. Отпадають. Чіпляє, отпадають. Що його робить? Піду, дума, до батюшки, він мені скаже, що робить. Приходить, так і так, каже. Що мені робить? Ну, отож, каже батюшка, отпали от тебе твої гріхи та перейшли на нього, бо він ще грішніший от тебе. Владиса. Жили собі люди в княгинині. Спокійно працювали, орали, сіяли, молотили, мололи. Так із роду в рід, із роду в рід. Але одного разу наїхала княгиня. Владисою себе називала. І на цих землях насипала високі шанці, побудувала мури, кругом печери, їх укріпила і стала панувати над усіма. Що не побачить людину, то й тягне, аби на неї робила. І покріпачила вона всі наші доли, і покріпачила всі наші горби, ліси і поля, і не було де людині ані ногою ступити. Але одного разу вояки княгині побачили в лісі димок. Пішли на той димок, бо ж там немає ніякого поселення, там нікого не повинно бути, та й знайшли людину. Жив чоловік, який ще панщини не відробляв. Жив собі вільний чоловік, Іваном називався. Займався він полюванням, збирав для своєї худоби траву, так і перебивався. Вертаються та й кажуть їй: княгиня ясна, там ще один такий, що панщини не робить. Ще злішою зробилася княгиня, а була вона, треба вам сказати, така люта, що й самому Люциперові люті у неї позичати не треба було. Гірше гадюки кусючої. Аж посиніла та й каже: негайно піти і привезти до мене того хлопа, який сміє на мене панщини не робити. Я його научу, як на світі жити. Приходять на ту гору вояки панські і кажуть: гей, чоловіче, ти хто? А він каже: я собі хлібороб. Зараз же кидай всі свої справи, йди до княгині Владиси, йди в мури, маєш їй вклонитися, землю поцілувати, попросити, щоби змилувалася із тебе живцем, шкіри не зняла за те, що панщини не робив. А він каже: я сам по собі чоловік, а княгиня сама по собі. Ні про неї моя бідність, ні про мене її багатство. Я нікуди не йду, наді мною князів нема. Ще такого не чули. І вояки думали його вдарити, побити, а він як піднявся, що той дуб, як схватив у руки дрюка, як замахнувся, то їх як вітром змило. Прилетіли вони до княгині та й бояться йти. Кажуть свому найстаршому отаманові: ми не підемо, ми боїмося.
Він нас всіх так погнав, що ми й луки погубили, і стріли розгубили, і не могли нічого з ним зробити. Ніхто з нас не зміг звести Сагайдака на него, тому що патику як жбурнув, то кругом гілля з дерев полетіло на наші голови. От пішов найстарший і каже: княгине ясна, там щось таке й на горі тій робиться. Єден такий Іван там є, що всі його бояться. Пігнав все наше військо сам один патикою. Княгиня осатаніла. Іди, каже негіднику, до Івана зараз же і приведи його живого чи мертвого, притаскай, але сюди, щоб він зараз прийшов до мене панщини відбувати, бо інакше й тобі голови не знести. Пішов той, здалека йде, а Іван саме по роботі відпочивати сів. Чоловіче, на день добрий тобі. День добрий, каже Іван. Я маю тобі сказати, що ти таки мусиш до княгині піти, їй вклонитися і панщину відробляти. А той йому каже: слухай, забирайся, поки кості цілі, я ні на кого руки не підніму, пучкою нікого не рухну, але як хто на мою волю буде руку піднімати, то без голови лишиться. Хочеш безголов'я? Ото й ти будеш мати, а краще не зачіпай. Ну і той подумав, що схватить зараз Івана, підійшов, та де там? Іван втроє більше, як жбурнув Іван каменюкою, то того, як корова язиком злизала. Відлетів бігом до княгині, коня там свого забув, прилетів, впав на коліна, каже: чи милуй, чи карай, а я нічого зробити не можу. Княгиня вдарила батогом по атаману свого війська, сіла, осідлала коня і поїхала сама до Івана. Приїжджає, а він саме дерево курчував, градку собі готував. Що візьме дуб, що шарпне, так з корінням всьо землі вилазе. Глянула вона і замилувалася. Не знала вже, що й казати, що робити. Такого гарного та такого сильного вона ще не бачила. Іване, ходи до мене. Не будеш ти в мене панщини робити, а будеш владисом, князем називатися. Будеш таку владу мати, як я маю. Будуть на нас кругом всі гори робити, всі люди будуть на нас спину гнуть. Іван розреготався і каже: та де ж ти бачила, княгини, що без тої праці, що чужими руками зроблена, хтось ситий був? Ти знаєш багато втіхи, але ти не знаєш, який той смачний хліб, що своїми руками зароблений. Яка то смачна вода, що її сам зачерпнув, та й нап'єшся доволі, яка гожа вона. Відчепися від мене. Та й повернувся від неї плечима до роботи, очима. Ще не чула такої люті. Ще не бачила в собі такої злості Владиса. Схватила Сагайдака стрілу і пустила в плечі Іванові. Якби то була проста стріла, то ще якось би видряпався. Але то була стріла в слину гадючу обмочена, в слині гадючій скупана. І запекло Івана під серцем, і чує він, що світом прощається. А тим часом вже свого коня повертав Ладиса, а вслід їй голос полетів: бодай же тебе свята земля не прийняла, бодай твої кості води знесли, бодай твої кості по світі рознесло за те, що людей невинно убиваєш, за те, що людей вільних рабами своїми робиш. Не чула більше Владиса, бо то був останній подих Івана, вільного чоловіка. Поїхала і лютиться. Приїхала до свого замку, приїхала до своїх мурів та й сіла, а сама не знає, що робити, з чого начинати, крикнула: гей, слуги, дайте но мені кухоль меду. Дали їй того меду. Вона попробувала, а він як вогонь пекучий. Дайте мені кухоль води, цей мед недобрий. Кинула вона той жбанок. Подали їй воду,
а вогнем же її вода пече, а там і хліб почав пекти. І не знала, що з нею робиться, бо дуже тяжкий то був прокльон. Коли навіть земля відмовиться людину прийняти на вічний спочинок, а він цей прокльон саме в неї вдарив. І настало таке, що не могла собі ні дня, ні ночі знайти, ні місця, ні вчорашнього, ні завтрашнього дня. Сіла в кутку своїх мурів і в своїй люті гинути начала. Дивляться слуги, щось не така стала їх владиса, і не говорить ні з ким, і щорніла вся, і попеліє вся, нема в неї нічого. Подивилися, більше не годиться вона їм в княгині. Поїхали кругом по світі, розійшлися шукати другого такого, хто б їм поміг за людську кров добро наживати. А владиса лишилася одна. Гинула. Навіть не було кому зітхнути коло неї і палючі губи краплею води закропити. Так і здохла в тому кутку. Не було кому поховати її. Навіть вовки і ті відказалися її кості розтягати. Відказалися, бо не могли терпіти тих палючих кісток, які були наповнені прокльоном. Спопеліла вся. А тим часом сморід рознісся по всіх горах такий, що дихати нема чого. І тоді вже взялися мурахи за діло. Не тому, що вони владису жалували. Вони не жалували її. Вони тільки хотіли, щоб землю не засмерджувала. Та й почали носити хто землі грудочку, а хто листочок, насипали купу, нанесли на ній землі, листя, патиків, аби не чутно було духу тої владиси. Так простоювала та не могила, а не знати що, смітнисько те. Простояло воно цілу зиму, потім снігом затрясло, і як тільки сонечко пригріло, як потекли стовтри в води, так і понесли кості владиси. Змили в Збруч, а там віднесли в Дністер і понесли геть в Чорне море тії кості. І вода не прийняла, і земля не прийняла тих кісток, так і носить їх по світу. Золотий міст. Було се тоді, коли буковинські бідаки за 10-й сніп пшенички працювали, коли платили податки за воду, за ватру, за огарок, що ледь блимав у хаті, платили за те, що на землі жили, животіли. То були часи панів, бо все добро земне лишень їм належало. Село Кам'янець розділяє на двоє потічок. І коли на дощ було збиралось, люди сумували, бо після кожної зливи він набирав сили, заповнював вершіть каламутними водами, а ото ті води кладки збивали, а селяни на іншому боці ночували, бо до хати дістатися вода не пускала. Одного разу ввечері пізно збиралися селяни на своє потаємне віче. Виробили таку ухвалу, аби на другу ніч гуртом піти до панського лісу, ковпків нарубати і через ту вершіть міст побудувати. Поговорили, на тому порішили. До ранку міст був готовий. Настав день, і пани здивували, що кріпаки таки змовилися. Нагнівалися на своїх лісничих, розігнали, службу повідбирали за те, що панський ліс погано пантрували, а на селян бідарів стільки отих штрафів та податків понакладали. Ще й третє покоління зносило дань за той міст. Понині в Кам'янці міст, що над потоком, називають «золотим», бо дуже дорого обійшовся він людям тим. Струмок Прусинка. Джерельце, з якого витікає струмок, люди дуже любили, бо в ньому завжди була гарна, чиста і приємна на смак вода. До того ж вона влітку холодна, а зимою, навіть у найбільші морози, не замерзала. Любовно селяни називали джерело Прусинкою. Але був у цих місцях якийсь пан, що дуже не любив наших народних назв – одягу, мови, взагалі всього буковинського.
Зібрав він людей і наказав, щоби джерело ніхто більше і ніколи на всі віки не смів називати прусинкою. Вигадав нелюд для нього якусь свою, чи то румунську, чи німецьку, чи хто знає яку назву. Неволя і безправ'я змусили буковинців погодитись з новою панською примхою, бо сваволі цього нелюда не було меж. Та не скорилася йому наша рідна земля. Вона заховала в собі води прусинки, і джерело зникло. Тільки сухе каміння на дні пригадувало про його існування. Зайшов якось до села буковинець, що повертався з далеких заробітків, де пробув багато років. Не знав він, та й не хотів знати і миритися з панськими заборонами. Нахилився над висохлим джерельцем і сказав: «Ого, зникла наша прусинка». І в ту ж мить задзюркотіла, завирувала водичка, така свіжа, чиста і приємна, як і колись. А люди, дізнавшись про це, більше ніколи не хотіли коритися панським примхам і виконувати їхню волю. Як пан став дубом. Був та жив у селі Свинюхах пан Михайло, і звався він Свинюським. А в того пана Михайла Свинюського був конюх Іван. І що то Іван не зробить, то пан йому: «А щоб ти дубом став! Слічний би був дуб, високий та дужий». От одного разу поїхали пан з Іваном до лісу. Іван попереду, коней поганяє, а пан з якоюсь молодицею ззаду позіхає. От вони приїхали до лісу, пан і каже: «Бери, Іване, 2 відра та поливай оці дуби, бо, бачиш, хмари не йдуть, дощі не лють, та й ліс засихає». Взяв Іван відра, поливав ліс, поливав, та все пана дожидав. Вже й вечір на дворі, а Іван все поливає та поливає. Так і не помітив, як до Турина дійшов. Дивиться, а пан собі з молодицею гуляє, мед-горілку попиває. Взяла Івана злість. Згадав він, як пан його величає, та й накинувся на нього: «А щоб ти, пане, дубом став!» І що б ви думали? Став пан дубом, а побіля нього ще й повиростали дубки зелені. Не вірите? То підіть подивіться. У цьому лісі на Турині ростуть одні лише дуби, а інших дерев немає. Про опришка Пентю. Пентя ненавидів панщину. А панщина в хусті збудувала замок, і пани там їли та пили. Пентя справив з граба гармату і поклав на неї залізні обручі. Гармату поставили на горі Чебрин, і з тої гори розбив хустський замок. Як розбив замок, рушив зі своїми товаришами до Ясіня. Там мав коханку. Пентю куля не брала. Коханці він показав, як можна його вбити. Шрубом з кінської підкови, котра була перший раз на коні, і пшеницею, що стояла на 12 всеношних. Рушили з Чебрина і прийшли до Тиси. Сказав Пентя товаришам: «Я хочу перескочити Тису. Як намочу ногу, помру, а як ні, буду жити». Розбігся, перескочив Тису, айбо намочив п'яту. Ішов смутно співаючи: «Біжком, хлопці, біжком, бо западе стержар сніжком. Ще рахів проминути й до Ясіння повернути, до Ясіння та до річки, до Дзвінкової Марічки». Коли прийшли до Марічки, Пентя постукав у вікно: «Чи спиш, жоно, чи ночуєш, чи вечерю нам паруєш?» Марічка одвічала: «Ой, не сплю я, не ночую, бо вечерю вам парую. Вечериця буде бивна, усім людям буде дивна». Пентя се слово зрозумів і сказав: «Чи йдеш, жоно, отворяти,
чи йти двері розбивати? А Марічка одвічала: в мене двері остолові, а замки вня оцільові. Пентя каже: не поможуть двері твої, як підкладу плечі свої. Та як підклав Пентя лівоє плече, стали замки полівляти, а як підклав правоє плече, стали двері попущати. Зайшов Пентя в сіни, а чоловік Марічки з вінця стрілив прямо в серце з рушниці, набитою пшеницею і шрубом. Тоді Пентя собі заспівав: було б тобі не вірити і правду не казати, бо через твою бесідицю в землю повертати. Пентя б убив ціле ясіння, такий був сильний, а й бо не хотів. Тільки сказав своїм товаришам: беріть мене на топори, несіть мене в Чорні гори, най гуцула не збиткують, моє тіло най не миють, хрестик мені не кладіте, лиш косичку посадіте. Коли вийшов на Чорну гору, доки йому яму копали, сидів. Тоді зайшов сам в яму і сказав: сріблом златом поділіться, по домівках розійдіться. І з цими словами умер, і його казка скінчена. Опришок Григір Пентя був румунського походження. Це була струнка, висока і плечиста людина. Серед своїх друзів відзначався силою, спритністю, одягався просто і скромно, любив ходити у постолах і носив сорочку з широкими рукавами. Панів і багачів страшенно ненавидів і скрізь, де тільки міг, робив їм пакості за те, що утісняли і знущалися над бідними людьми. В тім часі у Хуському замку засіли великі багачі, графи та поміщики. Чекайте, шкуродери, я вас навчу розуму, говорив сердито Пентя, коли задумав розбити Хуський замок. Змайстрував з твердого дерева гармату, оббив її залізним обручами, зробив відповідні кулі і все це вивіз на гору Чебрин, що за Тисою. Гармату поставив на один величезний камінь і націлив на Хуський замок. Першим пострілом розбив покрівлі будинків, другий постріл розбив стіни. Багато панів загинуло, а ті, що залишилися в живих, порозбігалися, мов миші, залишивши у підвалах замку багато золота, срібла та різних дорогоцінностей. А коли Пентя пішов подивитися на замок, то там тільки руїни найшов і ніде ні душі живої. Потім на горі Чебрин викопав одну велику яму і там заховав свою гармату. Та так її заховав, що і по сей день ніхто не знає, де знаходиться та гармата. А до того золота і срібла, до тих дорогоцінностей, що залишили багачі, ніхто не може добратися, бо в підземеллі замку повно нечистих духів, які стережуть це майно. Довбушева кара. Там, де задимлені гори підпирають небо, де шумлять з буйними вітром ялиці, на зеленій гуцулії в космачі пишнім виростали два брати – Іван і Олекса. Дуже любилися змалку. Як набралися сил, то пішли заробляти. Іван слугою став у космацького пана, а Олекса пас вівці громаді. Виростали брати, набиралися сил, з кожним роком все більше бідили. Іван довго служив, а коли прийшлося платити, то пан вигнав його, мов пса, з двору. Розлютився Іван і подався в опришки, а за ним і Олекса невдовзі. Відважним легінем був Довбуш Олекса. Довго страх наганяв панам з цілих околиць, боронив бідний народ од лиха. Та найбільшу злобу мав на пана, котрий скривдив Іванчика, брата. Все чекав, щоб помститись. Як зійшли з гір сніги, розпустилися буки, зібрав Довбуш побратимів і рушив на пана.
Як підходили горами до Космача, то на поляні коло проруба відпочили на хвилю при ватрі. Слово поза словом, та й розмовились з вівчарем панським, той оповів все про замок. Пан тепер в Космачі, каже, під великою вартою. Довкола замка висока мурована стіна з бійницями. На кожнім вуглі по 40 хлопа з піками і з пістолями, а декотрі із крісами. Ото цілу зиму пан народ так мордує на морозі і сльоті. Вони вже ждуть, вижидають, бись на поміч прийшов. Як те вчув лиш Олекса, наказав своїм хлопцям готуватися до штурму на Космач. Наварили смоли, наробили куль з неї, стяли моцну ялицю і з тим рушили на замок. Підходять, дивляться, коло вогнищ за брамою поспирались вартові на киї і про щось між собою гутарять. Нараз пси, як забрешуть, щинився лемент і тупіт. Але Довбуш вже знає, як тут бути. Кинув псам кулі з смоли, вони раптом затихли, а сам скок через мури і в замок. Як пан Лемент зачув, то схопив 2 пістолі і бах-бах просто в двері опришкам. Спритно Довбуш отскочив, лиш йому руку поранило, і як кинеться просто на пана, а сей пан сильним був. Вхопив він Олексу за груди, аж кості в плечах захрустіли. Тут доспів міцний легінь, жеб його, та як одеверне панові, то той всіне ж гепнув. Схопили опришки пана, міцно зв'язали, той аж зайойкав од болю. О, Єзус! А що, пане, болить? Ой, болить, матко боска! Отак і мені болить серце за кривди братової, пане. Олекса зі злості зрубав пана в кусні, пустив замок з попелом і пішов у сині гори далі боронити хлопську правду. Кам'яна жаба. Там, де Черемош тече, де гори Карпати з 2 боків обступили його бурхливі води, там з давніх давен непорушно стоїть велетенський камінь, схожий дуже на жабу. Ще коли горами ходив Олекса Довбуш зі своїми легінями-опришками, а за ними полювали пани та підпанки, сталось отаке чудо-диво. Прибігли обдерті кров'ю змальовані 2 гуцулики-брати. Відшукали вони Довбуша і донесли про те, що в селі Мариничі, у долині Черемошу, зібралося того панства і жовнірів, як хвої та листя в лісі. І всі оті пани та посіпаки раду радять, аби засідку зробити та на Довбуша пастку придумати. І коли отаман теє почув, він, недовго думаючи, вигукнув: «Не діждуть, сучії сини!» І заклав 2 пальці в рот, свиснув. На той незвичайний свист вмить зібралася ватага. Він розповів усім про те, що коїться. Опришки радили йти і наступати всім своїм загоном, потопити в Черемуші всю панську зграю. «Крові багацько буде пролито з нашого брата», – заперечливо сказав Довбуш. «А яким способом ще можна рахунки з ним звести?» – допитувалась Гуцулія у свого атамана. «Я зведу, раз силу мені дав народ», – запевнив розбурханий гурт Довбуш. При всьому люду отаман забрався на найвищу кам'яну скелю, що в усть Путилі височіє, відколупав топірцем брилу з неї, перехрестив і жбурнув через гори на той бік, де зібралося панство. І чим далі летіла брила, тим вона більшала і більшала. А коли наблизилась до місця, пани почули над головами незвичайний шум. Звели очі до небес, брила затулила сонце і великою чорною хмарою опускалася донизу. Панство кинулося врозтіч хто куди. Однак не встигло, бо кам'яна брила падала вже з такою швидкістю, що всіх захопила і придавила на саме дно річки. А трупи злих панів, оповідають люди, поїли жаби.
Тому-то і камінь, що й досі серед черемошу стоїть, схожий на жабу і є пам'яткою тих далеких днів. Довбушова керниця. Є у нашім селі на полонині керниця, яку називають Довбушова. Кажуть іще старі люди, що колись у нашім лісі ховався від панів із своїми легінями Олекса Довбуш. Дуже сильний був чоловік. Єдним плечем міг сунути угол хати. Мали в лісі своїм криївку, колибу. Там вони жили. Часто з полонини спускалися в село, помагали бідним людям, помагали грішми, дещо в роботі, но ніколи не сміялися з бідного чоловіка, а лиш з багатих. Були озброєні крісами, тому що пани полювали на Довбуша та його легінів. Вони відбирали у багатих гроші, худобу і давали все то бідним, що не мали нічого. Коли пани визивали на них цісарів з войском, Довбуш з хлопцями своїми знов йшли в ліси. Коло своєї криївки вони увиділи єдного разу невелике джерело. Олекса сам повідбирав каміння. Потім приніс камінні плити і поставив коло керниці. Змучився, сів відпочити. Положив руку на одну із плит. Так і відтоді лишилися сліди Довбушевої руки. І по нинішній день люди видять слід і дивуються сили красного легіня. А вода в тій кирниці студенна та здорова, ніколи в зимі не замерзає, а в літі косарі все ходять до неї, щобися напити та поговорити про давнину. І цвітуть коло неї чічки, яких ніхто більше ніде не видів, а кирницю з тих часів називають Довбушовою. Волос і Довбуш. Було це, людоньки, дуже давно, не за нашої пам'яті і не за пам'яті дідів наших. Ходили по світі добрі люди, Волос чи ще й Волох. Він був у нас, а там десь по Карпатах ходив з добрими хлопцями Довбуш. Робили одне й те саме діло. Панів били, людей від панських рук відривали, але один одного не знали в лице. Лише здалека перегукувались. А то були такі міцні люди, що як крикне котрий тут у нас на товтрах, то туди в Карпати чути. Та й, бувало, вийде Волос та й кричить «Ге-ге-гей!» А йому звідти відповідає Довбуш «Го-го-го!» І от настав Великдень. Вийшов Волос на вершину футейки та й кричить «Гей-гоу!» Відповідає йому «Гей-гей, Довбуш! Ти чуєш мене, Довбуше? А чую. Ходи до мене, яйце свячене розлупимо та розговімося. Та як же мені піти, коли вже пізно? Дивись, гень, скоро сонце начне сходити. А то як ти думаєш, а там ти й до полудня не дійдеш? Не журися, Довбуше, зараз тобі міст построю. Та й вишарпнув волосину із чуприни Волос, та й пустив її повітрі в сторону Карпат, і як подув, так і протягнувся міст від Медоборів аж в самісінькі Карпати, і конем раз, туди-сюди, гоп-гоп, і через річки, через гори, через доли, так Довбуш і упинився коло футейки, так і війшов до печери. Здивилися вони, похристосувалися, та й каже Довбуш до Волоса: «Що ж, брате, де будемо облупляти?» «Ходи, каже, в мою печеру, то там будеш бачити. Єсть у мене вівтар. Перед вівтарем оберемо яйце, та й розговімося, як всі добрі люди. А там і на побратимство пристанемо». «А як же його на побратимство приставати, коли треба присягу приносити? Як іти десь до палацу, до урядовців, пани схватять. Іти до церкви чи до костела, ксьондзи й попи продадуть.
Давай, брате, отут, де ти молишся, на тому вівтарі, і присягнемося один одному на побратимство. Ото й підійшли вони до каменя, який досі люди вівтарем називають. Надрізали собі руки, кров змішали, самі обнялися, розцілувалися і з тої пори разом панів били. Що довбуш б'є в Карпатах, то волос б'є на Поділлі. Все одно виходило. Як було тяжко людям в Карпатах, вони до волоса ховалися. Як тяжко було людям на Поділлі, до довбуша тікали. Було то, люди, дуже давно, та й бадиллям поросло. Савур-могила. На Савур-могилі колись то жив ватаг Сава і держав шайку розбишак, таких як сам. Жили розбійники в таких землянках або курінях. Куріні їхні були понад могилою, бо й досі зосталися глибокі ями. Біля могили, якраз над великим чумацьким шляхом, що зветься Ростовською дорогою, стояло ратище. Було як нічого їсти сердегам, то винесуть повсть або ряденце, простелять біля ратища і покладуть на ряденце те все, що в їх посліднє зосталося, і чого треба. Чи там риби, сухарів, хліба, пшона, солі, цибулі, або там чого другого, і виглядають чумаків. Проїздять мимо чумаки, подивляться на рядно, то й вже знають, яку подать їм треба дать. Той висипле сухарів, той солі, той риби і їдуть собі з Богом. А як же котрий чумак не догадається, а більше того, що не захоче дать, то його грабили, а непокорний, то й били. Було всього. На простого чоловіка було ніколи не кидались, а панам, так уже кажуть, доставалось. Обрана роль. Як не тягли Григорія Савича до чинів високих, але він залишався вірним своїм ідеям. Про це свідчить розмова його з харківським губернатором. Той їхав вулицею Харкова з гайдуками і, побачивши Сковороду, що сидів на пішоході, послав свого ад'ютанта до нього. «Вас кличе до себе його превосходительство». «Яке превосходительство?» «Пан губернатор. Скажи йому, що ми не знайомі». Ад'ютант з острахом переказав відповідь Сковороди тому. Губернатор послав його вдруге. «Вас просить до себе Євдоким Олександрович Щербинін». – відповів Сковорода, – про нього чув я. Кажуть, добрий чоловік. Підійшов до губернатора, поздоровкався. «Чесний чоловіче», – сказав губернатор, – чом ти собі не возьмеш ніякої видатної посади? «Шановний добродію», – відповів Сковорода, – світ подібний до театру. Щоб грати з успіхом як слід, треба брати роль, підходящу до своїх здібностей. Я її маю. Джерело людської радості. Багатий пан кілька разів посилав до Сковороди кращих коней і карету. Та Сковорода їхати до пана не хотів. Тоді пан сам поїхав до Сковороди. Сів пан на голій лаві і просить поради. Тяжко мені без радості жити. Ні слава, ні золото, ні моє багатство, ніщо не може дати спокій моїй душі. Моє серце слухали кращі лікарі світу. Моє тіло купалось у всіх цілющих водах Європи. Я тисячі карбованців щомісяця по монастирях розсилаю, а спокою на серця нема. Радості не знає душа моя. Сковорода приніс косу, граблі, вила, сокиру, поклав до ніг пана і говорить: «Це єдине джерело людської радості. Працюй, працюй, працюй. Зароблений у поті кусок хліба житнього
вилікує всі хвороби, душевні і тілесні, і принесе радість. Не можу сміятися, коли плачуть. Пан Томара дуже поважав Сковороду, вчителя його сина, і був дуже вдячний за те, що Григорій Савич своїм вихованням майже воскресив кволого, завжди хворого, вередливого Василька і перетворив його у здорового, міцного, сильного, хороброго юнака. Лікарі, які лікували Василька, дивувалися і не знали, що говорити. Чудо! Ось чому багатий пан Томара нічого не жалкував для вчителя свого сина. Щедрі були подарунки Сковороді, але все це скоро зникало. І Сковорода знову ходив в старенькій свиті, по столах, літом в солом'яному брилі, зимою в шапці. Де все дівав Сковорода, Томара не знав і не перечив ніколи йому розпоряджатися своїм добром. Одно Томарі не подобалося. Сковорода був завжди мовчазний і сумний. Не витерпів Томара і запитав, чому Сковорода невеселий. Хіба я можу сміятися, коли навколо кріпаки плачуть? Відповів Сковорода. За царський вінець мазницю. Запитали Сковороду: Григорію Савичу, що б ти робив, коли б тобі цариця дала 1000 десятин землі? А я всю роздав би кріпакам, щоб вони мали свій власний клапоть землі. Григорію Савичу, що б ти робив, коли б цариця дала тобі 1000 кріпаків? А я б усім кріпакам дав волю і благословив би їх на всі 4 сторони, відповів Сковорода. Григорію Савичу, що б ти робив, коли б тобі цариця дала мішок золота? А я б за те золото викупив 100 кріпаків і дав би їм волю, відповів Сковорода. Григорію Савичу, а що б ти зробив, коли б цариця дала тобі свою царську корону? А я б царську корону проміняв на мазницю з дьогтем і віддав би Трохимові, щоб не позичав у діда Якова. Вода кріпака краща від меду панського. По дорозі до міста Григорій Сковорода зайшов на хутір, зупинився в хаті бідаря переночувати. Були саме великодні свята. Попросив Сковорода у кріпака холодної води. Жінка запрошує, чи не випив би з хижі сирівцю. Чоловік гірко посміхнувся і каже: хто ж тепер сирівцем частує? Адже ж свята великодні, у панів тепер вина заграничні, та й інші деякі селянини без горілки. Лише ми одні, і не доказав. Сковорода з великою насолодою випив кухоль холодного сирівцю і каже: вода кріпака краще від меду панського. І потім додав: ніякі вина заграничні не порівняти з сирівцем цим хатнім. Спасибі вам, брати мої. Я брат ваш. Дідусь і його онука хлопчина пасли вівці на царині. До них підійшов Сковорода, поздоровкався і сів на траві, щоб відпочити. Дідусь упізнав Сковороду і запитує його: скажи мені, чоловіче добрий, хто ти єсть? З панами пан, з кріпаками кріпак. Нам, бідним людям, хочеться знати, хто ти. Я ваш брат, спокійно відповів Сковорода. Дідусь відповів, що в нього немає брата, що він був батька один, бо всі 8 дівчата були. Сковорода піднявся, підійшов до діда, взяв його руки в свої та й каже: я всім брат, таким, як ви. Я брат всім тим, хто робить хліб.
і поклонився дідусеві. Великий характерник. Був собі колись то такий великий характерник Шевченко, та такий, що з ним ніхто не міг зрівнятися. Їздив він, кажуть, скрізь по світі та збирав от панів різні листи бумаги. Кажуть, що як він умер, то його привезли б домовині звідкільсь здалека на Вкраїну, бо як умирав, то сказав, щоб його поховали в степу на могилі, нібито в ріднім краю. От його й привезли туди до лісу, недалеко від села Гусакового з Венигородського уїзду, до теї розкопаної могили коло здорового шляху. Стали здіймати з воза домовину, та й не здіймуть, така важка. Що не робили, ніяк не здіймуть. Та мусили прикликати з села 20 дівок, чесних. Та аж ті зняли її. Але як після розкрили її, то вона була тільки повна різних списів бумаг, а його самого не було. Так її з тими бумагами і закопали. Кажуть, що після хтось то хотів ту могилу розкопати та й забрати списи, бо з ними можна було одібрати назад у людей ту землю, що у панів забрали після панщини. Та у того чоловіка одібрало руки і ноги, то він і покинув її докопувати. Та Шевченко цей дуже клопотався за людей, що робили у панів панщину, і дуже просив за них царя, щоб той дав їм волю, а цар все-таки волі не давав. От він раз приходить до царя, його впустили в палатку. Війшовши в палатку, він хап за шапку та об землю трах, та й каже тоді цареві: «Оце тільки й твоєї землі, що під моєю шапкою, а над всею землею пани царюють. Весь світ я і з'їздив, а ніде не бачив, щоб так гірко та важко жити людям, як у твоїм царстві». Як Шевченко царя всієї Росії обвів навкруг пальця. Цар Микола, це ще той, за якого панщина була, дуже не любив Тараса Шевченка. А не любив його за те, що Шевченко колись написав про царя та царицю небогу, як гопеньок засушеного, дуже смішні і уїдливі вірші. Написав і людям пороздавав. Микола цар не міг витримати такого посміху і вирішив вислати Шевченка з рідної землі. Задумав цар розплату і на другий день послав жандармів з Петербурга на Україну. Зловили жандарми Шевченка і привезли зв'язаного до столиці. Витріщився на нього цар російський і закричав: «Як ти смієш насміхатися над царською країною? Забирайся з моєї землі, щоб ти ніколи не ставав своїми ногами на мою землю». І схопили жандарми Шевченка і завезли його в далеку пустиню. Живе, мовляв, на чужій землі. І жив там Шевченко дуже довго і мучився, і скучав за рідною Україною, де хазяйнував цар Микола. І от одного разу дізнався Шевченко, що цар погнався десь там до Австрії чи Франції. Тоді взяв він, Шевченко, гроші, найняв фуру та й поїхав у село і купив собі фуру чужої землі. Сів на ту землю зверху і їде собі в рідний край до Дніпра. Їхав він довгенько таки, бо ж пустиня, безводна і безлюдна. І поки переїхав на Вкраїну, вже й цар летить у кареті назустріч. Побачив Шевченка і заверещить: «Ти чого приїхав на мою землю? Я ж тобі казав, щоб ти ніколи не ходив на моїй землі і навіть ноги на неї не клав». Шевченко зиркнув на царя, не встаючи, й відповів: «Не кричи на мене, царю, бо я їду і стою не на твоїй землі, а на чужій. Ось, коли не віриш, можеш подивитися довідку. Там написано, де я купив цю землю і скільки заплатив». Цар Микола побачив, що Шевченко обвів його навкруг пальця, і як дременув, то аж закуріло, тільки його й бачили. От за що не любив цар нашого Шевченка. А Шевченком і нас. Відповідь панові. Одного разу Шевченка запросили в гості.
як на те випало йому сидіти за столом поруч якогось бундючного пана. А всі пани знали вже тоді Шевченкові думки про них і намагалися відомстити йому, як могли. Шевченко був, як завжди, в своїм простім селянськім одязі. Коли нарешті подали обід і всі приступили їсти, незадоволений своїм сусідством Шевченком, пан, дивлячись то на його простий селянський одяг, то на свій багатий, раптом запитав: «Скажіть, Шевченко, ви знаєте, чим людина від свині відрізняється?» «Знаю», – відповів Шевченко, – «чому б не знати? Людина, як їсть, мовчить, а свиня вмочить рило і рохкає». Сила Тараса. Колись розказували старі люди, як за Шевченком гналися пани. За ним женуться, а він тікає. То вже як зловлять його, посадять в тюрму. Дивляться, у камері його немає, а він уже десь зник. То це значить, тільки тінь його тут є. І було так, що посадили його в тюрму, а він зробився наче мертвим. Але дивляться, а він уже знову на волі. І знов десь в селі проти панів людям розказує. Отаку велику силу мав Тарас. Шевченко і цар. А то раз заарештували Шевченка, щоб він не був межи мужиками. А цар викликав його до себе та й каже: «Нащо воно тобі здалося оце писання? Чого ти цим доб'єшся? Я тобі дам медаль, произведу тебе у великий чин, ти будеш у мене жить в дворянстві». А Шевченко слухав, та дурний ти, дурний. Ти мені даєш людську кривавицю. Хай мені люди дають медаль і честь, як заслужу, а твоя медаль з чужої праці. Кукіль і пшениця. Одного разу йде Шевченко дорогою, бачить, шинок стоїть. А в шинку сидять кріпаки, замочують свою долю. Чує Шевченко, щось вони розмовляють між собою. Один каже: «Єсть якийсь Тарас. Кажуть, що він добрий чоловік, за людей стоїть». А тут вже біля їх стоїть Шевченко, не витерпів та й питає їх: «А ви його знаєте? Бачили?» «Ні», – кажуть. «Оце я, самий Тарас». От один кріпак і каже йому: «Якщо ви Тарас, то зробіть так, щоб людям було лучше жити». От на цей отвіт Шевченко показав кріпакам таку практику. Узяв, вибрав кукіль з пшениці, положив на стіл і каже: «Це що таке?» «Це, – кажуть кріпаки, – кукіль». «Так оце буде цар». Тоді взяв, обсипав його дрібнішим куколем і сказав: «А це будуть його прибічники, міністри». «А оце, – каже, показуючи в долоні, – чисте зерно, як золото, це, – каже, – весь народ. Це ви». А потім взяв і висипав ту пшеницю на кукіль, де цар і міністри. Воно й покрило їх. Отак, каже, треба з царем та його прибічниками робити. Тільки треба нам організуватися, а як не буде царів і міністрів, то й жити краще буде всім. Отакий був Шевченко. Про пана Попела. Кажуть, що Тарас помер і не діждав волі. А ось я розкажу про одну пригоду, і ви побачите, що Тарас жив ще й після Кріпаччини. Пединівський пан Попел одному селянину, коли той виходив на волю, не нарізав садиби. Ну, а що гречкосію робити без землі? Взяв і зайняв садибу самоправно. Обмежував ривчаком і вже й орати почав. Та дізнався пан Попел, а був він, треба вам знати, дуже клятий пан. Вирядив Попел на садибу своїх посіпак, вони й загорнули канави. Тут почули про це діло селяни і збунтувались. Потягли їх у суд. А суддею, треба вам знать, був той же самий пан Попел. Ага,
Так це ви бунтувати, закричав пан. Це ви наслухалися цього тюрмака Тараса. Це так пан про Тараса казав, бо той по тюрмах сидів за правду. А селяни й отвічають, як ми можемо слухати того Тараса, коли він помер вже? А пан і говорить, де ж він помер, коли він у мене на квартирі був? І розказує пан, як було діло. Приїздить, немов би до нього купець торгувати пшеницею. Розговорились, а купець і питає, чи не доводилося, мовляв, панові бачити на власні очі Тараса. А пан і каже, ну, коли б я його побачив, живцем від мене він вже не вийшов би. Я б його, нахваляється пан, заклепав у смоляну бочку і запалив би. Ще там про щось гомоніли, тільки залишився купець ночувати у пана. Виїхав з економії в досвіта. А ранком підходить пан Попел до столу, бачить на столі записка. А на записці написано «Ночував у тебе той самий Тарас». 3 станції гнався пан Попел за Тарасом, не одного коня загнав, проте Тараса не здогнав. Як Франко шандарів обдурив. А діялось то таки того року, коли наш письменник і оборонець Іван Франко приїхав у село Заднишівку на передвиборне віче. Його тут вельми виглядали. Хотіли почути від нього про ту гірку правду хлопську, що поневірялись у цісаря та панів вельможних за отої небіжки Австрії. Кортіло знати, чи ще довго буде правда на споді, а неправда буде ходити верхом по людських головах. Бо ж тих кривд хлопських було ого, і від пана цісаря, і екзекуторів, і шандарів. Не зібрав би їх, правду кажучи, в 100 мішків. Бо, як тоді казали, біда біду перебуде, одна мене 10 буде. Отож приїхав Франко на возі під наше село, попросив зупинити конята, зійшов з воза та й каже, піду далі пішки. Бо до народу треба йти тільки пішаком. На краю села чекали вже на Франка. Попросили його зайти до господи, щоб трохи пообідати. Тільки присів наш письменник до стола і взяв до рук склянку пива свіжого, щоб спинити спрагу з дороги. Тут хтось дав знати, що в село прибули шандарі і хочуть затримати Франка. Франко встав і попросив селян йти з ним. Вийшли всі на дорогу села. Франко йшов у гурті селян. Всі тримали перед собою склянки з пивом і відміряли кроками дорогу. Під склепом стояли шандарі, що таки мали намір затримати Франка, щоб як-небудь принизити його, залякати виборців. Шандарі здивовано дивилися на гурт селян з пивом і не посміли приступити до них. Ніж шандарі здумали, що діяти, то натовп пройшов, наче не помітив стражів цісарських. Завернув Франко з селянами у вуличку. А тут, на щастя, стояли в одного дядька коні на подвір'ї. Посадили Франка на віз, та й гайда поза городами через горбок в друге село, що й слід пропав. Кажуть, що Франко встиг дещо сказати селянам, коли ото йшов з ними. «Дякую вам за добре пиво», – сказав з усміхом Франко на прощання. «Воно врятувало мене від шандарської опіки». Селяни, щоб насміятись над шандарями, прийшли з пивом під склеп та й лупили очима на шандарів. То вже того сміху було по всім селі. Ой, бігме мудрий той наш Франко, що не кажіть. А чули сте, як він шандарів обдурив? Ще й досі в селі приказують. Дивись, чоловіче, щоб не ошукався, як шандар з пивом. Який плуг брати? Був у Збаражі лікар Віленський. Знав його Франко, та й він Франка знав. Але, скажу правду, Віленський, як перекоти поле, з партії в партію перекочовувався. Спершу був у соціалістах, потім в радикали перейшов, а нарешті став націоналістом. І був він такий, що йому мало, дай більше. Узнав цей Віленський, що в Красносільцях треба лікаря, і роботи в Збаражі не хоче кидати, і в Красносільцях хоче лікарем стати.
То й став він писати папери, щоб посаду лікаря в Красносільцях йому дали теж. Взнав про це Франко. «Що ти робиш?» – запитав він. «Адже ж ти знаєш, що на весь повіт 2 платних лікаря. Ти ж не зумієш всім хворим допомогу дати». Віленський відповів йому запитанням. «А скажіть, пане, якби вам трапилося 2 плуги, щоб впорати свою ниву, один новий, другий старий поломаний, який би ви взяли?» «Я взяв би той плуг», – відповів розніваний Франко, «який би виорав таке зілля, як ви, пане лікарю, з ниви народної». Сава Чалий. Про Саву єсть пісня, тільки її гаразд не складу, а покійний дід, було, часто співає і розказує про його. Колись, каже, жив в Січі старий козак Чалий, зроду нежонатий. Раз їхав він і найшов хлоп'я. Воно блудило по степу. Оце і буде той самий Сава. Чалий взяв його за сина. Другий раз, саме в жнива, Чалий знайшов другого хлопчика. Голого, як мати народила, звали його Гнатком. Сава, кажуть, був задирикуватий, а Гнатко смирний і покірний. Як повиростали хлопці, то стали обидва козакувать в Запорожжі. От Савка чи довго козакував, чи ні, а тільки взяв і передався ляхам. Там він оженився і зробив собі хату в таких пущах, що мало хто й знав. Набрав він собі шайку ляхів і давай їздить в Запорожжя грабувати церкви. Запорожцями вони теж обходились негаразд. Оце піймають, стільки там козаків і давай з живих шкури здирать. Кошовий тоді кликнув Гнатка голого, це його в Січі прозвали, і каже: «Ну, голенький, знаєш ти норові Сави, піймай його, розсякого такого сина, та привези в Січ». «Чи піймать, то й піймать єретичного сина, а тільки дай мені, тату, характерників», – одвіча голий Кошовому. Той дав. До схід сонця понасипали вони своєї землі в чоботи, повтикали за сідла терну і поїхали. Ой, був Сава в Немирові, в ляха на обіді, та не знав він і не відав об своїй гіркій біді. Приїхав додому, а в його була молода жінка Машка і баба Ворожка на прозвище Наталочка-Куховарочка. Сава до Ворожки й каже: «Ану, кинь на карти, щось мені сни погані сняться». Та кинула й каже: «Сподівайся гайдамаків». А де ж вони тепер? Ще в своїй землі. Нічого, каже, я не боюся їх. Кинув листи писать в Немирів, щоб збиралося військо. А Наталочка-Куховарочка сіла колисать дитину і співа: «Ой ну люлі, ой ну люлі, ой ну люлі спати, бо наїдуть гайдамаки до нашої хати. Ой ну люлі, засни, малий блазне, через тебе, малий блазне, вся худоба брязне». «Що ти, бабусю, кажеш?» – питав Сава. Та це, каже, приспівую, щоб спав. Він вп'ять: «Кинь, бабусю, ще на карти, бо мені наче сумно». Кинула вона вдруге. «Біжать, каже, гайдамаки, ще й досі в своїй землі та лісами». Тільки що це сказала, аж ось Гнатко з козаками в двері. «Здоров, здоров, пане Саво, здоров тобі в хату. Здалека ти гостей маєш, чим будеш вітати?» «А чим же вас, милі братці, буду я вітати? Ой, дав мені Господь сина, буду в куми брати». «А то було б тобі, пане Саво, тоді в куми брати, а як ходив ти до гарду церкви руйнувати. Як підняли пана Саву на 3 списи вгору та вдарили об поміст, облився він кров'ю». Прив'язали тоді пана Саву коневі на спину і повезли до Кошового. Устим Кармалюк. Багато літ прожив я. Чув і забув багато, а про Кармаля дуже добре пам'ятаю. Обличчя його пригадується і постать.
Звідки прийшов Кармаль, ніхто не знає. Облюбував собі нашу гору. Добрим пристановищем для нього була, вкрита густим чагарником, а довкола обвивається річка. В тій горі і видовбав Кармаль з хлопцями склеп такий, мов дворець. Зайти зайдеш, а вийти тільки сам Устим знав як. Ховався він по лісах. Живцем спіймати воліли пани Кармаля. По селах присилали накази, обіцяли багато за Устима. Мабуть, дуже допікав їм. Та ніколи не видали бідні люди ватажка бідняків. Сам він бідним був. Багато мав золота взято у панів, та все роздавав убогим. Любили по селах його. А посіпаки панські по слідах гнались, та не такий Кармаль був, щоб руки датися. Ось тільки бачили, а тут вже й нема. Військо боялося Кармаля. Ще Довбуша хотіли вбити, та куля не брала. Аж тільки гудзиком 12 раз посвяченим стріляли. Довбуша взяло, а Кармалю нічого. Дужий та рослий був, аршин плечі, і побратимів дужих мав. По той бік гори жив Арсень. Зустрічались часто в лісі. Подружили з Устимом. А про силу Арсенєву то вже казати нічого. Привів циган медведя і захотіли знати, скільки ж важитиме волохатий косолапий. Поставили на дерев'яні терези. Стоїть медвідь на одній терезі, а на другу гирі кладуть. Поставили 10 пудів — мало. Додали ще 5, а потім ще 3 і зрівнялись. Десь і Арсень взявся. З медведем поважитись хотів. Зняли гирі. Поставив ногу Арсень, а медвідь і до гори пішов. Куди легший був за одну Арсенєву ногу. Сміється Арсень та й каже цигану: ти не на ланцюгу веди його, а за вухо. Довго сміявся й Кармаль. Устим був здоровий, та й хлопці дужі. Пани казали несамовиті. Багато облав було за Кармалем. В неділю раненько десь не було Кармаля з хлопцями, а двері до склепу були відкриті. Пасла дівка худобу, сама з привороття. Вгледіла, що відкриті двері до склепу, та й зайшла, і набрала повний фартух золота. Шла звідти і п'яти потовкла. Сушив батько гроші на вереті на дворі. Бачив це Кармалюк, усміхнувся і наказав, що більше так не робили. Добрий був Кармалюк. Назустріч їхав пан, 6 коней запряжено в карету. Поклонився Кармалюк. А пан і питає, чи не зустрічав ти, чоловіче добрий, бува, де в лісі розбійника Кармалюка? А Устим відповідав: ні, любий паночку. Пан і поїхав далі. Та схопився Устим за колесо, і стали коні. Свиснув, вибігли хлопці, набрали золота багато. А до міста йшли жінки, та все обірвані. Зазвав їх до себе Кармаль та й каже: беріть золото, хай діти ваші дома не плачуть. Як мене десь вб'ють, споминайте Кармаля. Та й пісню співали кармалюківці тоді. Не захотів Кармалюк цареві служити, та й пішов у темні ліси хлопцями рядити. Як над'їде який купець, чи то пан багатий, візьміть, хлопці, оберіть тільки й вашої плати. Ви багатих обдирайте, та бідним давайте, і на мене, Кармалюка, всю надію майте. Хоч я багатих обдираю, та бідним роздаю. Розсудіть, добрі люди, я гріха не маю. Втеча з солдатської неволі. Розповідав мені батько, а батькові дід, а дідові прадід, який бачив Кармалюка Устима Яковича. Служив він при панові у Головчинцях козачком. Пан їздив за границю у Варшаву, брав з собою козачка. Кармалюк познайомився з солдатами, які повстали в Австро-Венгрії. Виріс Устим. Він хотів женитися, пан не дозволяв. Тоді Кармалюк самоправне оженився, а пан за це вигнав його на Діброву, на пустир. Придбав він пару бичків і пішов раяти. Раз Осаула вдарив Устима, а він тоді добре дав і йому,
за що його завезли в Єлисаветград у солдати. При царі Миколі І водили сквозь строй. Це коли солдати по приказу своїх старших повинні були бити своїх товаришів. Прийшла пора, коли й Кармалюку треба було підняти руку на солдата. Він відмовився. За це його дуже били. Тоді не захотів Кармалюк служити царю. Вночі він зняв ворота в річку, оплів їх рогозою і поплив. Плив довго, щоб не вмерти з голоду, він смоктав корінь татарського зілля. На суші він у прошака взяв старенький одяг і рушив додому. Ось їде козак, добре вбраний, везе листа від пана. Устим спинив коня за ногу, відібрав козакове вбрання і поїхав далі. Їхав він на цьому коневі, доки той не лоп. По дорозі бачив, що чумаки варять вечерю. Устим розказав їм про свою пригоду, попросив у них коня і поїхав далі. Поки добрався до Головчинець, то міняв 3 коней, які загинули від швидкого бігу. В селі він зібрав загін хлопців і подався до пана попередити його, щоб полегшив життя селян. Пан пообіцяв, бо боявся, а потім знову почав мучити. Тоді пана спалили. Сила Кармалюка. Пан, у котрого Кармалюк був кріпаком, дуже не злюбив його. Давався найтяжчу роботу, бо добре знав, якої то великої сили чоловік. Раз заставив викидати снопи на найвищу скирту. Кармалюк не схотів. Пан велів висікти його різками. З цієї пори Кармалюк став злим його ворогом і пішов у світ. Прочув за нього цар і сходів побачити його, який то він чоловік. Но Кармалюк втік з дороги, бо мав при собі таку силу, що як в тюрмі намалює на стіні човна, сяде туди з молодцями та й вийде на волю. Також везли його в Сибір, но й звідти він втік, написавши на границі Сибіру на стовпі: «А втік же я із Сибіру з тяжкої неволі, хоч кайданів я не маю, тож я не на волі». Кармалюк і лютий пан. Був собі один пан, смирний пресмирний, тихий притихий, ласкавий приласкавий, все облесно та зітханням та з поклоном. Але люди боялись його гірш огню немилосердного, гірш чуми і мору лютого. Бо як тільки не вийде який сердега на роботу вчасно, то так і знай, що прийшле пана економа, і той забере в нього всього-навсього 1/4 майна. А не вийде сердега другий раз, то вже половину. А як хто не послухається, то всю хатню утвар. А бити, лаяти – боронь Боже. Та скільки то горя з ним люди прознали, скільки сліз кривавих пролилось, скільки сиріт безталанних лишилось, як матері з голоду та немочі на той світ приставились. І от поїхав той пан раз до церкви. Висповідався та їде цугом назад. Але в лісі чує, кричить щось ззаду. Оглядається, що дяк церковний біжить за ним і кричить зачекати. Стримав пан коні, а дяк каже йому, що так і так, ваша вельможність, забули отець-батюшка, які гріхи ви йому сповідали, то послали мене навздогін, щоб ви сказали ще раз, бо їм треба відмолювати ці ваші гріхи. Ну, пан бере та й каже знов, сповідався, каже, що простив мені Бог гріхи мої тяжкі, що я якось в Святу П'ятницю масне в рота взяв. Ще якось нехотячки кицицьці моїй хвоста припер, та ще фурману якось лайливе слово сказав. — Ага, — каже дяк, — і то все, ваша вельможність? — Все, — каже пан. — Ага, — каже дяк, — то ви, ваша вельможність, забули ще один маленький грішок. То ваше багатство, що ви його із сліз сирітських збудували. Та й раз із себе дяківську одежу, а пан як побачить, що це Кармалюк, як наробить гвалту.
А Кармелюк тоді раз бере одну тополину, пригинає, бо сильний був. Пригнув її, та тоді мотузок панові на шию раз і каже: «Ну, піднімайтесь, ваша вельможність, там вже решту гріхів здасте». Та й пустив тополю догори. І тільки вітер свиснув. Як Кармелюк пана провчив. Розказують старі люди, що жив колись в селі Ляшковиці поміщик Левицький. Він знущався з людей і любив різні забави і бенкети. Звичайно, запрошували селу гостей, наїжджало в двір багато панів і бенкетували у пана Левицького день, другий, а то тиждень чи два. Раз на такий бал приїхав Кармелюк. Було це так. На веранді в домі пана Левицького іде гучна забава. Гості п'яні, вже ледве на ногах тримаються, півчі співають, музики грають, паничі з панночками в саду бродять. В цей час на шляху показалася бричка, запряжена парою вороних жеребців. За бричкою їхало кілька вершників. Слуги пана Левицького побігли відкривати браму, і на подвір'я в'їхала бричка, накрита великим турецьким килимом. На землю зіскочив гарний з лиця молодий пан, одежа на нім дорога, коло боку шабля так і сяє, і міниться дорогими каменями і золотом. Панові Левицькому він представився як граф з другої губернії. Забава продовжувалась. Гості ще випили, декотрі пішли спати, а пан Левицький вирішив прогулятися з графом, показати своє добро і багатство. Обійшли все хазяйство і пішли в село. Що ж побачив граф в селі? Хіба там хоч одна хата була подібна на житло людське? Стіни поперекошувані, стріхи попровалювані. Ні на подвір'ї, ні на дорозі живої душі вони не зустріли. А де ж люди? Питає граф. Всі в полі жнуть. Так уже ж вечір. Повинні повертатися люди з роботи. Каже пан Левицький, в мене не так ведеться. Коли жнива, то мужик на полі днює і ночує. Йшли далі. Доходили вже до кінця села, за яким починався ліс. В цей час якраз підійшли до одної, хіба що найгіршої хати. Чути було, як в хаті плаче маленька дитина. Видно, давно вже плаче, вже тільки хрипить. Ну, а що, коли лишиться в хаті якесь мале або немічне старе, і його нема кому доглянути, бо робочі всі в полі, питає граф. А хіба це моє діло, каже пан. Не можу я допустити, щоб добро моє на полі пропадало. Мужик витривалий, він витримає. Коли робить до кривавого поту, то дурощі в голову йому не лізуть. І бунтувать не схоче, а впаде, як мертвий, і спить. Пан посміхається до свого багатого гостя. Знаєте, рознеслася серед хлопства чутка про мужицького вождя, Кармалюка. Так я даю їм того Кармалюка. Ну що ж, каже граф, спасибі вам за прогулянку, але не хочу бути в боргу і віддячу вам за приємність. Тут граф повернувся до пана і врізав йому ляпаса з усієї сили. Пан як не стояв, тільки мелькнув ногами. Вставай, негіднику душогубе, я Кармалюк. Струснув Кармалюк паном і ще раз врізав його в морду з другої сторони. А кулак у Кармалюка був пудовий і твердий, як камінь. Вставай, негіднику, знов крикнув Кармалюк до чуть живого пана, знов струснув його за комір і третій раз врізав його кулаком в пику. В цей час під'їхала бричка, а за нею вершники. То були Кармалюкові хлопці. Що, хлопці, каже до них Кармалюк, треба і інших панів почастувати. Повертайте коні, бо то ж пани будуть на нас ображатись за нечемність. Заїхала бричка знову у панський двір. Порозходились хлопці по всіх покоях шукати панів. Котрого де побачуть, змалюють 3 рази в пику і до другого беруться. Оброблять другого, над третім трудяться. Вилітає панам хміль з голови,
а зуби з рота. Ніхто не знає, що робиться. Пани були п'яні, а дворові ще не второпали, що таке і до чого воно. А може, і розібрали, але не дуже були скорі панів рятувати. Поки довідались, в чим річ, за Кармалюком з хлопцями вже тільки курява стала. Через деякий час пани зібрали раду. Радять, що робити. Вирішили за всяку ціну Кармалюка зловити. Врешті вдалося їм заманити його в засідку. Що то була за радість? Пани святкували перемогу, цілу ніч бенкетували. На ранок вирішили їхати до губернського начальника розказати, що вражий син Кармалюк уже не буде по білім світі гуляти. Тим часом Кармалюк у холодній опритомнів від побиття. Побачив він, що лежить на сирій землі у самім шматтю. Кармалюк – це була така людина, що у найскрутнішому становищі не тратить здорового розсуду. Здається, що вже ні звідки порятунку не може бути, а глянь, Кармалюк і врятується. Отож він почав думати, як з біди вийти. Обійшов він свою тюрму кругом, обмацав стіни, двері, далі вікна. В вікнах були грати. Кармалюк обмацав і їх. Він попробував їх на силу. Грати трохи подались. Кармалюк розхитував їх цілу ніч, аж поки не вивалив декілька каменів. Тоді він відігнув прути і виліз зі своєї в'язниці. В цей час пан Левицький вже їхав в кареті до міста. Побачив його карету Кармалюк, коли переліз через мур панської садиби. Тут якраз паслися коні. Вскочив він на одного і погнав за каретою. Тим часом пани довідали, що Кармалюка в тюрмі нема вже, вчинили переполох і послали слуг в погоню. Виїхали слуги на шлях. Бачать, вдалині карета, і один верхівець її доганяє. Догадалися, хто то був. Погнали за ним. Кармалюк підскочив до карети, відкрив дверці і вскочив всередину. Не щувся пан, як був роздягнений, до шмаття. Кармалюк взяв і викинув пана на дорогу. Візникові крикнув поганяти коні, засвистів бич, і коні помчали з усієї сили. Вихором налетіли пани і слуги, побачили пана в білизні, не розібралися, збили його ні на що, а карета помчала вперед. Поїхав ній Кармалюк робити добрі діла. Як Кармалюк вчив людей. Устим Кармалюк був великий чоловік. Бідний люд всю надію на нього покладав. Лягають спати, згадують Кармалюка. Вдосвіта на панщину йдуть, думають, може, Кармалюк прийде. Вчив він людей розуму. Десь тут у цих місцевостях жив поміщик Федь Деришкіра. Справді дер з людей шкіру, як вовк злий. Ні просьбою його не проймеш, ні гіркими слізьми. Так він мордував людей, що ні сказати, ні описати. Цілий день тільки той робив, встане рано і до челяді чіпляється. Потім ходить по селу і з людьми розправляється, що хоче, те й робить. Був у нього і економ такий самий. Що побачить в хаті чи на подвір'ї, сподобається йому, і в двір забирає. Боронь Боже, гарну дівчину зустріне, зараз в двір, каже, приставити. Промотував гроші пан, а з людей соки видушував. Довго чи недовго так він з народу знущався, але вже нема чого й взяти. Нема чого взяти, але то нічого. Знайшов поміщик такий спосіб, що газда сорочку продасть, нема сорочки, пасок продасть і панові копійку дасть. Нема вже й щербатого гроша за душею. Почав збирати пан їх по кілька і мучив водою. І дещо з цього мав. Заганяв разом з економом кілька у збруч весною або пізно восени, і в холодній воді люди дзигуніють. Всякий радий тільки вилізти з такої муки, десь копійку роздобуде. Попав так пан на одного молодого газду. Висидів той в воді, нічого не буде. Бідний чоловік, аж синій з холоду і злиднів. Покинули його непритомного на березі. Та був він ще живий. Хоч осіннє сонце, а пригріло нещасного.
очуняв від холодної купелі панської, сів і подумав, куди йому податися. В село? Нема чого. І пішов він в ліс, в корчі. Може, вітер холодний не буде так шмагати. Ішов він, йшов, кілька днів йшов, змучився і заснув під деревом. Довго чи ні він спав, як почув, що хтось штурхає в плече. Розкрив очі якийсь чоловік. Вуса довгі, очі карі, стрижений під макітру, добре вдягнений. Чи пан, чи свій? Питає той чоловік, звідки та хто. Ну, тому не було що тратити, все розказав, як було. Подивився прихожий на змученого Газду, на його шкіру і кості, вислухав все, одвернувся. Здалося селянинові, що прихожий заплакав. Ото життя, ото життя, скільки в ньому горя! Доки пани будуть над нашим людом знущатися, сказав він. Зразу змарикував молодий Газда, в чим тут діло. А прихожий постояв так, подумав і питає, а чи чутно там у вас про Кармалюка щось? Чули ми. Сподіваємось, що прийде, каже Газда, і виручить нас. А чи ж самі не годні щось почати? Запитав прохожий. Хотів селянин ще щось сказати, але той чоловік як свисне, аж дерева зашуміли. Впав той Газда непритомний. Коли він знов відкрив очі, побачив круз себе ціле військо селян, всі сильні, здорові, добре озброєні, і прихожого того побачив. Сидів він на білім коні і сказав: «Вставай, брате, я Кармалюк, а це народні захисники». Нагодували Газду, добру одежу дали. «Веди нас на те місце, де пан людей мордує». Ішли вони лісом і підійшли до берега. Хлопці лишилися в лісі, а Кармалюк з тим Газдою переїхали на Дубові на той берег. Якраз пан зайнявся своїм ділом. Кілька людей сиділо в льодяній воді. Котрий чоловік посунеться, щоб вилізти, то зараз нагая получає. «А що це, пане, робите?» – спитав Кармалюк. «Свиней купаю», – відповідає пан. «Добре. А чи не зимна вода?» «Саме добра для свиней», – відповідає пан. Але вода була зимна, і люди в ній аж посиніли. Тоді Кармалюк наказав людям вилізти з води. Коли всі повилазили, він каже: «Ано беріться пана і економа купати». Боялись наші Газди таке робити. «Зараз же купати!» – грізно крикнув Кармалюк і навів на них пістоля. Змарикували вони вже тоді, що то таке, і зо страху пана і економа покидали в воду. Збруч мілкий, а пана хочеться добре скупати. То-то ж все купають, що пан з економом вже бульки пускають. Купали, купали, аж нечаяно пана з економом і втопили. Підвелись тоді. Оглядаються. Кармалюк вже на тім боці, сміється до них і махає рукою. «Ну, то будьте здорові! Будете вже знати, як панів купати». Як Кармалюк забрав гроші в пана. Було це давно, ще за панщини. Кажуть, що де тільки Кармалюк появиться, то там всі бідні люди радіють, а пани тремтять і ховаються. Одного разу один пан вторгував багато грошей, щось понад 5000 карбованців. Дізнався про це Кармалюк і написав тому панові такого листа: «Приготуй, пане, гроші, 5000. Я за ними приїду в суботу на заході сонця». Пан перелякався на смерть. Зараз же сповістив поліцію, губернатора, бо всі знали, що тільки Кармалюк обіцяв, то в акурат все зробить. До пана послали поліцейських і частину війська. Оточили вони панський палац так густо, що й курка не проскочить, і чекають ото Кармалюка. Тільки він приїде, отут його й спіймають.
закують в кайдани і посадять в тюрму. Радіють пани, попивають собі вино і поглядають на сонце. Ото вже й сонце сідає. Але дивляться солдати, що курява стала стовпом. Їде якийсь пан. Придивляються, а то генерал. Всі як крикнуть: «Здравия желаєм, ваше високопревосходительство!» Генерал до них посміхнувся і пішов до покоїв. Пан дуже зрадів, коли побачив генерала, і почав скаржитися на Кармалюка. Генерал заспокоїв його. «Як я, – каже, – тут, то вам не треба вже боятися Кармалюка». Його вгостили вином, він трохи пожартував, потанцював з панночками, а тоді й каже до пана: «Прошу пана на секретну розмову». Пан повів його на секретну розмову до свого покою. Видно, що генерал має щось секретне сказати, бо зараз же замкнув двері. А тоді й каже панові: «Ну що, гроші готові? Я Кармалюк. Пан ні живий, ні мертвий». Це справді був Кармалюк. Пан хотів закричати, але бачить, що Кармалюк кладе перед ним на стіл щось завинуте в папір і каже: «Це страшна бомба. Тільки повернешся, то вона розірве тебе й весь палац. Тоді всі загинуть, а з тебе й клаптя не лишиться. Кажи, де заховані гроші?» Пан від переляку не міг і слова промовити, тільки пальцем показав на шафу. Кармалюк відчинив її, найшов гроші, полічив, так і є, всі 5000. «А тепер, – каже Кармалюк, – сиди і не ворушайся, коли хочеш бути живим і цілим». Та й вийшов. Замкнув за собою двері та й каже всім офіцерам: «Чогось наш пан господар захворів, просить, щоб його не турбували. Хотів би я побачити того вашого Кармалюка, та не маю часу. Мабуть, його сьогодні вже й не буде». Сказав і поїхав. Чекають, коли пан вийде з свого покою, а він все там сидить. Коли пішли до нього, а він сидить за столом білий, як крейда, і шепоче до них: «Обережно, не руште, в мене щойно був Кармалюк». Офіцери й остовпіли. Але один із них, найсміливіший, підійшов до столу й обережно розгорнув отой завинутий пакунок, а там не було ніякої бомби, тільки здоровий буряк. Як Кармалюк добирав собі хлопців. Густо йшли кріпаки до Кармалюка. Стало вже в нього багато хлопців. Всі сильні, сміливі і готові на все. Пани боялися їх, як вогню. Отож такі були хлопці в Кармалюка. І от чого. Був такий випадок. Коли ще в Кармалюка було військо невеличке, всього хлопців 12, а Кармалюк 13, якось попросився до них один панок. Ну, не те що панок, а так чоловік з грамотних. «Прийми, – каже, – мене до себе. Хочу разом з тобою панів бити, карати за кривду народну». «Добрі слова, – каже Кармалюк, – тільки коб не лис за ними ховався». Не вірив Кармалюк всякому. Придивлявся, з ким має діло. «А що, коли ти нас зрадиш?» «Не нашої ти череди, зразу видно». Той доказує, а Кармалюк все одно не вірить. Нарешті той, ніби панок, клянеться, присягається Богом і всіма святими. «Ну, віриш?» – питає. Кармалюк постояв, подумав і каже: «Ні, не вірю я тобі. Іди, звідки прийшов». «Пішов би я, – каже той чоловік, – але життя мені нема, як не буде помсти панам. Як не приймеш, то докажу ж все-таки, що я справедливий і не для зради сюди прийшов». Вихопив він ніж, що мав за поясом, і вже поставив проти грудей, щоб впасти на нього. Хотів хлопець смертю доказати свою чесність і щирість. Та не допустив Кармалюк, щоб добра людина вмерла. Трутив він його з усієї сили, так, що той впав.
і хоч не прямо на ніж, та все ж себе поранив. Так і розпороло йому ножакою груди. Кармалюк послав за зіллям, яке сам знав, приклали те зілля до рани, перев'язали, рішили того чоловіка прийняти до загону. Став він вірним товаришем Кармалюка і не розлучався з ним аж до смерті. Раз був запеклий бій, Кармалюкових хлопців оточило царське військо, в цьому бою і загинув той відважний хлопець. З того часу, як хто йшов в загін Кармалюка, Кармалюк пробував, чи хоробрий чоловік, чи зненавидів він панство всією душею, казав падати на ніж. Коли той не злякається і падає, а Кармалюк швидко ножа забирав, то приймали, а інших проганяли геть. Отакі хлопці були в Кармалюка. Кармалюк і бідна вдова. І прийшов Кармалюк до млина. А у млині тісно і завізно. Юрба велика, бо саме Великдень близився, і кожне змолоти на Пасху хотіло. Отож кожне сильне, то й диви, тільки-но прийшло, а вже й до коша пропхалося, меле, та й додому йде. А тільки одна бідна вдова, ні сили в неї, ні багатства, сидить на своєму клуночку та й плаче, гіркими сльозами вмивається, бо ж немає їй доступу до коша. Не дотиснеться вона туди за багачами, а вони, знай, мелють та й сміються з неї баби бідної. А дома в неї діточки дрібні, сироти голодні, мами даремно дожидають. Тоді й підходить до неї Кармелюк, бере у бідної баби клуночка, драний він, раки до нього не вчепились би, та й прямо до коша, та й висипав на помол. А до бідної каже: не плачте, тітко, багачі багачами серця не мають. Тільки сказав він таке, а тут вже між народом шу-шу-шу-шу-шу, як це так кажуть молодий зелень зеленом, а таке старшим людям цвіркає та багатством очі витикає. Багатство, кажуть, від праці та від Бога, за його, кажуть, поважати треба та шу-шу-шу, шу-шу-шу. А Кармелюк нічого на це не каже, а вже як змолов бідній вдові, піддав їй на плечі, додому відправив і каже до всіх: а ходімно, люди добрі, на двір. От вийшли всі на двір, а Кармалюк підвів їх до молодої яблуньки, що саме розбрунькувалася, та й каже: то ви кажете, що багатство від праці та від Бога. А так, це ми так кажемо, загули всі. Кармалюк показує їм на бубляхи, на ті, що з них листки будуть, і ті бубляхи, що на стовбурі ростуть, і що люди їх вовками звуть. Показав він на ці бубляхи і каже: люди добрі, прийдіть сюди через 9 неділь. Затим поклонився громаді і пішов. Пройшли цих 9 неділь, от і приходять люди ці до тої самої яблуньки, а там бачать, гіляки ледь-ледь животіють, такі чорні та нещасні, і навіть заводу нема на цвіт. А стовбура йдуть вгору стьожбухи, що їх люди вовками називають, та такі великі, та пишні, та зелені, аж сік з них, мов слина тече. От, каже Кармалюк, скажіть, люди добрі, громада чесно, чому ці гіляки посохли? А тому, гукнули всі громадою, що їхній сік весь стьожбухи вовки випили. От так, каже тоді Кармалюк, і багаті та бідні, як ці бубляхи, що ви їх колись бачили. Родяться вони на одній яблунці землі, ніби зразу однакові, а потім стьожбухи багачі весь сік вип'ють, а бідні сохнуть, в'януть на пні. То чия ж тепер правда, людоньки? І мовчали люди, громада чесна, бо правда була Кармалюкова. Виручив з біди. Одного разу йшла бідна жінка через ліс і вела корівчину. Раптом, бачить, виходить з лісу якийсь чоловік. А то був Кармалюк. Став на дорозі і чекає. Підійшла вона, сказала добрий день, пішли вони разом.
Почав Кармалюк питати, звідки вона, куди йде. Жінка й розказує йому: веду від дітей корову на ярмарок продати, бо нема чим заплатити податок. А що діти будуть їсти, сама не знаю. Хіба що з голоду гинути прийдеться. Тоді Кармалюк став дуже похмурий, тяжко задумався, а далі каже: веди, жінко, свою корову назад додому і годуй дітей, щоб крепкі виросли. На тобі 50 карбованців. Зраділа жінка, ніби знову побачила світ. Дякує Кармалюкові, а його й сліду не видно. Зник у лісі. Розказала вона про свою пригоду сусідам, а в неї була сусідка багачка. Ну, всім відомо, що Куркуль зажерливий. Не їсть, не п'є, все думає, як би їй підманути Кармалюка і взяти від нього 50 карбованців. От одягається вона в ганчір'я, бере свою найгіршу корову і йде через ліс, неначе на базар. Переходить тій Кармалюк, починає розпитувати, що та куди. Впізнав він одразу багачку, бо добре розумів людську душу. А та розказує, як їй тяжко жити. Вислухав Кармалюк, збагнув, чому справа, і каже: от тобі, жінко, 5 копійок. Купи мені на ярмарку 2 підкови і цвяшки. То тобі дам після 50 карбованців. І зник у гущавині. Вертається скоро багачка з ярмарку, а Кармалюк вже чекає. Сидять на траві ще якісь хлопці. Взяли вони Куркульку за ребра, поприбивали їй до п'ят підкови і сказали, що більше не обманювала. Зрада. От який Кармалюк був розбишака. Ох, завзятий був то лицар. Та й везло ж йому бити тих панів. Недаром же він був характерник. Він, бачте, був такий лицар, що його ні одна куля не брала. Що вже не робили ляхи, щоб його звести з світу, так нічого не допнули, нічого не могли зробити. Було, його іноді зовсім вже візьмуть в руки, а він як трусане, так всі ляхи посипляться, як ті яблука з яблуні. А той на коня та й був такий. Сказано вже, характерник. Так-то він собі жив і грабував тих панів, а як прийшов вже його кінець, бо вже, звісно, всьому на світі кінець буває, то і ляхам повезло. Став, бачите, Кармалюк заходжувати до однієї бідної шляхтянки. Чи він в неї закохався, чи вона його так причарувала, не знаю. Мабуть, що так, тільки ото почав він до неї заходжувати. Ходить та й ходить. А вона, суча дочка, жила в одному містечку на Подолії, саме серед Ляшви. Так ото, як став Кармелюк до неї чіплятися, та шляхтянка й дала звістку своїм. Звістила, бачте, ляхів. От одного вечора ляхи й спостерегли Кармелюка в її хаті. Ну, ті ляхи були хитрі, вони вже знали, що Кармелюка куля не бере. То перед тим, як піти на Кармелюка, пішли до одного лицаря ляха, а той лицар, чи він сам був характерник, чи хто його зна, мабуть, з нечистим колись галушки варив, тільки він один і знав, як Кармелюка знівечить, звісно, з освіту. От як прийшли до нього ті ляхи, він і дав їм пораду. Ніяка, каже, куля того Кармелюка не візьме. А ви положіть в рушницю серебряну пугвицю хвостовиком вгору. То тільки, каже, та пугвиця його візьме. Ну, ляхи так і зробили. Ото приходять вони в хату тієї шляхтянки і засіли в куток в сінях. Кармелюка ще не було. Через якийсь час приходить і він. Сів собі на лавці в хаті та й балака своєю коханкою. А ляхи в сінях і заворушилися. А що це, питає Кармелюк у тієї шляхтянки, що це там наче ворушиться? Тато, каже, вівці я загнала в сіни. Ой, каже Кармелюк, то не вівці, а то, мабуть, Кармалюкові стрільці. Почуло, бачте, його серце свою погибель. Та як сказав це, а Ляшва вбігла в хату та й убила його тією пугвицею. От як скінчив своє життя Кармалюк.
Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.